Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон Сейф АТР «Голос Крыма» мая бути в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова, и мой коллега Айдар Муждабаев. Доброго вечера. Сегодня у нас есть важные новости для вас. Начнем с первой. Сегодня рано утром оккупационные российские силовики ворвались с массовыми обысками в дома крымских татар в нескольких районах полуострова. Как сообщают активисты общественного объединения «Крымская солидарность», обыски прошли у Абдулбари Мухаммадинова в Советском районе, Азамата Июпова в Белогорске, Тимура Ялкабова в Симферополе, Эрнеста Ибрагимова в Бахчисарае, Олега Федорова в Бахчисарае, Ленура Сидометова в Симферополе и Яшара Шихаметова в Симферополе. В результате массовых обысков еще 15 несовершеннолетних детей остались без отцов. Среди задержанных Эрнест Ибрагимов более 10 лет проработал поваром в караван-сарае «Салачик» и является активистом проекта для детей политзаключенных «Крымское детство». В 2017 году в отношении него было возбуждено административное дело. Другой, Азамат Июпов, участник протестной акции крымских татар на Красной площади в Москве в июле 2019 года и постоянный слушатель на открытых судебных заседаниях по делам крымских татар. Как сообщают активисты Крымской солидарности, все задержанные являлись участниками тех мирных акций, которые проходили под судами. Они выходили для того, чтобы поддержать своих соотечественников и участвовали в организации различных праздников, мероприятий, которые проходят на территории временно оккупированного полуострова. И как мы видим, вот такая их активность не осталась незамеченной. Оккупационные власти сейчас задержанным шьют статью 205.5 Уголовного кодекса России «Организация деятельности террористической организации и участие в деятельности такой организации». Давайте посмотрим сейчас без комментариев, как утром в Крыму проходили обыски в домах крымских татар. Эрнест Ага, мы с вами. Брат, Аллах yardımcı olsun. Yardımcı olsun, брат. Эрнест Ага, Аллах'a emanet olunuz. Tekbir! Tekbir! Allahu Ekber! Сегодня в 4 часа утра к нам в дом ворвались вооруженные люди. Пришли с обыском. Перелезли, видимо, через забор. Был очень сильный стук в окно. Ну вот мы посмотрели, как сегодня в оккупированном Крыму оккупационные власти, представители оккупационных правоохранительных структур ФСБ провели обыски в домах крымских татар. В результате задержали 6 человек. И, насколько нам известно, сейчас как раз идет суд по избранию меры пресечения в отношении крымских татар и представителей других национальностей, которые исповедуют ислам. Мы попробуем сейчас связаться с активистами общественной организации «Крымская солидарность», которая непосредственно находится возле здания оккупационного суда и расскажут нам о том, что там происходит.
Айдар, ну вот очередные понятно. обыски в Мне Крыму. всё Здесь есть ли тебе что добавить? Мне все понятно. Они хотят сочинить причастность крымских татар к глобальной и даже всероссийской, там, ну, как бы вплетенной в мировую какую-то террористическую организацию и исламистской сети. Они для этого одновременно сегодня задержали кучу людей на территории непосредственно Российской Федерации и заодно в оккупированном Крыму. Это технология их понятна мне. Они хотят говорить, мы не преследуем крымских татар, мы преследуем террористов. Ну, бог с ним, что там нет ни одной пули, ни одной петарды, ни одной хлопушки, ни одного бенгальского огня. Это не имеет никакого значения. Бог с ним, что это публичные люди, которые на демонстрации приезжали даже в Москву протестовать на Красную площадь. Вот. Это не имеет значения. Главное, чтобы показать, что они террористы. Нет, это, конечно, все абсолютно полная клевета. С нами сейчас на прямой связи Дилявер Меметов, координатор Крымской солидарности и сын политического заключенного Римзи Меметова. Дилявер бей, селям алейкум. Алейкум селям. Дилявер бей, расскажите, где вы сейчас непосредственно находитесь и что там происходит? Сейчас мы находимся во дворе Киевского районного суда, где только что, если вы слышали возгласы тех людей, которые пришли поддержать крымских татар-мусульман, которые были сегодня задержаны в ходе массовых обысков. И вы, если слышали эти возгласы, как раз-таки вот сейчас одного из фигурантов от последних обысков, Вадима Бектимирова, сегодня тоже в отношении его происходило очередное продление меры пресечения. И вот как раз закончился его суд, и его непосредственно сейчас поместили вот в один из тех микроавтобусов, которые находятся там во дворе Киевского районного суда. Если вы видите, вот со всех сторон окружают нас сотрудники правоохранительных органов в лице Росгвардии, полиции, ОМОН, ФСБ, каких только здесь подразделений нету. Но также есть огромное количество людей, которые пришли поддержать. Это сотни небезразличных людей, которые не остались в стороне от той проблемы, с которой сегодня столкнулись наши соотечественники. Аллаха шүкүрлер olsun. Адам чоқлаша, адамлар келдер өзінің дестегіні, өзінің бірлігіні көрсетмеге, өзінің наразылығыны көрсетмеге. Машалла, Дилявер бей, расскажите вот о ходе сейчас судебного заседания, и когда примерно мы уже будем знать, какую меру пресечения выносят оккупационные судьи задержанным нашим соотечественникам? Как мы предполагали уже на протяжении долгого времени, те заседания, которые в основе своей должны быть открыты, с возможностью допуска всех слушателей. Связь прерывается. Но Дилявер, конечно, абсолютный герой. Он ведет, он сам сын политзаключенного, ведет репортаж прямой прямо из этого так называемого суда, где судят задержанных в ходе сегодняшних облав крымских татар. Это я опять появился. Да, Дилявер, продолжайте. Да. Ага. Да. Здесь небольшие помехи были. Так вот, я говорю, то заседание, которое в основе должно быть открытое, с возможностью того, чтобы зашли слушатели, это родственники, родные, близкие. Но мы, к сожалению, нас очередной раз не допускают в зал суда. Естественно, мы не знаем о тех процессах, которые сейчас там происходят, на каком они этапе, закончились ли сейчас судебные уже заседания или нет. Любая информация нам поступит только тогда, когда выйдут к нам адвокаты и уже непосредственно расскажут об итогах, да, сегодняшнего вот этого дня. Угу. Сейчас, по крайней мере, точно известно, что суд над Эрнестом Ибрагимовым, это человек, одним крымским татарином, который был сегодня задержан в городе Бахчисарай, а также Вадимом Бектимировым, да, который был задержан в ходе массовых обысков в 2020 году. Вот в отношении них уже судебные заседания закончились, то есть они получили, естественно, меру пресечения в виде содержания в следственном изоляторе города Симферополя. Какое именно время они будут там содержаться, пока что я не владею этой информацией. Но вот как только, иншаллах, выйдут
адвокаты, они уже детально нам расскажут об этом. Правильно ли я понимаю, что сейчас всем задержанным шьют терроризм? Повторите, пожалуйста, немножко плохо слышно, потому что здесь и автозак шумит, и машины. Делявер, скажи, пожалуйста, правда ли, что всем задержанным в ходе сегодняшних облав предъявляют обвинения в так называемом терроризме? Да, сегодня вообще в основе было 7 обысков, которые проходили. Одного человека впоследствии отпустили, потому что вообще это была в отношении него ошибка, да, со стороны правоохранительных органов допущена. В отношении же 6 людей возбуждена вся та же пресловутая, так как мы говорим, статья 205.5. Это так называемое дело Хизбут Тахрир. Части разные, то есть есть те фигуранты, у которых первая часть. И как сегодня действительно странным стало для нас, что по крайней мере 3 человека, а это именно с Бахчисарая, Эрнест Ибрагимов и Федоров Олег, а также Азамат Ага Июпов с Белогорского района, эти люди были приобщены к тем уголовным делам, которые уже закончились, дело производства. То есть люди уже получили реальные сроки, в частности, бахчисарайские вот 2 фигурантов сегодняшних присоединили к бахчисарайской 2-й группе. А мы знаем, да, что осенью 2020 года в отношении них уже был приговор, да, вынесен приговор. То есть Да, дело, от 10 до 20 лет лишения свободы. Там да, было. дело по сути закрыто. И сегодня как раз-таки в доме Федорова Олега, а Федоров Олег также приходится нам родственникам, это приходится тесть моего родного брата Искендера Меметова. Так вот, когда в ходе проведения обыска было зачитано постановление и именно причина возбуждения уголовного дела, и когда мой брат сказал, так а в чем дело вообще? Это дело уже давным-давно закрыто, люди получили сроки реальные. И тогда со стороны сотрудника ФСБ, который проводил, да, этот обыск, он сказал, что в ходе данного уголовного дела мы открываем новую ветвь, но в рамках этого же самого уголовного производства. Поэтому, как мы, в принципе, и говорили, что все то, что сегодня проводится в отношении, да, со стороны правоохранительных органов, оно не поддается логике, не поддается объяснению, не поддается вообще пониманию нормального здравомыслящего человека. То есть, по сути, продолжается фабрикация дел, издевательства над людьми, да, ломаются судьбы не только взрослых, но и детей. То есть мы сегодня знаем, что около 15, а может быть и более уже людей, да, детей сегодня присоединились к крымскому детству. То есть они сегодня надолго, скорее всего, к сожалению, да, на долгое время разлучены будут со своими отцами. И вот если говорить о тех детях, то действительно есть и грудные дети, это именно в отношении фигурантов, вот симферопольских ребят, которых сегодня задержали. У Азамата Ага Июпова вообще под опекой дочь инвалид 1-й группы, что само по себе, вот буквально позавчера, все мы прекрасно знаем, то уголовное дело, которое также было возбуждено и проводилось в Киевском районном суде, это в отношении пары мусульман, это о якобы финансировании терроризма. То есть когда молодую девушку с месячным ребенком также арестовали. То есть мы говорим о том, что сегодня действительно в Крыму в отношении нашего народа, в отношении всех, так скажем, людей, которые думают не так, как того хочет власть, сегодня применяется нечеловеческие, мерзкие, антигуманные вообще какие-то действия. Но, Аллах шукр, мы видим, да, что люди, несмотря на то, что сегодня пытаются из нашего народа сделать преступников, сегодня пытаются создать фон действительно реально того, что угнетение не народа идет, а угнетение преступников. И мы сегодня знаем, да, заявление так называемого главы Республики Крым Аксенова, да, который сказал, что поблагодарил очередной раз правоохранительные органы, сравнил эту, так скажем, задержанных людей опять-таки с терроризмом, сказал, что там и место, да, именно в тюрьмах. То есть мы говорим о определенной, то есть когда как правоохранительные органы, так и власти есть сговор
есть план в отношении, да, так скажем, истребления и геноцида нашего народа. Но Аллах шкур, как я и говорю, люди не принимают этот ярлык, они не соглашаются с теми, так скажем, обвинениями, которые ложатся на судьбы нашего народа, и арестовав одного или двух, которые вчера как раз-таки были вот по ту сторону, так скажем, суда в качестве слушателей, в качестве людей, желающих поддержать, да, всех людей, которые столкнулись с несправедливостью. И сегодня эти люди оказались на скамье подсудимых. Но несмотря на то, что людей из-за их активности, из-за их поддержки, из-за их отзывчивости пытаются отделить от народа и этим самым дать определенный посыл, чтобы не было участия, чтобы не было поддержки, чтобы не было единства. Но базым халкамыз, наш народ, не принимает это. И сотни людей продолжают приходить в морозную погоду. Действительно очень холодно сейчас на улице. Но это не мешает людям сегодня покинуть свои теплые дома, чтобы прийти здесь и высказать, во-первых, поддержку в отношении несправедливо и огульно обвиненных и осужденных наших соотечественников, а во-вторых, дать понять властям, правоохранительным органам, что сколько бы давлений, сколько бы гонений, сколько бы проблем не устраивали бы в отношении нас, мы никогда это не примем, никогда мы не смиримся и мы не поколебимся. И наша позиция, и наша дорога, и наш путь, он не изменен. Об этом говорит наша религия, об этом говорит наша культура, об этом говорит наша история. Сау, Зилябербе, Вебойле Суаль, еще один такой вопрос. С кем из задержанных сегодня в ходе массовых облав вы были лично знакомы и что можете о них сказать? Аллах разы olsun, Гульсум Ханум, за этот вопрос. Я знаю как минимум 3 людей, это точно. Это Федорова Олега, это наш родственник, это Базым Кудамыс Ола, это тесть моего родного братишки Эскендера Меметова. Второй, то есть о нем говорить, то есть это человек, который стоял у истоков проведения детских праздников в городе Бахчисарай во дворе мечети, а это уже более 12, а то и 13 лет. Также это был человек, который являлся главным, так скажем, координатором и организатором ифтара во время месяца Ораза, да, для всех постящихся. Это человек, который никогда не оставался в стороне от бед и проблем народа. Он участвовал во флешмобах, он постоянно ездил на суды над политическими заключенными. Он помогал семьям политических заключенных. То есть это человек, о котором ни один человек в Крыму, и это я ответственно заявляю, не скажет ничего плохого. Говорят о Эрнесте Ибрагимове, я также очень хорошо его знаю. Это один из моих лучших друзей, моих братьев. Это человек, который является активистом инициативы «Крымское детство». Как раз он занимается уже на протяжении более 2 лет над тем, чтобы проявлять заботу, опеку, развитие тех детей, которые сегодня лишились временно, да, своих отцов. И он является одним из очень, так скажем, постоянных, активных, действующих, так скажем, активистов крымского детства. Также это человек, который принимал участие во всех социально-политических, социально значимых, социально-культурных, да, мероприятиях в рамках города, так и всего Крыма. Посещая суды, посещая обыски, не оставаясь в стороне ни на минуту, да, тогда, когда он должен был, да, принять участие и оказать посильную для себя помощь и поддержку. И еще один человек, это Азамат Ага Июпов. Я лично с ним не знаком, но я о нем знаю. Это один из ветеранов национального движения. Это человек, который был в Москве в ходе массовых пикетов, когда проходила апелляция в Верховном суде Российской Федерации в Москве, как раз-таки над моим отцом, и когда крымские татары поехали в Москву, выразив ноту протеста
в отношении тех репрессий, которые происходят в Крыму. Вот в числе этих ветеранов и аксакалов был как раз-таки Азамат Ага Эюпов. То есть, опять-таки, естественно, все его знают. Это человек, который никогда не оставался в стороне, несмотря на то, что он уже преклонного возраста. И сегодня ему, то есть санкция и ареста, там предполагалась статья 205.5, часть 1. А мы знаем, да, что часть 1 это от 20 до пожизненно. Этому человеку 58 или 59 лет. Вот представляете себе, это примерно аналогичная ситуация, как и с этим же самым фигурантом дела, Энверага Омеровым, да, 58-летним человеком, которому дали, да, огромный 18-летний срок. То есть мы видим сегодня издевательство вообще над людьми. Но мы знаем, что все трудности, они закончатся, потому что Аллах не дает испытаний тем людям, которых... то есть те испытания, которые Аллах Тааля дает на долю нашего народа, Он непременно даст и помощь, даст терпение, и возможность эти все испытания пройти наилучшим образом, в единстве, в поддержке, в консолидации друг к другу. И, иншаллах, смет олса, мы знаем, что правда за нами, победа за нами. Вот очередной человек вышел. Аллах разлился. Сағылыңыз Дилявер-бей, бізге Аллах бағланғаныңыз разлосын. үшін. Ждем от вас новостей и свяжемся еще в наших эфирах. Чух сағылыңыз бізге бағланғаныңыз Аллах разлосын. Дилявер Меметов, координатор Крымской солидарности. Я хочу и что-то сын сказать, политического Гульсум, я хочу заключенного что-то Римзимира. сказать. Я не буду говорить про оккупантов, с ними все ясно, их все преступления будут задокументированы, в том числе нашими журналистами, каналом АТР. Все, что вы сейчас видите, это все войдет в хроники оккупации и преступления оккупантов и будет доказательствами в том Нюрнберге, который, безусловно, ждет русский рейх и их пособников. Я хочу сказать тем людям, которые здесь, находясь в свободной материковой Украине, демократической стране, помогают заглушить голос тех людей, которых мы сейчас только слышали, которые собираются на площади посреди оккупированного полуострова, рискуя собой. Они следующие. Вы понимаете, что этих людей сейчас будут хватать других. Вы видели, кого сажают, да? Людей общественно активных, значимых, известных с репутацией сажают специально, наказывают тех, кто несет добро, наказывают тех, кто за справедливость, кто не боится. И сотни людей приходят к ним на суды, совершенно не ожидая никакой поддержки со стороны своей страны, в которой находятся люди, которые в это же самое время, находясь в власти, в правительстве, в парламенте, находят возможность, время для того, чтобы душить единственный крымско-татарский телеканал. Один, который об этом рассказывает с утра до вечера. О страданиях нашего народа, об арестах, об обысках, об облавах, об этом расизме. У меня вопрос, зачем эти люди помогают нашим мучителям? Почему они делают то, чего делать они не должны? Почему эти люди, находясь при должностях в украинской власти, в правительстве, я не знаю еще где, абсолютно молча смотрят на то, как страдает мой народ? Почему эти люди абсолютно делают все для того, чтобы этот телеканал погас, чтобы этого канала не было в эфире Украины, оккупированного Крыма, чтобы АТР не показывал на весь мир то, что происходит в Крыму? Чей заказ исполняют эти люди, на кого они работают и с кем они связаны? Я обращаю этот вопрос к СБУ, обращаю этот вопрос к другим спецслужбам, к иностранным спецслужбам, кому угодно, парламентам и народам стран мира. Посмотрите на тех людей, которые сейчас, находясь у власти в Украине, душат единственный крымско-татарский телеканал. Ответьте мне, люди при должностях, на какие конкурсы мы должны выставлять эти сюжеты из оккупированного Крыма? С кем мы должны соревноваться в освещении этих событий? Кто вы такие, если вы не слышите страдания народа, коренного народа Украины, брошенного в оккупации? Почему вы глухие, слепые? Кто вам дал мандаты депутатские? Кто вас посадил на эти посады? С чем будут связаны ваши фамилии, имена потом, когда Крым освободится? Да даже в ближайшие годы.
когда вас, конкретно вас, тех, кто сейчас занят удушением АТР, отодвинут от кормушки. А это обязательно случится, потому что такие люди не могут, мы вам не доверяем. Такие люди, которые сейчас занимаются оккупированными территориями, мы не доверяем вам. Вы ведете себя как враги нашего народа, как люди, которые точно так же, но другим способом издеваются над крымскими татарами. Там так, а здесь так. Я категорически призываю депутатов, народных депутатов Украины немедленно поднять вопрос о спасении телеканала АТР, о прекращении издевательств, прекращении выдумываний фейковых конкурсов, в которых отказываются участвовать все приличные люди, журналисты и компания, а власть, правительство предоставляет настаивать. Я обращаюсь к Шмыгалю, к премьер-министру, к Владимиру Зеленскому, к президенту. Прекратите второй год подряд издеваться над каналом АТР. Он и так же находится в состоянии очень тяжелом. У нас очень тяжело совсем. У нас нет ничего уже не осталось, кроме чести и я не знаю еще чего. Что вы делаете на глазах у всего мира? Почему вам европейские парламентарии в Европейском парламенте из Евросоюза, куда вы якобы ведете Украину по Конституции, по принятой поправке в Конституции, почему они указывают вам прямо, что вы должны помогать крымским татарам? Они указывают, что вы ни программ поддержки переселенцев не принимаете, и крымско-татарский канал единственный прекращаете финансировать. Там вам прямо написано, что Евросоюз настаивает на том, чтобы вы помогали всячески, финансово и технически, беспрепятственно, системно решить вопрос поддержки канала АТР, который единственный постоянно освещает репрессии против крымско-татарского народа, коренного народа Украины, о чем вам прямо говорит Европейский парламент. Вы плюете в наш народ, вы плюете в европейских парламентариев, вы плюете в союзников, партнеров Украины. Я обращаюсь конкретно к тем, кто этим занимается сейчас, кто не стесняется в эти дни под звуки этих обысков говорить нам: идите вон отсюда, ждите, идите участвуйте в каких-то конкурсах, в которых невозможно принимать участие, потому что они незаконны. Потому что там разыгрывается судьба нашего канала. И на труп нашего канала ни один приличный человек не придет слетаться, чтобы грабить. Последнее, что есть у крымских татар, последнее, что связывает нас с Украиной и остальным миром. Поэтому... Но это так, эмоции, я не могу просто на это смотреть. Я с утра во всем в этих обысках с 4 утра. Поэтому простите мне мою такую нервность, наверное, да, но не могу я спокойно про это. Может, вы можете, кто-то, а я не могу, например, да, хотя я не очень волнительный человек и не очень впечатлительный. Поэтому телеканал АТР не стал ждать помощи от таких людей, которые демонстративно игнорируют все, что звучит из уст крымских татар, все, что звучит из телеканала АТР, все, что звучит из Европы, куда они якобы стремятся вести страну, эти чиновники. И поэтому мы обратились сегодня к телеканалу АТР. Обратился с официальным письмом, мы отправили его в посольство Литовской Республики в Киеве, обратились непосредственно к президенту Литовской Республики, к правительству Литовской Республики и к депутатам Сейма Литовской Республики. Текст этого заявления опубликован у нас на сайте. Он у нас есть, кстати, мы можем его вывести сейчас на экран. Да, но послушаем. Мы можем уже поставить звук, да? Да, звуком, конечно, да. Мы можем послушать. Давайте послушаем это обращение телеканала и АТР. продолжим. Ми просимо вас, представників всіх гілок влади дружньої країни, обраної історично братнім для кримських татар народом, розглянути можливість фінансування нашого телеканалу з державного бюджету Литви. Найстабільніший механізм автономної роботи АТР, який дає можливість для розвитку і позбавляє від щорічної загрози припинення мовлення. Ми також пропонуємо вам можливість відкрити кореспондентський пункт АТР в Литовській Республіці для подальшого поглиблення зв'язків між литовським і кримсько-татарським народами, Литвою і Україною. Это было окончание нашего обращения. Все письмо коллектива АТР я сейчас зачитаю. Прямо сейчас я считаю, что это должны знать все, кто нас хочет слышать. Итак, уважаемый господин президент Литовской Республики, уважаемая госпожа премьер-министр, уважаемые депутаты, уважаемые дамы и господа депутаты Сейма Литовской Республики. К вам обращается коллектив АТР, единственный в мире телеканала крымских татар, с чрезвычайной просьбой о помощи. АТР – независимый канал коренного народа Крыма. В 2014 году мир узнавал о российской оккупации в первую очередь от нас. Журналисты АТР собрали самый полный видеоархив преступления России в Крыму, который мы пополняем каждый день в наших новостях. Вот и сегодня.
Коллектив АТР отказался предать Украину и работать на российскую пропаганду, хотя нас хотели заставить это сделать арестами, обысками, угрозами. Весной 2015 года АТР в Крыму был закрыт, оккупанты лишили нас помещения, ретрансляторов сигнала и телевизионной техники. Так АТР стал телеканалом беженцев в собственной стране, чему нет аналогов в мировой истории. Летом 2015 года АТР возобновил вещание на Крым, на всю Украину и на весь мир через спутники из Киева. Тем временем оккупанты незаконно объявили АТР запрещенной организацией. Работа наших репортеров в Крыму связана с риском для жизни и свободы. Начиная с 2016 года, когда Европейский парламент своей специальной резолюцией по Крыму впервые назвал АТР телеканалом, нуждающимся в финансовой поддержке, и по 2020 год включительно мы получали регулярную помощь от правительства Украины в размере минимально необходимым для размещения редакции, производства программы, оплаты спутникового вещания на оккупированный Крым и на весь мир. Но в начале 2001 года, как и год назад, в начале 2020 года, мы вновь столкнулись с отсутствием интереса к поддержке телеканала со стороны правительства Украины. В прошлом году ситуацию удалось исправить с большим трудом и в последний момент, когда мы уже думали, что экран АТР в оккупированном Крыму навсегда погаснет. В этом году мы наблюдаем еще более сильное и последовательное противодействие со стороны представителей власти, которые придумывают все новые способы, чтобы лишить телеканала АТР финансовой поддержки государства, чтобы обставить ее предоставление заведомо невыполнимыми манипулятивными условиями. Для нас это равносильно закрытию АТР оккупантами в Крыму в 2015 году. Мы считаем это политическим решением, принятым неизвестными нами людьми, на неизвестном нам уровне власти, результат которого для нас, однако, вполне предсказуем. Это прекращение вещания АТР. Мы считаем это проявлением дискриминации коренного крымско-татарского народа Украины, попыткой ослабить наши позиции внутри Украины, возможно, с целью сделать России некий политический реверанс, а борьбу Украины за возвращение Крыма сделать декларативной. Действующая украинская власть в лице президента, парламента и правительства демонстративно игнорирует статью 60 резолюции Европейского парламента Соглашения об ассоциации ЕС с Украиной от 11 февраля 2021 года, в которой, в частности, говорится, цитата, «Европейский парламент настаивает на том, чтобы украинские власти решали проблемы единственного крымско-татарского телеканала АТР и предложили стабильный механизм финансовой и технической поддержки, чтобы телеканал мог продолжать вещание на оккупированной Россией Крым. Никаких признаков того, что идет выработка данного стабильного механизма, не было и нет. Поэтому мы, коллектив телеканала АТР, вынуждены обратиться к вам за экстренной помощью для спасения АТР, единственного телеканала, который информационно связывает Крым с материковой Украиной и с остальным миром. Нам нужно оплачивать работу журналистов, в том числе тех, кто работает в оккупированном Крыму, освещая обыски, облавы, аресты. Оплачивать аренду помещения в Киеве и коммунальные расходы. Нам нужно оплачивать вещание через спутники на оккупированный Крым, Украину и весь мир, от которых нас угрожают отключить, если мы не сможем их оплачивать. Мы просим вас, представителей всех ветвей власти дружественной страны, избранной исторически братским для крымских татар народом, рассмотреть возможность финансирования нашего телеканала из государственного бюджета Литовской Республики. По крайней мере, до тех пор, пока власть Украины не выработает тот самый стабильный механизм, который гарантирует АТР независимость, даст возможность для развития и избавит от ежегодной угрозы прекращения вещания. Мы также просим вас о возможности открыть корреспондентский пункт АТР в Литовской Республике для дальнейшего развития и углубления связей между литовским и крымско-татарским народами, между Литвой и Украиной. С уважением и надежду на вашу помощь. Это была полная цитата обращения коллектива крымско-татарского телеканала АТР к президенту, правительству и Сейму Литовской Республики. Под этим обращением следуют подписи сотрудников телеканала АТР. Тут, по-моему, все очевидно. Все предельно очевидно. Сегодня в Крыму проходят обыски, которые мы транслируем в наших эфирах, а это происходит уже на протяжении 7 лет на территории временно оккупированного полуострова. И одновременно с этим сегодня глушит голос Крыма.
оставляют телеканал АТР, правительство Украины на грани существования. И, по-моему, предельно очевидно, кому это все выгодно. Это выгодно тем, кто сегодня репрессирует крымско-татарский народ на территории временно оккупированного Крыма. С нами сейчас на другом конце провода Крым. Мумине Салиева, правозащитница, и жена политического заключенного Сирана Салиева. Мумине Ханум, селям алейкум. Алейкум салям. Мумине Ханум, если я не ошибаюсь, вы сегодня находились в городе Белогорск во время задержания одного из наших соотечественников, правильно? Нет, В Бахчисарае. Расскажите, и вы проводили стрим там, расскажите, как проходил обыск, с кем лично вы знакомы из задержанных сегодня наших соотечественников? Первоначально помощь. Ой-ой-ой, Алло? Мумине Ханым, мы вас не слышим. Давайте мы вас тогда подключим. Вы слышите нас? Да. А мы вас почему-то не слышим, обрывочные звуки. Давайте еще раз попробуем, если нет, то подключим. Алло. Алло. Говорите, Мумине Ханым. 4 утра поступил звонок и о том, что в Бахчисарай по 2 адресам. И, как сказала, проводилась как раз-таки в том татарском мотиве, в котором проживают. Буквально за 10 минут происходит на автоматизме, собралась и выехала к домам обыск. Один из наших соотечественников, которого сегодня задержали, Эрнест Ибрагимов, активист Крымской солидарности и один из ярких активистов проекта «Крымское детство», которое занимается развитием детей политики. Это отец 4 детей, подруга была она в положении, и около 4 часов. Аналогичная картина, это ужасающая картина, была и у дома Олега Федорова. Это местный предприниматель, который также занимает активную позицию и оказывает помощь политзаключенных, как материальную, так и даже общественных инициатив. Да, чуть позже стала поступать информация о том, что в других регионах Крыма проходят называемые оперативно-следственные мероприятия. Сразу был заметен, знаете, такой один яркий фон. Все задержанные — это лица, которые имеют определенно активную гражданскую позицию. Это активисты, которые принимают участие в различных общественных инициативах, в социальной сфере жизни общества или же в политической. Среди задержанных есть активист, который является участником протеста на Красной площади в Москве. И достаточно посмотреть на тех, кого арестовали, чтобы понимать, что это не что иное, как давление на активизм в лице данных людей и уже тех политзаключенных, которые на протяжении долгих лет находятся в тюрьмах и в колониях. Безусловно, наряду с тем, что происходит давление на такой вот активный авангард в лице крымско-татарского народа, которые все время хотят сдавить. Но здесь есть один очень важный аспект, то, что данная активность и пассионарность народа, она вытекает из его менталитета, и реальность показывает, что эти связи очень сложно разорвать. И, конечно же, при помощи пропагандистских медиа силовиков продолжают раскручивать маховик и мотивировать миф о так называемом исламском терроризме. Безусловно, все задержания проходят с рядом правонарушений. Остается такой искусственный локдаун, когда блокируют любой вход в дом, как адвокатам, правозащитникам, журналистам и неравнодушным людям, и выход, потому что на просьбу выдать хотя бы несовершеннолетних детей
сотрудники силовых структур отказывают это. Конечно же, не нашли абсолютно никаких улик в виде взрывчаток, огнеопасных веществ и предпосылок того, что люди готовят теракт. Это уже на протяжении 7 лет, когда мы изучаем каждый уголовный кейс, как для общественности в Крыму, так и для правозащитных организаций. Вся сфабрикованность дела очевидна. Конечно же, в результате мы видим разбитые судьбы, море слез, шокового состояния, папу порвало, и десятки детей, которых разлучили долгие годы состояния. Мумина Ханым, скажите, пожалуйста, ну мы все это, конечно, с утра, с 4 утра все это видим, и, казалось бы, ничего нового уже нет в их действиях, но все циничнее и циничней. Эти облавы устраивают, все жестче пугают детей, издеваются над родными, хватают родственников. Вот этот человек, он родственник, тесть даже, да, крымскому татарину, которого взяли тоже. Потом они шьют дела, уже мы такое слово шьют, без кавычек употребляем, да. Они стряпают дела совместной с якобы связи с какими-то там террористами, тоже наверняка придуманными в Российской Федерации. Потому что эти наши люди публичные, которые на демонстрации с плакатами выходят к судам, что они некие тайные группировки создают и так далее. То есть цинизм тут просто запредельный, и, конечно, это рассчитано на страх. Вот. Но мы видим, что 300 человек выходят, с ума сойти можно, в центре Симферополя, к судам, к этим безнадежным абсолютно. Это просто, я не знаю, как вам покланяться, просто не знаю таких слов, которые я должен вам сказать. Но вы тоже знаете, что цинизм происходит не только на вашем конце связи, но и на нашем конце связи тоже. Я не знаю просто, я тут говорил, может, вы часть слышали, я зачитывал обращение к парламенту, правительству и президенту Литовской Республики с просьбой о спасении канала АТР в таких условиях, когда нас оставляют просто перед пропастью власти, правительства Украины. А у вас есть что сказать нашим чиновникам, которые вот этим занимаются? Я в начале своего монолога связь обрывалась, вот это солидарность, которую вы оказываете на протяжении лет. И, конечно же, телеканал АТР даже один из голосов. Связь обрывается. Мумина Ханым, давайте мы вам перезвоним, и вы, может быть, связь будет лучше. Давайте попробуйте с нашими режиссерами. Сейчас они вам наберут еще раз. Но вот такая, знаешь, связь, она вот какой-то символ. Вот, знаешь, когда вот такая связь обрывается с Крымом, вот я всегда это замечаю. Угу. Там же еще глушат бывают, да, Конечно. и так далее. Там все что угодно, они применяют любые средства электронной борьбы и так далее. И когда вот это начинается дробление слов, вот это когда ты половину не слышишь, да, это похоже, как будто вот когда голос утопающего, знаешь, бульк, и ты не слышишь ничего. И это не первый раз у меня такая история, такое личное ощущение от стримов с Крыма. Уже сидит 14 лет сервер Мустафаев, который нам вел стримы оттуда. Еще один человек сидит. Да, собственно, все эти люди, которые сидят, они сидят, собственно, за то, что они говорили о том, что там происходит, что там нет того, что врет русская пропаганда, и они это через АТР канал передавали в миру, это показывали везде, и цитировали, и так далее, и так далее. И вот сейчас такая связь прерывистая с оккупированным Крымом. Да я не думаю, что это совпадение. Нет, ну, Правда. да? Ты думаешь, что это так и есть? Ну, неоднократно в моих эфирах, практически ежедневно, Ну, когда да. мы связываемся с Крымом, у нас вот такая вот Не, ну это еще я к тому, связь. что это еще такая страшная аллегория тому, что происходит вообще в принципе с телеканалом АТР, что с этой стороны тоже перерезают провода и глушат эфир, только другим способом, да, но результат-то один. Ты абсолютно точно. По результату выходит одно и то же. А каким способом, под какими словами? Они там говорят, что борются с терроризмом, а здесь говорят, что
хотят чего-то там от нас, какой-то прозрачности. В чем наша непрозрачность? Все наши расходы — это спутники, это помещения мы вынуждены снимать в Киеве. Это производство программ, вот тех программ, которые вы видите, которые говорят о репрессиях. В чем тут наша непрозрачность? Где мы туманные, где мы мутные? Мутные — это вы, те, кто этим занимается. Те, кто в тот момент, когда вот здесь должна быть рука помощи, вот здесь, в моей руке, в этой руке я в этом направлении вижу спину. И ухмылки такие циничные, самодовольные. Ты знаешь, я сейчас вспоминаю антиутопию Джорджа Оруэлла 1984. Если я не ошибаюсь, там он писал о том, что в условиях всеобщей лжи говорить правду — это экстремизм. Ну, конечно, да. А врать — это нормально. Это выдумывать, манипулировать, блефовать, идиотничать вот открыто просто, как у нас чиновники тут в эфирах просто, ну, дурака валяли, просто придумывали какие-то там объяснения, какие-то конкурсы мы должны проходить, как будто мы тут коммерческой деятельностью какой-то занимаемся. Они повторяют через слово, что коммерческий телеканал, ну иди сюда, кто там так говорит, все сюда идите, найдите коммерцию на этом канале. Что тут коммерция? Мумина Салеева тут коммерция. Кто? Лявер тут коммерция. Арестованные люди. Дети, плачущие в облавах. Кто? Мы тут с Гульсум коммерция. Под уголовными делами оккупантов находимся. Мы тут что делаем? Наживаемся на украинском бюджете или работаем на Украину? Все, что мы хотим, это чтобы голос Крыма не погас. Мы ничего больше не хотим, мне ничего больше не надо. Мне нужно только, чтобы этот канал работал, чтобы люди там, людям оттуда было куда крикнуть сюда. Через что? Крикнуть сюда, что там происходит. Кто сегодня показывал такие трансляции в Украине? Какие каналы мира показывали то, что происходит в Крыму, эти облавы? Кого торкнет это вообще? За какую струну? Да. С нами сейчас на прямой связи Вячеслав Лихачев, историк, политолог. Пане Вячеславе, вітаємо вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Сегодня мы в наших эфирах говорим об очередных репрессиях оккупационных властей на территории оккупированного Крыма. Там задержали 6 наших соотечественников, которым сейчас вменяют статью о терроризме. С другой стороны, здесь, на материковой части Украины, вы наверняка знаете, правительство Украины закрывает первый и единственный крымско-татарский телеканал, который непосредственно в своих прямых эфирах освещает события с временно оккупированного Крыма. Вот как вы это себе объясняете? Как вы можете это совместить? Можно ли вообще это каким-то образом совместить? Ну, простого и короткого ответа у меня, конечно, нету. У меня есть 3 тезиса, которые я хотел бы высказать по этому поводу. Во-первых, все-таки связывать напрямую в таком контексте репрессии, которыми подвергаются крымские татары и другие граждане Украины на временно оккупированной Россией территории с сложностями и политикой самого украинского правительства все-таки не стоит. Да? И не думаю, что вы имели в виду сравнить репрессии на оккупированном полуострове с Нет, политикой... Вячеслав, мы сравниваем эффект, который производят. Вячеслав, вы меня поймите правильно. Мы говорим про то, что цель там оккупантов, чтобы крымских татар не было слышно оттуда. И цель людей, которые помогают загнуться здесь телеканалу ОТР, прекратить вещание из-за просто отсутствия тупо финансирования через спутники и так далее. В принципе, та же самая. То есть просто не будет голоса оттуда и не будет голоса отсюда. Мост разорван. Вот я про что говорю. Я не говорю ни про что больше. 2 других тезиса, которые я хотел высказать, они в том, что, безусловно, голос Крыма, голос крымских татар и голос, которым могут говорить лишенные возможности говорить напрямую жители оккупированного Крыма и крымские татары, должен звучать в Украине и должен существовать. Другое дело, что мне крайне грустна ситуация, когда кроме специального, отдельного, особого канала с болью за Крым в сердце и в душе, другим телеканалам эта тема становится или давно уже стала неинтересной, и кроме
телеканала АТР нету другой площадки для освещения тех тяжелых и малоприятных процессов, которые происходят в Крыму. Нету другого голоса, которым могли бы говорить жители оккупированного Крыма. Я бы, безусловно, хотел, и чтобы АТР продолжал существование, и я, безусловно, считаю, что долг украинского государства, украинского правительства, украинского бюджета, украинских налогоплательщиков, его поддержать и дать голос жителям оккупированного Крыма. Но я также считаю, что нельзя оставлять эту тему только как бы нишевому специализированному телеканалу. Она должна присутствовать в эфире других телеканалов. Она не должна забываться в остальных, не столь нишевых українських СМІ. Дуже дякуємо, пане Вячеславе. Чохсагл у нас Вячеслав Лихачев. Спасибо большое за ваше политолог, мнение. историк. Но тут трудно не согласиться. Вопрос только, как заинтересовать эти другие большие коммерческие на самом деле каналы, олигархические, разные, да, что-то говорить про наши репрессии, да? Как это можно сделать, когда даже чиновники правительства, непосредственно отвечающие за оккупированные территории в правительстве, в общем, в принципе, равнодушны к тому, что там происходит. Как мы видим по результатам их повседневной деятельности. У нас есть телефонный звонок в студию, давай примем. Алло. Здравствуйте, Айдер. Здравствуйте, Ульсун. Здравствуйте, Алло, да, мы слушаем вас, да, вы в прямом эфире. Да, я бы хотел выразить вам слова поддержки, вам, вашему каналу, всему крымскому народу, и сказать, что мы, я лично и украинцы очень переживаем за то, что происходит. И вообще, когда я думаю о судьбе крымских татар, это уже второй геноцид на протяжении одного поколения. И, к сожалению, и то, что сейчас происходит с телеканалом, это полнейший позор, на мой взгляд. Потому что вот иногда те же вот слуги народа, которых приглашаете, они говорят, что вы коммерческий канал. И, понимаете, это выдает их мировоззрение, потому что они не говорят, что вы патриотический канал. Они не говорят, что вы там, можно сказать, воюете за Украину на своем фронте. Они говорят про то, что они знают о том, из чего их жизнь состоит, из коммерции, например, да. И поэтому это все закономерно, потому что до этого сколько вам выделялось финансирование? 3 года, 15-го, по-моему, 16-го. И все нормально, и были и законы, и проблем с этим никаких не было. А потом вдруг все стало необходимо сделать по закону и так далее. Поэтому, я еще раз вам выражаю сочувствие, поддержку и надеюсь, что все-таки у нас как-то власть переформатируется и поймет, что на первом месте должен быть патриотизм, а не свои представления о коммерции, о законах, которые они просто переделали себя и ничего, так сказать. На ходу переделали, переписали даже не законы, а просто взяли, переписали внутри там одного из ведомств одну бумагу, да, просто захотели и сделали так. Скажите, а как вас зовут, откуда вы же не представили? Меня зовут Алексей, я из Киева, из Киевской области. Спасибо вам, Алексей, Спасибо большое. Чохсагл у нас за ваш телефонный звонок и за вашу поддержку. По новостям, вот, кстати, еще сегодня на заседании правительства народный депутат Украины от фракции Европейская солидарность Алексей Гончаренко задал вопрос относительно государственной поддержки для телеканала АТР. Давайте мы послушаем это. Перше питання – це телеканал АТР. Єдиний в світі кримсько-татарський телеканал. Там на сьогоднішній день не вирішено питання з його фінансуванням. На сьогоднішнє засідання бюджетного комітету, за моєю пропозицією, ми викликали пана Резнікова. Він дав листа, що сьогодні він не зможе прийняти. Ми з розумінням до цього ставимося. Це обговорення може відбутися наступного бюджетного комітету. Але хотілося б зараз почути, як все-таки бачите ви вихід цієї ситуації, щоб зберегти цей телеканал. Ми зараз кажемо про Кримську платформу, відзначаємо річницю трагічних подій в Криму. Да, это были слова Алексея Гончаренко, народного депутата Украины. Сейчас у нас на телефонной связи советник министра внутренних дел Украины Заряна Шкиряк. Витаю, селям, Заряна. Витаем. Алло. Да, Заряна, ты в эфире.
Селям алейкум. Вітаю, друже. Вітаю, друже. Дуже погано вас чую. Пробивається через раз, але тим не менш спробую коротко відповісти. А ми навпаки дуже добре чуємо. Звук нормальний. І сьогодні такий день. Сьогодні масові обшуки, навіть облави в Криму. Ми зараз ось щойно там давали 2 стріма людей, які там просто стоячи поруч з окупантами ведуть стріми для каналу АТР в прямому етері. І вони розповідали, що там відбувається. Це чергова хвиля репресій, там людей публічних, людей активних, людей, які висловлюють проти влади окупаційної, виходили на мітинги, тощо їх просто беруть в заручники. Так? І як ти особисто сприймаєш ці події? Я можу це сприймати виключно, скажімо так, чітко і безкомпромісно. Злочинна окупаційна влада обрала об'єктом для репресій політичних і жорстоких саме наших братів і сестер кримських татар, українських кримських татар, хочу на цьому наголосити. Це відбувається не сьогодні, це відбувається протягом усіх вже 7 років окупації українського півострова російськими збройними силами і російськими спецслужбами. І беззаперечно сьогодні вкотре і вкотре потрібно кричати, я наголошую, кричати до усього цивілізованого світу щодо кардинальних посилення санкцій проти Російської Федерації, а також проти персонально тих покидьків, представників окупаційної влади, які особисто відповідальні за ці ганебні, нелюдські, незаконні і, зрештою, нелюдські дії по відношенню до корінного населення українського Криму. І я думаю, що сподіваюся принаймні, що і така реакція незабаром від усього цивілізованого світу, від усього міжнародного суспільства відбудеться. Я дякую за підтримку, пане Зоряне. Зорян, ти завжди підтримуєш нас і телеканал АТР в складні часи. На жаль, зараз, на мій погляд, на мій досвід, це найскладніші часи в існуванні нашого каналу. Після того після вигнання з окупантами з Криму, через те, що деякі люди в уряді, і прем'єр-міністр взагалі там мовчить, так, інші теж. Інші чиновники, вони повторюють одну і ту ж мантру, з якою нам зрозуміло, що фінансова підтримка нам призупинена і відкривати її ніхто не хоче. І навіть після резолюції Європейського парламенту, де чітко сказано просто про необхідність і про те, що треба безпосередньо і чітко зробити механізм підтримки фінансової і технічної каналу конкретно АТР, до нас ніхто не звертався, ми жодної підтримки не бачимо, в нас просто, тобто гроші мають таку якість, як закінчуються. Вони насправді давно закінчилися, зараз ми за підтримку тільки живемо наших глядачів і в борг з супутниковим компаніям західним, і ніхто про це так явно не турбується. Тому ми сьогодні, ось декілька годин тому, офіційно звернулися до президента, до парламенту і до уряду Литовської Республіки з проханням про термінову допомогу до того моменту, коли наш уряд зверне увагу просто на єдиний кримськотатарський телеканал. Щось маєш сказати з цього приводу? Я, безумовно, підтримував і буду підтримувати Прервался, видимо. На словах підтримую, зв'язок перервався.
Ну, може, наберуть ще? Дякуємо, пане Зоряне. Дякую. Зорян Дякую, Шкіряк, Зорян. радник міністра внутрішніх Ну, справ. якщо редактори, наберіть, будь ласка, може він Зорян хоче продовжити думку, ну, напевно. Ага. Ми поки тут подивимося один на одного з Гульсом такими невеселими очима. У нас есть реакция по обыскам в Крыму от постоянного представительства президента в АРК. Там осудили обыски российских силовиков у крымских татар, назвали это военным преступлением, об этом говорится в их заявлении. Давайте послушаем. Росія вчергове здійснює воєнний злочин, а справжня мета окупанта – знищити будь-які прояви спротиву та солідарності в Криму. Зорян Шкіряк, как нам подсказывают, вернулся к нам. Я все ж буду, скажімо так, намагатися залишатися оптимістом і вірити в те, що позитивне рішення буде прийнято. Я підтримував, як я вже сказав, і буду підтримувати телеканал АТР. Я переконаний і вважаю, що голос Криму, голос патріотичного Криму, голос українських кримських татар, зрештою голос України, європейської України повинен гучно звучати в українському ефірі. І, безумовно, цей голос повинні чути в першу чергу і наші громадяни, які сьогодні перебувають в Криму, перебувають під тиском злочинної російської окупації. І вірю в те, що попри всі ті складнощі, які сьогодні існують, все ж таки це питання буде вирішене позитивно. Принаймні, я б дуже хотів залишатися оптимістом. А моє плече, і моя рука, і моя душа, і моє серце, безумовно, завжди з вами, нашими братами і сестрами, кримськими татарами, які і сьогодні, і на території незалежної, демократичної, європейської України, і на території окупованого Криму продовжують боротьбу за свою свободу і незалежність від російської агресії, від путінської Росії, від російсько-терористичної окупації. Дуже дякую, Зоряне. Ти насправді, друже, брат, ну така людина, думкою якої завжди чую, і ми всі чуємо. Дякую. І багато українців насправді зовсім різних людей, діячі мистецтва, там, ну, акторів, співаків, письменників підтримують АТР, і я дуже вдячний всім. Це така наша спільна справа. І багато людей з інших країн підтримують, найбільш активно з Литви, з Польщі та з інших країн. Просто ми величезну підтримку відчуваємо з боку суспільства українського і західного, яке на боці України з початку війни і тимчасової окупації Криму. Да, с нами сейчас на прямой связи, как подсказывают наши редактора, постоянный представитель президента в Автономной Республике Крым Антон Кореневич. Пане Антоно, вітаємо вас. Доброго вечора. Доброго вечера. Ну, относительно облав сегодняшних на территории временно оккупированного полуострова, что скажете? Ну, власне, я думаю, що я нічого не скажу, окрім того, що, на жаль, залишається територією безправ'я. І сьогодні ці облави, масові обшуки і затримання, які мали місце в Білогірську, Бахчисараї, Сімферополі, Севастополі, в Совєтському районі Криму, і, безумовно, ці так звані дії, які були проведені як мінімум в 7 будинках, це абсолютно безпідставні дії органів окупаційної так званої влади, які направлені на переслідування кримсько-татарських активістів, правозахисників, активістів рухів «Кримська солідарність», «Кримське дєтство». Так, тобто вже затримують тих, хто допомагає дітям
наших політв'язнів. І відповідно 15 дітей залишаються без батьківської турботи, затримані наші громадяни. Тому я думаю, що безумовно реакція українських правоохоронних органів, а саме відкриття відповідного кримінального провадження за фактами порушень частини 2 статті 162 Кримінального кодексу України, факти порушення недоторканості числа, частини 2 статті 146 незаконне позбавлення волі. Ці кримінальні провадження відкрило Головне управління Нацполіції в АРК та місті Севастополі під процесуальним керівництвом прокуратури Автономної Республіки Крим та міста Севастополя вони йдуть. Це належна реакція з боку правоохоронців. Безумовно, і на міжнародному рівні ми, і МЗС, я впевнений, будемо говорити з міжнародними партнерами, що тому залишається абсолютно сіра зона безправ'я, де кожен ранок, на жаль, мы можем прокинутися и отримати такі повідомлення. Ну а что сегодня непосредственно делает постоянное представительство президента в АРК по защите прав своих граждан на территории полуострова? Ну, насправді ми робимо багато речей. Це, по-перше, постійний зв'язок з нашими громадянами. Ми спілкуємося з тими громадянами, які безпосередньо займаються цими справами, і з адвокатами також. Це також робота з міжнародними партнерами. Майже щотижня ми спілкуємося з послами іноземних держав, і ми донесемо всю цю інформацію, зокрема про ці масові обшуки і затримання серед представників корінного кримськотатарського народу. Ми на всіх рівнях, на рівні всіх документів, всюди робимо згадки про порушення прав корінного кримськотатарського народу. Зокрема, відповідні згадки були зроблені у зверненні Верховної Ради, яке проголосували вчора. Ці згадки були додані і Медсітом кримськотатарського народу, і нами. Ми входимо до міжвідомчої комісії, яка діє на базі Міністерства реінтеграції, яка виплачує відповідні гроші родичам політв'язнів або звільненим вже політв'язням. Тому, безумовно, проект допомоги політв'язням є одним з найважливіших наших робот. Ну, кстати, не всем политическим заключенным, потому что по данным правозащитников Министерства реинтеграции многим семьям политических заключенных в этом году отказало в помощи. Дивіться, в мене є дуже проста відповідь на це питання. Ми працюємо по Криму. Від нас, член комісії, є пані Таміла Тарцева. Ми завжди, ми як представництво президента України в Автономній Республіці Крим, завжди підтримуємо всіх кримських політв'язнів. Завжди. Наша позиція чиста. Скажите, а вот вы говорите про там, переговоры с международными партнерами, о работе с нашими международными партнерами, о донесении информации о том, что происходит на территории полуострова. Когда мы сможем увидеть практический эффект от этих переговоров? Потому что даже если говорить о санкциях, то санкции по Крыму с 2014 года существенно не изменились, а на территории полуострова мы видим, как постоянно идут репрессии, то есть количество политических заключенных увеличивается, количество репрессий по отношению к украинским гражданам на территории Крыма увеличивается, а вот реакция Запада и санкции именно по Крыму, к сожалению, нет. Почему так происходит и когда можно этого ожидать? Ну, я думаю, що це насправді дуже комплексне питання. Це питання санкцій, які ви згадуєте з боку наших міжнародних партнерів. Я думаю, що, безумовно, тут ключовий український стейкхолдер – це МЗС. У них є відповідні особи, які займаються санкційною політикою. Тож, я думаю, що цей тренд, безумовно, опрацьовується. Його не треба скидати чи говорити, що там він не ефективний чи він не такий, як хочеться. Просто, можливо, дійсно певні речі робляться не так швидко. Але тут на міжнародному рівні важливо не тільки питання санкцій, а тут і питання так само впровадження міжнародних судових органів. У Міжнародному кримінальному суді, який, як ви знаєте, це має скоро приступати до другої стадії впровадження по справі ситуації в Україні до етапу повноцінного розслідування. Це і рішення є з Європейського суду з прав людини нещодавно, як ви знаєте, які всі обговорювали.
про те, що саме Російська Федерація несе відповідальність за порушення прав людини в Криму з 27 лютого 2014 року. Тому це дуже комплексні речі. Ви знаєте, тут ще не треба виключати з уваги той факт, що наші іноземні партнери дуже часто питають Україну, а що ж ви, Україна, хочете, щоб ми зробили, окрім санкцій? Бо санкції – це те, що на поверхні. І от якраз ми, представництво разом з нашими колегами з правозахисних урядових організацій, ми розробили певну карту, певне меню проєктів, які ми можемо запропонувати нашим міжнародним партнерам в рамках Кримської платформи. Тобто кожен з наших міжнародних партнерів може обрати щось собі, або в контексті захисту політв'язнів, або в контексті санкційного тиску, або в контексті проєктів по захисту кримсько-татарської національної ідентичності, багато інших. Тому я думаю, що зараз ваше питання має стосуватися не тільки санкцій, а в цілому, як нам скористатися правильною ситуацією і вийти з тієї самої Кримської платформи, максимально проінформувавши наших міжнародних колег і надавши їм відповідний вибір тих проєктів, тих інструментів, які би вони хотіли застосувати. Дякую дуже, пане Антоне. Антон Корінєвич, постійний представник президента України в Автономній Республіці Крим, був з нами на прямому зв'язку. Ну, а нам, к сожалению, нужно уже прощаться. В этой части прямого эфира. В этой части, да, потому что уже ждет информационная программа «Заман» своего эфирного времени. А мы продолжим наш эфир буквально через несколько минут. Не пропустите, коршки. Не переключайтесь. Чергова акція залякування. Окупанти вдерлися до осель кримських татар за 7 адресами в Бахчисараї, Сімферополі, Білогорську, в Севастопольському та Совєтському районах. О 4 ранку ФСБівці під прикриттям Росгвардії нишпорили в оселях Азамата Еюпова, Тимура Ялкабова, Ернеста Ібрагімова, Лінура Сейдаметова, Яшара Шихаметова та Абдулбарія Махамадамінова. Серед затриманих мешканець Бахчисараю, який сповідує іслам, Олег Фьодоров. Затримані підтримували бранців Кремля, регулярно відвідували співвітчизників на судилищах, а Азамат Еюпов навіть брав участь в акції протесту на Красній площі Москви в 2019 році. Продовж майже 3 годин окупаційні силовики нишпорили в усіх кімнатах і підкидали так звані заборонені в Росії книжки. Все це під наглядом своїх же свідків, які тільки схвально кивали ФСБівцям. Правозахисники називають акцію черговим залякуванням незгодних з окупацією. Эрнест Ага, Лахайма нету у нас. Что он делает? Потом он идет на мать, и он как бы говорит, а давайте, говорит, еще я говорит, хочу наверху там посмотреть. Я говорю, а что там, говорю, наверху смотреть? Я говорю, вот сюда на лестницу поднимись, говорю. Вот мы, говорю, когда ходим, у нас здесь видно, говорю, что у нас что на этой шкафу, что на том никогда ничего не было. Вот, и они что делают? Они вот на тот шкаф, говорю, там вот видно прям пыль была не убрана. И там на шкафу лежат 3 подкинутые книги. То есть вот, это полный абсурд просто. Он активно посещал судебные процессы в Симферополе и в Ростове-на-Дону над крымскими татарами. Был неравнодушен к тому, что около 200 детей растут сиротами при живых отцах, поэтому принимал активное участие в работе крымского детства, в организации мероприятий для детей-политузников.
Затриманих бранців відвезли до окупаційного управління ФСБ в Сімферополь. Їм традиційно закидають тероризм та вже обирають запобіжний захід. Водночас ФСБівці виклали відео затримання на Кавказі начебто прибічників забороненої в Росії ат-Такфір валь-Хіджра. На кадрах патрони, рушниці, автомати та пояс смертника. Пропагандистські ЗМІ почали активно поширювати прес-реліз окупантів, що і у Криму начебто затримали прихильників цієї організації. Як повідомили у Кримській солідарності, до сьогоднішніх обшуків в будинках кримськотатарських і мусульманських активістів, яких силовики переслідують уже 7-й рік, це не має ніякого відношення. Это умышленная гибридная информационная операция, которая направлена на устрашение населения Крыма и демонизацию крымских татар. Смешивая информационные потоки о разных задержаниях на территории России и в Крыму, достоверность и правомерность которых у нас вызывает обоснованные сомнения, людей хотят напугать исламским терроризмом, которого в Крыму никогда не было. Нові репресії в окупованому Криму направлені на те, щоб вичистити з півострова усіх нелояльних до окупантів людей. Таку думку висловив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Незважаючи на всі спроби міжнародного товариства тиснути на Росію, вона лише збільшує кількість заарештованих та посилює репресії проти незгодних, додав очільник Меджлісу. Окрім цього, такі дії – це демонстрація зневаги до рішень міжнародних інституцій щодо злочинних дій Російської Федерації, зокрема останньої резолюції Європарламенту, де чітко зазначено, що Крим – це Україна, і майбутнє Криму має бути пов'язано з його корінним народом – кримськими татарами. Це свідчить про те, що Російська Федерація наполегливо проводить свою політику репресій, гонінь проти корінного кримськотатарського народу, аби змусити людей покидати свою землю. Російська Федерація, яка окупувала Крим, вона поставила собі завдання вичистити Крим від нелояльних до окупантів людей. Нелояльними людьми до окупантів вони вважають всіх кримських татар і етнічних українців. Допомогти з фінансуванням та відкрити власний корпункт. Колектив телеканалу АТР звернувся по допомогу до президента, прем'єр-міністра та парламенту Литви. У зверненні наголошується на необхідності збереження єдиного у світі кримсько-татарського телеканалу, який вимушено під тиском окупантів покинув Крим. В архівах АТР відеодокази російських злочинів, а сам телеканал – місток між півостровом, Україною та всім світом, який говорить правду про життя в окупації, говориться в листі. Перепони умовлені створюються ледь не щороку, а цього разу уряд вигадав конкурс на гроші, закладені для АТР. Це ставить телеканал на межу закриття, тому АТР звертається до історично близької Литви, щоб мати можливість існувати та розвиватися. Ми просимо вас, представників всіх гілок влади дружньої країни, обраної історично братнім для кримських татар народом, розглянути можливість фінансування нашого телеканалу з державного бюджету Литви. Найстабільніший механізм автономної роботи АТР, який дає можливість для розвитку і позбавляє від щорічної загрози припинення мовлення. Ми також пропонуємо вам можливість відкрити кореспондентський пункт АТР в Литовській Республіці для подальшого поглиблення зв'язків між литовським і кримсько-татарським народами, Литвою і Україною. Мінреінтеграції не може напряму фінансувати телеканал АТР, тому що він приватний. Про таке сьогодні заявив перший заступник міністра реінтеграції тимчасово окупованих територій Ростислав Замлинський. На засіданні уряду, відповідаючи на запитання нардепа Олексія Гончаренко, що потрібно зробити, аби зберегти перший кримсько-татарський телеканал, той відповів, що міністерство готово підтримувати всі ЗМІ, які мовлять на окупованій території, але без порушень законодавства. Фінансувати приватні структури, а телеканал АТР – це є ТОВ «Атлант СЦ», прямо безпосередньо заборонено згідно бюджетного законодавства. І ми, як Мінреінтеграції, абсолютно підтримуємо діяльність телеканалу АТР. Звісно, що будемо підтримувати і всіх мовників, які мовлять на тимчасово окупованій території, але в рамках чинного і згідно діючого законодавства без порушень, в тому числі бюджетного законодавства.
Тим часом Ростислав Замлинський забув сказати, що у держбюджеті цього року на програму забезпечення інформаційного суверенітету України, розвиток мов корінних народів, що проживають на тимчасово окупованій території АРК, передбачено 348 мільйонів гривень. З них 298 мільйонів 427 тисяч на фінансування телеканалу «Дом». Ще 50 мільйонів 340 тисяч передбачалось виділити телеканалу АТР, як це було у минулому році. Кошти Мінфін виділив за кодом 2610, тобто як субсидію. Але міністр Олексій Резніков змінив призначення грошей на послуги. А телеканал, мовляв, має взяти участь у конкурсі. Але навіть умови цього конкурсу досі невідомі. Такі дії Міністерства реінтеграції загрожують подальшому існуванню першого кримсько-татарського телеканалу, який був змушений виїхати з Криму через окупацію. Ассаляму алейкум, хайырлы шамлар, сәгыла.
Телеканал Нантили Сержелері, Сейф АТР Қырымның зесі яйында олмалы деген марафонны сейретесіңіз. Студияда сізлер үшін мен Гүлсім Халилова, вемеслекдешім Шевкет Наматулаев чалшамыз. Хайырлы акшамлар деп айтамыз, ама Керчектен де бутун ватандашларымыз үшін бұл акшам вест бүгінгі саба хайырлы олмады. Кенеде Қырымда ишгалжилер өз полис тарамаларына кечірділер. Бірчок Қырым татарларының евлерінде там рақам олса, шымділік олған малиматқа көре еді Қырым татарының евінде тентувлер кечірілді. Адларын да айта білеміз, Мухаммадинов Абдул Бари тентувлерден сон оны туттылар ве біраздан бір соравлардан сон азат еттілер. 6 кіші бүгін махкемеге желп етілді. 5 дава Ахмеджитеки Киев район махкемесінде бақылмақта, бір даваны Ақияр махкемесі бақмақта, чүнки анда тұтылған Шихаметов Яшар Байдар вадисіндегі бір көйлерінден бірінде яшамақта, оның үшін бұл даваны Ақиярда бақалар. Ахмеджитте шымдылік олған малиматқа көре 4 кішінің давасы енді бақылды. Эрнест Ибрагимов, Тимур Ялкабов, Олег Федоров, Яшар Шихаметов. Оларны апрелінің 15-не қадар апсте қалдырғанлар. Евел айтқаны көбі Яшар Шихаметовнан давасына Ақияр махкемесі бақты. Қарарлар айны эпсіні апсте қалдырмақ. Шымдылік да 2 инсанға қаршы уйдырылған дава черчевесінде апске алынып муддеті белгіленіп давасы бақылмақта. Бұл Азамат Июпов ве Ленур Сейдаметов. Бұзыле шынды жанлы бағда адвокат Эмиль Курбединов. Эмиль аға, селям алейкум. Алейкум селям. Эмиль аға, сіз кімні қоршалайсыңыз? В сегодняшнем судебном заседании я был защитником Федорова и Ибрагимова Эрнеста. Насыл нәтижелер пайлаша білесіңіз ме махкеме нәтижелерінен? Несмотря на доводы защиты и то, что это пресечение является лишь давлением, да, на наш народ, и эти уголовные дела ничего не имеют общего с терроризмом, все равно, как всегда, как на протяжении этих 6-7 лет, была избрана мера пресечения всем до 15 апреля 2021 года всех отправят в следственный изолятор номер 1 в Симферополе, где, как все знают, условия просто пыточные. Да, там невозможные условия. Это такой способ устрашения за позицию, за активизм, за то, что они не оговаривают себя и других. Да, это вот такой способ давления. Многие люди были активистами Крымской солидарности, участвовали, приходили на судебные заседания, участвовали в различных пикетах. Это считаете местью за их активность? Конечно, есть люди, которые в Москве 10 июля 2019 года выходили с плакатами в одиночные пикеты с надписями «Крымские татары не террористы», «Наши дети не террористы». И вот сегодня за это на них навешивают, да, ярлык террористов, пытаются уже на них навесить. Именно за их активизм, это безусловно. Эмиль аға, какие доказательства? Вот мы видели различные информационные сообщения от ФСБ, на что ссылается следствие, прокуратура, возможно, которая участвует уже в процессе. На чем основано обвинение? Обвинение, как всегда, основано на скрытых свидетелях, которых никто не может проверить. Вот, и оно основано на скрытых записях людей в мечетях, у них в домах, вот, где они обсуждают положение крымско-татарского народа, положение мусульман в России, положение в Крыму на различные темы, да, и это все преподносится как такая террористическая ячейка, которая вот такими разговорами готовит к захвату власти в Российской Федерации. Абсолютно, ничего под себе не имеющие никаких оснований доказательства, все просто надумано и притянуто за уши. Как нам сообщил Дилявер Меметов, координатор Крымской солидарности, то дело некоторых сегодня задержанных наших соотечественников приобщили к делу второй бахчисарайской группы, которая, в принципе, следствие, суд, все закончилось, им даже вынесли приговоры. Так ли это действительно и почему, как вы думаете? Да, идет просто дублирование материалов. Кого-то к Бахчисарайской группе, кого-то к Белогорской, вот Поломерову и Джапарову, которые вынесли приговор к этой группе. Это просто,
это ничего не имеет общего с юридической наукой, знаете, и вообще с тем, как должны вообще возбуждаться и проводиться уголовные дела. Это клише такое, которым они штампуют эти уголовные дела и знают, что суд закроет на это глаза, прокуратура закроет на это глаза, потому что это политически мотивированные дела, потому что эти дела на контроле находятся у высшего руководства, и есть команда сажать несмотря ни на что, да, и оказывать вот это давление. Вот, поэтому такие доказательства, такие уголовные дела, они просто уже не заморачиваются, и просто из одного уголовного дела материалы перекочевывают в другое, человеку дают 19 лет, 20 лет лишения свободы в колонии строгого режима. То есть всем сейчас инкриминируют 205.5, да, терроризм? Да, кому-то часть первую, организация ячейки, кому-то участие, да, в этой организации, которая признана в России террористической. Эмиль, мы так понимаем, что с утра ФСБ параллельно проводила еще и другую спецоперацию и на Северном Кавказе, в Ростовской области, в Кабардино-Балкарской республике. И каким-то образом начали какие-то параллели сводить, что и в Крыму задержали, и на Кавказе задержали, и начали показывать видеокадры с оружием. Вот я думаю, сейчас наши режиссеры тоже покажут эти кадры. И начинают говорить о том, что в Крыму тоже задержали радикалов, которые готовили какие-то экстремистские действия. Как вы на это смотрите? Когда силовые структуры теряют полностью авторитет, когда люди видят, во что превратилась, да, борьба с терроризмом, силовым структурам приходится показывать, что они нужны, что они ведут какую-то борьбу, и что на самом деле они там являются теми, кто под эгидой там борьбы терроризмом действительно там защищает народ от терроризма. Это такая показатель того, что они действительно нужны, и действительно они вот такие борцы за мирную жизнь граждан. Но я опять-таки повторяю, из всего, что я видел и знаю, из тех уголовных дел за 7 лет, которые видели наши коллеги, ничего общего с терроризмом эти дела не имеют. Под эгидой борьбы с терроризмом просто пресекают деятельность правозащитников, волонтеров, активистов, религиозных деятелей. Да, вот с терроризмом это ничего не имеет общего значения. А они пытаются показать, что деньги им не зря платят, не зря работают их структуры, и бюджета выделяются миллиарды, да, рублей на вот содержание этих структур, спецслужб, агентов, фиксотов и так далее, и так далее. Вот я думаю, это с этим связана такая огромная показательная акция по всей России. Ну и плюс я думаю, что некий акт устрашения это носит. Чох сағылныс Эмиль Аға, бізілі бағланған зачен Эмиль Курбединов, адвокат, был с нами на прямой связи. Я хочу еще раз подметить, что вот те видеокадры, которые сейчас выводили наши режиссеры на экраны, не имеют ничего общего с тем, что происходило на территории временно оккупированного полуострова сегодня в Крыму. Однако сотрудники Федеральной службы безопасности преподносили это видео якобы, что это вот происходит в Крыму. Такой вот очевидный фейк. И даже не просто преподносят, а говорят о том, что в Крыму задержали радикалов, исламистов без суда и следствия. На людей вешают клише, обвинения. Но мы, как знаем, в правовом государстве человека обвинить в каких-либо преступлениях без доказательств, без решения суда невозможно. Но видим стандарты российских журналистов, по которым они работают по своим стандартам. Поймали человека, ФСБ придумала дело, ну и все, можно говорить, что террорист смело показывать видеокадры, которые там наснимала ФСБ со всеми взрывами. Видите, вот сейчас как раз видеокадры, книжки, и также рядом лежат патроны, и где-то нашли схрон с оружием, и приписывают все к тому, что и в Крыму якобы задержали представителей этой организации, но на самом деле в Крыму сегодня задержали 6 крымских татар, было проведено 7 обысков, задержанных, я сказал, было 6, и их обвиняют в причастности к организации Хизбут Тахрир, но не к той организации, про которую шла речь, это Ат-Такфир Валь-Хиджра. С нами сейчас на прямой связи. Перейдем, наверное, уже на крымско-татарский язык. Бізілешім Даджанлы Бағда, Қырым-Татар Милли Межлис рейсінің муавины Ильмяға Умеров. Ильмяға, селям алейкум.
Алейкум селям. Илме ағай, іште бүгін ишғал етілген Қырымда өткерілген тарамалар, тінтувлер ақында яйынларымызны алып барамыз вешімді Эмиль Курбединовны да ешіттіңіз видеокадрларны көрсеттік ве илахре. Не дерсіңіз, сіздің фікіріңіз және күчік бойле бір тайм-аут бар еді, яғни бұл кібі бойле күтлеви тінтувлер ишғал етілген Қырымда бір мұддет içerisinde yok еді деп айтмаға мүмкін, вешімді бірден 7 кишіні тұтып, 6 кишіні аписханеге ташладылар. Сіздің фікіріңізше, не үшін айнен шымды, ненен бағлы? Мен асыл тайм-аут көрмедім. Тінтулар тоқталған олса біле, mahkemeler devam etti. 15-20 yıl hapishanege adamlarımız gitti. Bir türlü time-out yok. Ama yanlılık var. Yanı şekilde hareket yapkanları görünüyor. Şu konu Kafkaz'da birkaç tane tıntıv yaptılar ve büyük bir показательное выступление gibi hareket yaptılar. Bu hareketin neticesi ya da bunların istekleri bir. Bütün halk korkudan ayınmayacak ve kim özüne ruhsat verse açık sınırdan çıkmağa çare tapacaklar, nasıl onu cinayi işke çevirmege. Демек, елінің башында бір девлетте бюджет айырыла, мисал olarak Украинада да чоқлардайки бюджет yok еді, демек, айырдылар бұл Русия құқық қорғаушы органлары өз фаалиетini көстермек үшін ел башлағанынан бойлы бір көстеріжі әрекетлер кешіреді, демек, мана Қырымда террористлер бар деп, өз эффективлігіні ве асылда параны бошына алмағанына көстерелер деп айталар. Бұл фікірінен разысыңыз ма? Razım. Çünkü masraf etmeyip para bu regionga alalar. Ve o paraların nasıl etip temizlemeye ya da ayırmaya imkan vardır diyeyim. Mutlak onun için yaparlar. Gerçekten de terörizmle kuruşacak olsalar, ben belirlesem, bütün Rusya'da iş tapamazlar. Bir yerde yok teröristik teşkilatlar ve gerçekten terörizmle uğraşan adamlar ya gruppalar. Башта бақын көреді, Қырым татарларының евлерінде кешірілген тінтувлерде, демек, садеже бір китапчық тапайдылер, яда өзлерінен кетіріп ташлайдылер, жамиде олған субетлеріні язып, демек, бұл бір избат оларақ тақдим етеділер. Шымды көреміз ки, енді видеокадрларда силяда пейда олды, яда башта белі еділер Қырым татарлар террорист оларақ көстермеге тырышалар да, көстеріп оламайлар, халық демек, ич бір теракт япмай, бірде бір әрекетлер қаршы япмай, біле зорбалық, демек, бірсіні өлдірмек, бірсіні апске алмақ, бірсіні есірде тұтмақ. Ама шымды көреміз ки силя çıkardылар. Неден бағлы ола бұл? Мен білесем, ашық өзлеріні күшленdirgen дайын көстерелер. Başta kitap taşlayediler ya da tapayediler ve o kitabın ekstremistskая literatüra dep cinayi iş açayediler. Misal için böyle cinayi iş 5 yıl hapishaneden biter. Ama silah taşlasalar, silah tapsalar, ki Alo? Naşa. Biraz joyla. Uzulение закиба. Alo, Elmira? Alo. Şimdi iştemiz galiba. Ya da yok. Ben toxtaldım da onun için siz eşitmediniz. İyi.
Илмеға шуну да сұрайжақ едім, мына сіздің де мәлуматларыңыз олғанына көре кеченлері, ян кечкен авта Авропа парламентусы бойле чоқ мұйым бір резолюцияны қабыл еткен еді Украина ве ЕС ассоциациясы черчевесінде ве анда іште айры бір маддеде Қырым татар меселелері көтерілді ве иляхри. Яне сіз бұл Авропа бірлігінің алған қарарларыны ве бүгін Кремльнің ишғал етілген Қырымда япқан бұл қанунсыз жа әрекеттеріні бірде-бір шекілде бағлайсыңыз ма? Яғни бұл Авропаның япқан фаал әрекеттері себебінден бойле бір интиқам ола білемі сізінже? Яда еш бағлы дегіл бұл шейлер? Yok, bağlı şeyler. Şimdi gelecek 26 fevral günü UNEM'de bağlı. Onun için bunlar özümüzün istegimizin gösteriyi yaparlar. Kesinlikle Avrupa Birliği'ne rezolüsyasında ya da açıkçasında birkaç tane madde var. Kırım Tatarların belli meselelerin çerçevesiz de Ukrayna yoldaşçılarına emir şeklinde değil de ama Avrupa'da kabul edilen emir dayın bunlar Ukrayna'da kabul etmek borçlu var. Anda yazılı status hakkında, Kamırlı halklar hakkında ve anayasaga değiştirmeler kesinlik hakkında. Bu Rusya'ya mutlak teksereti. Ular yapacağını bilmegeninden vaziyetin yavaş etmek ya da alevini söndürmek üzere tam tersine yaptılar. Biz güçlüyüz ve biz ne istesemiz onu yapacağımız, Kırım bizimki deyip hareket yaparlar. Vekeni bugün en esas istekleri bütün halkını tek Kırım Tatarların değil, bütün halkını korku sınırlarında tutmak. Ve bugünkü kene tintuvlerge kaytsak, demek Kırım Tatarlarına Hizbut Tahrirге kene de alakası olğana da kabatlailar ve umumen bu Kafkazda o'tkirilgen tintuvler boyunca insanlarına At-Takfir val Hijra demek ilk sefer böyle bir teşkilat adını eshitdim. Demek Wikipedia'dan o'qib bildim de bu teşkilat Mısır'da 1970 senesi teşkil etilgen de ve faaliyet göstermekte. Siz eshitken ediniz mi? Kırım'da bu teşkilatın tarafdarları var belki de Ukrayna zamanında ya da sondan. Gerçek aytsam ben asıl eshitmegen edim. Anlaşıldı. Ve gelecek mevzuga da endi shunda keçek. Ve nevbeteki mevzuga keçecek olsak, Ilmiyaga keçenleri o'zining Facebook sayfasında işte sabık Milli Meclis azası Zaur Smirnov böyle çok meraklı bir video aydınlattı. Belki de siz gördünüz bilmeyeyim ama onu sizinle muzakere etmege isteyeyim. Endi ikinci video çünkü sizin de bilgenizge göre keçenleri bizim yayınımızda Mustafa Gacimilov bulungan edi ve Şevket demek Mustafa Cemilev'den sordu ki işte Zaur Smirnov Kırım platformasına koşulmaga ve Kırım platformasında iştirak etmege hazır olganını bildirgen edi ve buna reaksiya olarak biz Mustafa Ağa'dan işte sual berdik ve Mustafa Ağa'nın cevabı şöyle oldu. Onun aytkanına göre işte biz köpeklerden değil, onların sahiplerinin sadece laf etemiz degen böyle bir cevapını bergen edi. Laf edecekmiz degen böyle cevapını bergen edi. Mustafa Cemilov işte bu cevapka böyle cevap olarak bugün Zaur Smirnov böyle bir mesaj yazdı o'zining Facebook sayfasında ve biz onu göstermege isteymiz. Hem sizge hem bizim seyircilerimizge keliniz beraber bakayıq. Добрый день, друзья. Недавно в эфире украинского телеканала АТР, который принадлежит беглому рублевскому олигарху Ислямову, пан Мустафа Джемилев прокомментировал мое предложение относительно возможного участия в заседании так называемой Крымской платформы. В свойственной ему манере пан Джемилев обозвал всех своих оппонентов собаками и заявил о том, что обсуждать ни с кем ничего не будет.
Впрочем, мы не будем обижаться на пана Джемилева, потому что вопрос Крыма действительно закрыт раз и навсегда. И обсуждать тут нечего. До встречи, друзья. Мына Смирновнан бойле жевапы демек көреміз ки біраз ачуланған Мустафаға демек көпек деп адыландырғаны үшін деки енді Қырым меселесі қапалған, кершектен де қапалған ма, яда бұл инсанлардан бір шелер шымды сорамақ лаф етмек мүмкін ма? Олар бірде-бір сияси насыл дейім юкі бір шелер ташы ма? Заур Смирнов шымды чөпілік ташы. Бұны да бір реакция олар рахмет Саша. Алло? Son Zavur aytan laflarda yalanın üstünde. Mustafa'ga şahsi onu köpek dep, biz tabiimen laf edeceğimiz dep aytkan edi. Hepsini degi. Zavur ise o'zi kazangan laqabni ya da başkalarının bölmege isteyik. Elmen şunu soracak idim. Malum olğanı ki bu 2018 senesi, men yanlışmasam, 2018 senesi mında kurultay kvorumu toplaşkan edi, men yanlışmasam. Konferensiyası toplaşkan edi ve bu konferensiyanda alıngan kararlardan biri bu işte Milli Meclis azaları olğan bu kişilerinin, kolaborantlarının Milli Meclis'ten çıkartılması, işbirlik etken çıkartılması kararı alıngan edi ve bunun için işgal etilgen Kırım'da imzalarının toplanılması gerek edi. Yani böyle zaruriyet kabul edildi. Bu mesele ne oldu? Yani bu insanların Milli Meclis'ten çıkartılmasına şimdi ne keder etti? Ne için bu imzalar meselesi 2 yıldan beri böyle havada asılıp kaldı? Asılıp kalganına asıl bir zararı yok. Onlar meclis işinde iştirak etmeli. Biz onların vazifelerini toktatkan karar aldık. Hayırımız yok. Çünkü kurultay gerçekten toplansa 80 adamdı değil, 160 adam toplamak borçlumuz. Son kurultayın kararı küçük geliyor. Annem bu sebepten imzalar toplanılması lazım edi de işte çokluk olsun dep de değil mi? De vakit vekillikleri toktatılması için, çıkarılması değil de toktatılması için edi. Toktatıldı. Bunlar ne itiraz edeler, ne geleler. Biz de onların hesapka almayız. Kvorum saygan vakitte. Yani sizin düşüncenize göre Kenne'de eğer bu Milli Meclis azaları çıkartılsa ve onların yerine başka birileri koyulsa, yani Kırım'ını kaygırgan, işgal etilgen Kırım'ını kaygırgan ve ilahri koyulması da faydalı olmaz edi mi? Ya da hakikaten de bizim bunu yapmak için şimdi şartlarımız, usullarımız, imkanlarımız yoktur. Elbette ki kurultay, Milli Meclis bu böyle demokratik bir kurum ve bütün alıngan kararlar, yapılgan hareketler demokratik çerçevesinde olmalı. Yani bunu şimdi bir şekilde çözmeye imkan yok mu? Hakikaten de işte demokratiyaga böyle zarar vermeyip, bizim prensiplerimizge zarar vermeyip ve ilahri. Bizim prensiplerimiz demokratiya ve özümüzge tushunib yazgan kaidelerge boysunmak. Onun için biz şimdi birevlerin kirsetmek imkanımız yok. Ne vakit imkan olur, kurultayını toplarız ya da kurultayga yanı saylanlar geçirerek ve yanı meclis azalarını son saylamaga hakkımız olur. Şimdi ise özümüzün kaidelerini bozmak olur. Biz kurultayın kvorumsuz toplap birkaç adamın kirsetsek.
мен belesem 27 ya da 26 ya da 25 ne kadar kaldık? Bu şekilde çalışacağımız. Anladık. Çok sağ olun. İmkan yaratıp olgan vakt gece. Çok sağ olun Silmi ağa. Suallerimizge cevap berip açıklağınız için İlmi Umerov, Kırım Tatar Milli Meclis reisimizin muavini bizle canlı bağda edi. Şimdi Kennedy Kırım'dan bağlanamaz. Abdurrashid Jiparov, Milli Hareket iştirakçısı, Akkurçalaycı Abdurrashid ağa bizden iştene. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Abdurrashid ağa, mana hepimiz bilemiz ki muzakere etemiz Kırım'da Kennedy böyle bir tintuvler dalgası o'tkirildi. Böyle bir polis taramaları dep aytamiz. Çünkü bu bir-iki kişinin evine kelmediler de bir sıra vatandaşlarımızın evine keldiler. Endi böyle qorquzuv bir dalgası, böyle yangi dalgalar. Biz sizden keçken sefer laf etkende degen edi ki böyle bir sistem şekilde bu dalgalar o'tkirildi. Çünkü her vaqt ko'redi keçken yıllarga baksak, bu fevral-mart ayında kechirildi. Son yazda böyle bir tintuvler, kutlevi tintuvler kechirilmedi. Son kuzda oktyabr ayında böyle kuvvetçiler keçirdi. Şimdiki tintuvlerde bu hepsi bir sistema olarak kullanılamı? Bu nenen bağlıdır tintuvler? Kennedy teröristlerini kıdıralar ya da böyle bir korkuzuv usuludur? Başta bu Kürt tintuvler olsa eken, bu tintuv değil, bu baskıcılık. Bunlar gece saat 4'te bir insanların evine gelip o evlerde bala çağa var. Ular korkay, seskeni son, ular işini yapkan son, o bala çok vaktlerce, çok yıllarca özüne gelip olamaylar. Son bir talaştık olarak okumak mı, psikolog mu, şeyler demek istediğim bu hücum o adamlardan çok o frontalına tesir ettiği bala çağasını korkutup sakatlayıyorlar. Başta ondan başlanıyor. Çünkü o mahkeme o başka şey. Ama bala çağı olan yerde onda balasından başlar. Buna misal bu bizim Karasu Bazar'daki Azamat Eyüp'ün 4 balası var, 4 kızı var. Küçük de 13 yaşında, biri garip hasta. O sakat bala. Onun için o eve gelmek anda varıyor şeyler saat 4'te gece. Onun için bu tintude bu ev gelip basmak var. Son çok edecek kullanırsınız para var hareketli organı diye. Ular bir türlü para var hareketli değiller olar. Ular hücumcu, ular represivni organ, ular silahlı struktur işte bu şeylerken ozları cellatlar. Ama para var hareketli demeye düşmüyor. Şimdi sistema meselesinde bu içleri kıyım bilmesi, sistema mı, ne sistema mı işte ular gelip basa yapacak şeyini yapay. Her yılın başında umuttan yaşar. Belki bir yıl temez mi kendisin ya insansın da bir yaşlılık bekliyorsun. Yok illa işte gelip bana biletik. Bu soğukluk olup geçiyor ya işte milletimizde. Buna bugün de 6 adamımızı aldılar. 7'sini alıp 6'sını buna kaldırdılar üzerinde. Şimdi yani beklemek gerek. Bakayım neler olacak? Nasıl cezalar olacak? 15 mi, 20 mi, 5 mi? Böyle şey oldu. Bugün de ağır günümüz oldu bizim Kırım'da. Abdurrashid ağa, nasıl düşünüyorsunuz? Bugün bu işgalcilerin yapkan hareketleri geçenleri Avrupa Parlamentosu'nda kabul edilen rezolüsyanın bağlı olabilir mi? Böyle bir intikam meselesi, intikam hareketi olarak ya da işte bağlı değil, onlar sadece verilgen vazifelerini yerine getirirler ve böyle tesadüf oldu. Bu da vardır belki. Belki de bu da vardır elbet. Olmaz mı? Ondan sonra buna şimdi hepimiz bilik, hepimize malum. Rusya'nın çok şehirlerinde bir narazılık aksiyon tedbirleri olup geçti. Bu Navalny tigaran kozgatı kalkın işte bir şeyler oldu. Evet o millet tigaran öyle bir şeyler etecek millet eterim etmez mi herhalde? Var bir şeyler şimdi bu Rusya'da. Onun için belli o da gözetmeyiz ki o milletine uyandı. Buna bu kalabalığın içine yaşayak, onun için mecburuz tarihi içtik. Ne yapayım? Ortalık terörist bastı deyip, onun için bugün bir tane ülkelerde bir şeyler yapkan, o Kırım'ı da böyle etti. İşte böyle etip, o milletin tigaran bastırmak istedi. Ben böylesem, demek buna görmüşsün ortalık tutaştı yandı, buna işte teröristler bizim etrafını sarıp aldı. Onun için ne yapayım? Hayırlı olsak da dayanmak gerekmez deyip, milletin tigaran bir bundan daldırtmaya bakayım. Başka buna baytılan sebeplerden gayrı. Ya nasıl şimdi
мына Кырым татарлар анда шымды bu zulümge oğragan Kırım tatarlar Ukrayna hükümeti tarafından nasıl bir hareketlerini bekleyin, nasıl bir destekini bekleysiniz, bilmem nasıl bir reaksiyonu bekleysiniz. Umumen alganda bu beklentiler var mı ya da endi hiç beklenti yoktur. İnsanlar işte biz özümüz kaldık, özlerimizin problemlerimizni çözerimiz degen böyle fikirlerini taşımakta ya da kine de bu umutlarını besleyler. Böyle bir beklentiler var mı, yardım beklentileri? Şimdi Ukrayna devleti degende ben galiba Tigaran Rusyasına geçeceğim. Şimdi Ukrayna devleti hakkında laf olacağı için Ukrayna devletinin de işte neleri memurları anlasın eşitsin. Мы в сложном положении сейчас от того, что Крым, в принципе, это серая зона. Серая зона, где нет свободных, независимых средств массовой информации, откуда выдавлены все журналисты. Есть, правда, стримеры, но одно дело, когда профессиональные журналисты функционируют постоянно, а другое дело, когда их нет. И в то же время последний был канал АТР, который мог вещать в Крым и из Крыма, чтобы мир знал о чем-то, не о том, что происходит в Крыму. И при том, как то, что происходит в Крыму, уже всем известно, а вот сегодняшний день то же самое подтверждает. И в это же время, когда государство Украины пытается закрыть, ну будем так выразить, закрыть телеканал АТР, это какое-то это пособничество России. Можно подумать, какое впечатление, что они договорились о том, чтобы закрыть последний канал, который вещает в Крыме из Крыма. Где-то поэтому Украина, мы недоумение здесь, почему Украина так делает, хотя понимаем, почему делает, возможно, там какие-то свои сделки, договоренности с государством Украина и России. Поэтому думаем, что если в самом деле, ну, когда-то может подтвердиться, это мы не можем не знать, но вот по тому, что, вот, скажем, происходит, мы это можем так думать об этом, что Украина в какой-то мере пособничает и помогает Крыму быть серой зоной, то есть России, чтобы Крым был серой зоной. Абдуришитаға Evvel tintuvler keçirilgende көредік те терроризмде қабатланған инсанларда садеже kitapçıklar tapaydılar ya da özleri ketirip taşlaydılar. Bugün ise FSB tarqatқан видеода bu Kafkazda o'tkazilgan tintuvler dediler ki Kırımda da bir kaç kişi tutulgan ama bu bugün yakalangan Kırım tatarlar mı ya da başka bir kişiler edi ama video kadrlarda gördük endi silah var. Siz deysiniz ki Rusya'da demek insanlarını korkuzmak için demek silahını bu izbatlar çokça olsun dep gösterdiler. Çünkü evvel gösterediler teröristler dep kitaplar. Şimdi ise silah endi korku çokça olsun dep mi? Bu bir şey kuvandırıyor ki bizde bunda Rusiyan kanallarına kimse inanmıyor çünkü o СМИ degeli propaganda onu hepimiz biliyoruz. Bu bir şeyleri gösterecek o. Bugün varganda bu Azamat Eyüpova evine sorarmıştık nasıl olduğunu sorarmıştık bir kere baktık. Sonra bunlar anlattı. Kitapları özleri getirdi, özleri kayıttı diyorlar. Yani işte şaka işine çevirip. Özleri getiriyor, özleri kaldırıyor, özleri tapaylar, özleri işte ya öyle. Onun için ben bugün özüm gözünden görgenim, sorarmıştık öyle. Diyelim kitaplar, bu bizimkiler de timediler. Bundan da beter kitaplar vardı ama timediler misal. Ama özleri getirgenini özleri kayıttı deyip böyle şey. Onun için silahlar da özleri taşlagandır o yanda Rusya'da. İşler yapıyor. Aklınızda olsa bu Seyitler rayonunda Vadim Sirug'un algan vakti onda bir-iki saatten soň gösterdi bu Rus propagandası neler olganını. Araba kapı başka, ev numarası bulandı, kalan içi bir ama başka bir evde yapılan, çıkarılan şeyler. İşte uydurma şeyler hepsi Rusiyanka. Siz aytdınız, Eyüpovlar qo'rontasına bardınız da anda kanun bozululары oldu mu? Nasıl kanun bozululары oldu özlerinin kuvvetçiler demek bu Rus aydutlары nasıl özlerini alıp bardılar? İşte saat 4'te gece gelgen insanlar özünü nasıl alıp varır? İnsanlar demesi düşmüyor bunlara, bu piçler. Onun için işte nasıl alıp varır özünü? Gece 4'te gelgene yani bu bir cinayetlik o. Son kapısını işte açıp, kırıp, bala çağalsın korkutup, hepsini korkutup, o demek istegenim şimdiki aldı Rusya'nın durmuşu cinayetlik. Bunun etken adımı bir yapan şeyin için olanınki de öyle bir. Gelip ona yazın şimdi bakın. Bırak yoklanan adamları gece saat 4'te gelip kaldırıp uyatıp korkutup söylemek düşmüyor galiba o yanı anlaşılıyor.
Çok sağ olunuz. Да, soracak adam siz ne de belki Akkurçalaycı hareketine uğraşarsınız da At-Takfir val Hicra bu teşkilata hakkında işitken ediniz mi? Kırım'da onların tarafdarları, azaları var mı yok mu? Çünkü bizler için misal olarak bir yanı bir isimdir. Çünkü ben evvel eşitmegen edim tek bugün bu Facebook tarqatkan haberden son Wikipedia açıp öğrendim de demek böyle bir teşkilat var eken dep onların maksadları, gayeleri hakkında bir çare oldu bilmege. Yok, o da fake. Bu da fake. Bunda kişiler istese nasıl bu kitaplarını getirip kaldırıp son toplap taptım değil. Bu da öyle şey. Bu yok şey var değil. Fake'ten yaşayan devlet o. Bütün şey fake, bu da fake edip. Yok o. Eşitmediniz. Yok, eşitmedik. Çok sağ olunuz. Teşekkürler Abdurreşit ağa. Sağ olunuz bizle bağlanğanız için. Akkurçalaycı Abdurreşit Ceparov bizle canlı bağdaydı. Zaten advokat Emil Kurbidinov'un bildirgenine göre az evvel tutulgan Kırım Tatarlarımızını Hizbut Tahrir teşkilatında işte iştirak etkeninde kabahatlaylar. Aslında bunun hiçbir emniyeti yoktur. Çünkü biz bilemiz ki bu onların şimdi uydurgan davalarının eposu böyle siyasi kabahatlavlardır. Ve bunlardan aslında hiçbir şüphe yoktur. Biz şimdilik sağlıklaşamız. Bana işte Zudiye Hanım Saliyeva'nın da bildirgenine göre bugün bizlerge onun oğlu demek siyasi mabut Siran Saliyev'ni yakalaganları vakit o vakit işte Rus televizyon kanalları kendide sanki dersin silah bulganlar degen böyle fake malumatlarını tarqatkan ediler. Elbette ki başka işte yerlerden video alıp onun bu davasına koşup böyle fake malumatlarını tarqattılar. Yani bu ilk Siran evden çıkarılgana çünkü bu zinani merdiven düşürülgeni. Yani bu onların sistematik böyle bir faaliyeti, propagandası, teşvikatı ve onlar Kırım'da böyle sanki dersin teröristlerinin bulunganını, teröristik faaliyet yapılganını göstermeye isteyler. Fakat ben misal olarak indi müstakil Ukrayna'da dünyaya geldim. Siz de müstakil Ukrayna'da dünyaya geldiniz aman. Ve yani ben özümni bilgenim gibi ve okuganım gibi Kırım'da hiçbir vakit hiçbir teröristik akt olmagan edi. Ama birevler olğan istedi o faaliyetini aklamak için boşuna para almayık, boşuna demek çalışmayık dep göstermege tırışalar ve en esası göremiz ki Rusya teşvikatçıları öz haberlerini nasıl verirler. Yayınımızın başlaganda aytkan edik de hiçbir izbatsız da mahkemeler ötkerilmedi. Tek insanlarını tuttular deyler ki Kırım'da İslamistler tutuldu. Neden böyle ibare İslamistler demek belki Hristiyanistler de vardır. Nasıl böyle ibareler İslam dinini ketкен insanlarga karşı kullanarlar. Demek radikallar pek taciplendiriyor. Şimdi ise zaman yayını Ukrayna tilinde, son de Kırım Tatar tilinde marafonumuz devam edecek. Devam edecek ve biz umut etemiz ki bizle canlı bağda Kırım Tatar Milli Meclis reisimiz endi Rifat Ağa Çubarov bulunacak ve onun bu gün ötkerilgen bu tintuvlarını ve birçok da diğer haberlerini muzakere etermiz. O sebepten ATR telekanalının ekranları başından ayrılmana saygılı dostlar. Görüşürüz.
Акція залякування. Окупанти вдерлися до осель кримських татар за 7 адресами в Бахчисараї, Сімферополі, Білогорську, в Севастопольському та Совєтському районах. О 4 ранку ФСБівці під прикриттям Росгвардії нишпорили в оселях Азамата Еюпова, Тимура Ялкабова, Ернеста Ібрагімова, Лінура Сейдаметова, Яшара Шихаметова та Абдулбарія Махамадамінова. Серед затриманих мешканець Бахчисараю, який сповідує іслам, Олег Фьодоров. Затримані підтримували бранців Кремля, регулярно відвідували співвітчизників на судилищах, а Азамат Еюпов навіть брав участь в акції протесту на Красній площі Москви в 2019 році. Продовж майже 3 годин окупаційні силовики нишпорили в усіх кімнатах і підкидали так звані заборонені в Росії книжки. Все це під наглядом своїх же свідків, які тільки схвально кивали ФСБівцям. Правозахисники називають акцію черговим залякуванням незгодних з окупацією. Эрнесага Аллахайма нету у нас. Что он делает? Потом он идет мамать, и он как бы говорит, а давайте, говорит, еще я хочу наверху там посмотреть. Я говорю, а что там, говорю, наверху смотреть? Я говорю, вот сюда на лестницу поднимись, говорю. Вот мы, говорю, когда ходим, у нас здесь видно, говорю, что у нас что на этой шкафу, что на том никогда ничего не было. Вот, и они что делают? Они говорят, на тот шкаф, говорю, там вот видно прям пыль была, не убрана. И там на шкафу лежат 3 подкинутые книги. То есть вот, это полный абсурд просто. Он активно посещал судебные процессы в Симферополе и в Ростове-на-Дону над крымскими татарами. Был неравнодушен к тому, что около 200 детей растут сиротами при живых отцах, поэтому принимал активное участие в работе крымского детства, в организации мероприятий для детей-политузников. Затриманих бранців відвезли до окупаційного управління ФСБ в Сімферополь. Їм традиційно закидають тероризм та вже обирають запобіжний захід. Водночас ФСБівці виклали відео затримання на Кавказі начебто прибічників забороненої в Росії ат-Такфір валь-Хіджра. На кадрах патрони, рушниці, автомати та пояс смертника. Пропагандистські ЗМІ почали активно поширювати прес-реліз окупантів, що і у Криму начебто затримали прихильників цієї організації. Як повідомили у Кримській солідарності, до сьогоднішніх обшуків в будинках кримсько-татарських і мусульманських активістів, яких силовики переслідують уже 7-й рік, це не має ніякого відношення. Это умышленная гибридная информационная операция, которая направлена на устрашение населения Крыма и демонизацию крымских татар. Смешивая информационные потоки о разных задержаниях на территории России и в Крыму, достоверность и правомерность которых у нас вызывает обоснованные сомнения, людей хотят напугать исламским терроризмом, которого в Крыму никогда не было. Нові репресії в окупованому Криму направлені на те, щоб вичистити з півострова усіх нелояльних до окупантів людей. Таку думку висловив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Незважаючи на всі спроби міжнародного товариства тиснути на Росію, вона лише збільшує кількість заарештованих та посилює репресії проти незгодних, додав очільник Меджлісу. Окрім цього, такі дії – це демонстрація зневаги до рішень міжнародних інституцій щодо злочинних дій Російської Федерації, зокрема останньої резолюції Європарламенту, де чітко зазначено, що Крим – це Україна, і майбутнє Криму має бути пов'язано з його корінним народом – кримськими татарами. Це свідчить про те, що Російська Федерація наполегливо проводить свою політику репресій, гонінь проти корінного кримсько-татарського народу, аби змусити людей покидати свою землю. Російська Федерація, яка окупувала Крим, вона поставила собі завдання вичистити Крим від нелояльних до окупантів людей. Нелояльними людьми до окупантів вони вважають всіх кримських татар і етнічних українців. Міністерство закордонних справ України висловило рішучий протест на чергові репресії Росії в окупованому Криму. У відомстві зазначили, що інформація щодо незаконних обшуків і затримань буде винесена Україною 23 лютого цього року на розгляд сесії Генеральної асамблеї ООН. Та вкотре нагадало, що Російська Федерація повинна виконувати свої міжнародно-правові зобов'язання, зокрема як держави-окупанта, та покласти край політичним репресіям на окупованому півострові. А заступниця міністра закордонних справ України імені Джопар навіть описала сценарій, за яким відбуваються політичні переслідування в окупованому Криму.
сценарій політичних переслідувань та намагання заткнути рота громадянам України в окупованому Криму зазвичай такий. Виклики громадян України на бесіди із різними формами попереджень та тиску і шантажу. Потім обшуки та затримання під приводом боротьби із тероризмом та екстремізмом. Потім суд, який натягується під політичне замовлення та вироки. Вироки страшні, які не утримують навіть злочинці-маньяки. Вироки тим, хто мирно живе на своїй батьківщині, намагаючись вижити емоційно та подекуди фізично в умовах окупації. Представництво президента України в Автономній Республіці Крим засудило чергову облаву в окупованому Криму. Росія вкотре здійснює воєнний злочин, а справжня мета окупанта – знищити будь-які прояви спротиву та солідарності в Криму, зазначили в представництві. Кожний випадок незаконного політичного переслідування, який здійснюється окупантами, фіксується. Інформація передається правоохоронним органам, а також використовується у роботі на національному та міжнародному рівнях, повідомили у представництві. Допомогти з фінансуванням та відкрити власний корпункт. Колектив телеканалу АТР звернувся по допомогу до президента, прем'єр-міністра та парламенту Литви. У зверненні наголошується на необхідності збереження єдиного у світі кримсько-татарського телеканалу, який вимушено під тиском окупантів покинув Крим. В архівах АТР відеодокази російських злочинів, а сам телеканал – місток між півостровом, Україною та всім світом, який говорить правду про життя в окупації, говориться в листі. Перепони умовлені створюються ледь не щороку, а цього разу уряд вигадав конкурс на гроші, закладені для АТР. Це ставить телеканал на межу закриття, тому АТР звертається до історично близької Литви, щоб мати можливість існувати та розвиватися. Ми просимо вас, представників всіх гілок влади дружньої країни, обраної історично братнім для кримських татар народом, розглянути можливість фінансування нашого телеканалу з державного бюджету Литви. Найстабільніший механізм автономної роботи АТР, який дає можливість для розвитку і позбавляє від щорічної загрози припинення мовлення. Ми також пропонуємо вам можливість відкрити кореспондентський пункт АТР в Литовській Республіці для подальшого поглиблення зв'язків між литовським і кримсько-татарським народами, Литвою і Україною. Мінреінтеграції не може напряму фінансувати телеканал АТР, тому що він приватний. Про таке сьогодні заявив перший заступник міністра реінтеграції тимчасово окупованих територій Ростислав Замлинський. На засіданні уряду, відповідаючи на запитання нардепа Олексія Гончаренко, що потрібно зробити, аби зберегти перший кримсько-татарський телеканал, той відповів, що міністерство готово підтримувати всі ЗМІ, які мовлять на окупованій території, але без порушень законодавства. Фінансувати приватні структури, а телеканал АТР – це є ТОВ «Атлант СТ», прямо безпосередньо заборонено згідно бюджетного законодавства. І ми, як Мінреінтеграції, абсолютно підтримуємо діяльність телеканалу АТР. Звісно, що будемо підтримувати і всіх мовників, які мовлять на тимчасово окупованій території, але в рамках чинного і згідно діючого законодавства без порушень, в тому числі бюджетного законодавства. Тим часом Ростислав Замлинський забув сказати, що у держбюджеті цього року на програму забезпечення інформаційного суверенітету України, розвиток мов корінних народів, що проживають на тимчасово окупованій території АРК, передбачено 348 мільйонів гривень. З них 298 мільйонів 427 тисяч на фінансування телеканалу «Дом». Ще 50 мільйонів 340 тисяч передбачалось виділити телеканалу АТР, як це було у минулому році. Кошти Мінфін виділив за кодом 2610, тобто як субсидію. Але міністр Олексій Резніков змінив призначення грошей на послуги. А телеканал, мовляв, має взяти участь у конкурсі. Але навіть умови цього конкурсу досі невідомі. Такі дії Міністерства реінтеграції загрожують подальшому існуванню першого кримсько-татарського телеканалу, який був змушений виїхати з Криму через окупацію.
Ислам АТР студиясында кенеде марафонны девам етеміз ве бүгін МСФ АТР марафон өткерілі, ама садеже бүгін Қырымда өткерілген тінтувлер Русия айдутлары кечірген бөле бір мақсус операция полис тарамалары аққанда сөз үрсетеміз. Әркезге белі діренді сабадан саат 4-те Русия айдутлары, силялы айдутлары, ОМОН қадимлері еді Қырым татарынан евіне басып келділер. Саат 4-те дабыр керек қатырлатам да таң да атмаған еді. Қыш, суық, қаранлық әркезлеріні қорқызып, еді Қырым татары тінтувден сон тұтылды, ФСБ дәресіне алып кетілді, бір кіші тінтувден сон азат етілді, 6 кішіні низбетен өледен сон Ахмеджете Кекеев район махкемесі ве Ақердаки Ленин район махкемесі сыңырланув тедбірлеріні белгілемекте. Шымдылық олған малыматқа көре 4 кішіге низбетен сыңырланув тедбірі белгіленді. 15 апрельге қадар Қырым татарлар апске алынды. Екі инсанға низбетен махкеме топлашулары аляда өткерілмекте. Избатлар демек бұл инсанлар терроризмге алақасы бардыр деп қабатлайлар. Merhaba sağlı dostlar, da bir kere işte bu Şevket'nin aytıp geçken haberlerini müzakere edecekmiz. O sebepten siz de bizim yayınımızga koşulabilirsiniz. Ekranlarınızga rejissörlarımız telefon bağlarını, numaralarını çıkartıp bedava şekilde ya Viber vasıtasıyla ya da Skype vasıtasıyla stüdyamızga telefon açıp suallerini seslendirmege imkanınız var. Biz ise o'zimizning suallerimizni şimdi biz ile bağlangan Kırım Tatar Milliy Meclis reisi Rifat Ağa Chubarovga seslendireceğimiz. Rifat Ağa, selam aleykum. Hayırlı akşamlar hepinize. Rifat Ağa, мұны айтқанымызға көре кенеде бағышла гүлсім. Кенеде бұл рус айдутлары сабадан өз әдетлеріне көре басып келділер. Білмейм, неден қорқалар инсанларына давит етселер ме білесем, инсанлар адвокатына алып бұл ФСБ қадимлеріне таққатшыларға барар едік, ама афсуски кенеде өз усулларына қоланалар. Сіз бірде-бір деңішмелер көресіңіз ме Русия бұл айдутларының әрекетлерінде? Чөнки бұл ел-елдан демек репрессиялар арта, усуллары деңіші ме, я да yok? Gerçekten de bugün sabah saat 4'te geldiler soydaşlarımızın evlerine ve 7 evde böyle tentüller oldu. Bakşısaray'da Eki Korantay'ı bastılar, Akmeç'te, Karasubazar ve İçki rayonunda oldu. Bu vaxtecik ben hatırlamayayım saat 4'te gelgenlerini, saat 5'lerde 6'larda gelir ediler. Bunu işte mahsus yaparlar. Çünkü gerçekten de eğer o kadar soracak şeyleri olsaydı böyle ya sabah saat 8'de son gelebilir ediler ya da bilmeyeyim başka türlü çağırırlar. Bunu yapanları mahsus insanları korkutmak, milletimizi böyle daha çok bilesiniz yüreğine böyle korku gidirmek ve milletimiz boysunması için bunu yaparlar. Acınıklı çünkü bazı korantalarda çok balalı korantalar bazıları. Misal için bu Azamat Eyyupov 58 yaşında 4 balası var. Şimdi yaşlarını ben o kadar bilmeyeyim ama ne olsa da ya da bilmeyeyim bu Timur Yalkabov'un 5 kiçkene balları var ve egizler. Sonki egizleri 5 ay evvelsi doğuldu. Nihal ve Ali eğer ben yanlışmasam. Bir arkadaşımızın yetişmiş kızı olsa da ama balalıktan invalid ve çok ağır bir durumda. İşte bunların hepsini korkutmak, akrabalarına söylesinler, millet chatten baksın, daha çok korksunlar ve Rus işgalcilere karşı bir söz değil de böyle bir düşünce böyle düşünmesini mahsus yaparlar. Elbette ki biz anlayımız ki işgalcilerge birisini tutmak, yakalamak ve ilahri bunun için hiçbir sebepler gerekmey. Yeterli olan sebep Kırım Tatarı olganı ya da Ukrayna hükümetine özünün böyle sevgisini bildirmesi ve ilahri bunlar yeterli. Rusiyaga boysunmaganları zaten onlarını tutuklamak için böyle bir açık sebep ola. Fakat gene de şunu sormak istedim. Bugün ötkirilgen bu tintuvlerini geçenleri Avrupa Parlamentosunda
kabul etilgen çok mühim rezolütsiya ile bağlaysınızmı? Çünkü onda ayrı bir maddede bizim bütün mühim meselelerimiz aytıp geçilgen edi. Siyasi mahbuslar meselesi. Ben bağlayayım. Gerçekten de bağlayayım. Ben bugün bir-iki gündüz vergen intervülerimde bunların hepsini açıkladım edim. Birinciden siz söylediğiniz gibi Gülsüm Hanım bir hafta evvelsi Avrupa Parlamenti Ukrayna'nın geleceğinden bağlı böyle bir rezolüsiya kabul etti ve bu rezolüsiyanın içinde Kırım'ın ve Kırım Tatar milletinin geleceğini böyle inceleyip böyle yazdılar oraya ve elbette bu Rusya'ya çok hoşuna gitmemiştir. Elbette gitmemiştir. Çünkü orada yazılar ki Rusya Ukrayna'nın bazı topraklarını işgal etken devlet ve birinciden Kırım'ı işgal ettiğini gösterilir. Bu birincisi. İkincisi burada çok uzatmayayım ama bu sebep de çok önemli. Şimdi Rusya her bir taraftan bu dünyadan böyle yeni kapıları dize de kapata kendisini, yeni demir duvarları ya demir perde derdik bu evvelde Sovyet zamanında. Demir perde yeniden şimdi bu ortaya çıkarmaya başladı. Çünkü Avrupa Birliği ya da Amerika koşma devletleri ya da Kanada, İngiltere bütün onların narazılıklarını şimdi kabul etmeyip Rusya eğer bir halkara teşkilatlardan çekilmeye başladı. Ben şimdi de bugün sonunacak da kendime böyle öğrenmedim ama eğer yanlışmasam bugün Moskova'dan bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemenin Navalny için kararını kabul etmeyik diye böyle bir karar çıkardılar. Onlar tezden azat edilmesi için Rusya'ya çağrıda bulundu. Evet. Şimdi bakınız 2016'da bu Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın yanındaki Halkara Mahkeme Kırım Tatar Milli Meclisi yasak olganını iptal etilsin. Kırım Tatar Milli Meclisi'nin rehberleri, liderleri Mustafa Ağamız ya da bilmeyen meclis azaları Kırım'a girip çıkması serbest olsun. Ya da çok şeyleri ya da Kırım Tatarlarga orada baskın yapılmasın Ukraynilere de. İşte o mahkemenin kararları yerine getirilmedi. Şimdi bugün Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararına açıktan böyle yok dediler. Böyle bilesiniz kulüptere böyle yaptılar. İşte böyle kendisini izolasyon yapan, kendi kendisini kapatkan devlet elbette kendi toplumunu ezip kendi toplumuna kontrol tutuşu gerek. Ama kendi toplumunu ne istese yapsın. Ama Kırım'da, işgal edilgen Kırım'da da işte aynı bu politikanı alıp bara. Onun için siz söylediğiniz gibi burada alakalar korunuyor. Yani doğru mu anlayayım? Şimdi Avrupa Birliği yani bütün Garp ülkeleri hakikaten de yani böyle pembe gözlüklerini çıkarmaya başladı. Hususan Rusya'ya Joseph Borrell'nin barıp gelgeninden sonra. Çünkü sizin de malumatlarınızga göre, bilgenizge göre bu Joseph Borrell'nin Rusya'ya ziyareti hakikaten de böyle küçük bir rezalet oldu dep aytmaga mümkün ve büyük narazılıklar Avrupa'da da bu sebepten bildirildi. Sonra Lavrov'un sonki bu aytkanları biz Avrupa Birliği ile işte münasebetlerini yok etmeye, kesmeye hazırmız. Son Putin endi açık böyle şantajda bulunup böyle ayta ki yanı sanksiyalar, yanı cenklerini getiriyor ve başlata dünyada ve ilah yani bu onların endi böyle sonki bleflerimi ya da hakikaten de endi korkulmaya başladılar ve endi böyle güçlü açık şekilde korseteler ya da ne? Şimdi siz doğru genelde bir kelimeni kullandınız. Rusya elbette blef yapar. Yok Rusya sonunacak böyle Batı ülkelerinden ya da Amerika koşma devletinden böyle bir açıktan açık tartışmaya hazır değil. Rusya'nın o kadar ne gücü var ne çaresi var ne birinciden ekonomikası o kadar güçlü değil. Ama bunlar alıştılar. Bu Sovyet Birliği'nden bu devam etti. Blef korkutma. Çünkü kollarında bu bilesiniz bir deli bir kişinin başından aklını joygan bir kişinin kolunda bir sopa olsa o her bir tarafa bu sopanın aylana da ve korkuta insanları. Şimdi bu Rusya'nın Moskova'nın kolunda bu nükleer sopa var ya da silah var bu atom silahı ve bundan korkuta şimdi bütün dünyanı ama inşallah dünya buna bir türlü birleşip
bir çaresinde bulunur diyeyim. Çünkü hepsi şimdi karıştı. Bir taraftan dersin ki ne alaka var burada? İçki rayonda Zavetna'ya veya bilmem nasıl koydu gelip Kırım Tatar Korantan'ın evine baskın yaptılar. Ya da Karasu Pazar'da ya da Baksaray'da. Şimdi belki birisi bakar da diye ya siz onda ne konuşuyorsunuz? Dünyanı konuşuyorsunuz. Bütün zorluklar bana bizim toprakımızda. Gerçekten de öyle korunabilir ama bu hepsi birbirine bağlı. Rusya'nın şimdi durumu daha çok kete kete zorlaşa da ve bu zorluktan çıkmak için bir taraftan dışarıdaki ülkeleri korkutmaya tırışa kendi toplumu da ve aynı zamanda işgal edilen Kırım'daki Kırım Tatarlarını ve diğerlerini de daha çok ezmeye getirirse da kontrolde tutmaya isteyin. Rifat Ağamın aşımda siz laf etkende rejissörlarımız video gösteredi. Bu Kırım Birdemligi hareketi canlı yayın mahkeme ögünden gösteri. Ahmedjet'te demek aşımda zaman yayında oldandan da böyle bir video kadrlarını görgendirsiniz. Kırım Birdemligi haber etkenine göre 300'den ziyade vatandaşımız mahkeme ögünde toplaştı. Bilemiz ki şimdi hava soğuk, 0'dan 6-7 derece soğuk var. Kar ama insanlar buna bakmadan öğleden beri belki birevler sabahdan bu tintuvlerden son bile bu Kiev rayon mahkemesi ögüne geldiler. Rus işgalcileri göremiz ki korkuzmağa tırışı ama vatandaşlarımız o sıralarından birevini çekip alğanına bakmadan gelip ona destek gösterirler. İnsanlarda korku yok. Göremiz ki buna ne dersiniz? Sağ olsunlar o kişilerimiz de bana dün gecesi saat 4'ü 20 dakika geçtiği vakit işte endi bu tentürler başladı da bir 20-25 dakikadan sonra bana haber etmeye becerdiler. Haber etken kişiler de çok sağ olsunlar ve beraberlikte sabahacak bu oradaki olğan olayları dikkat etmeye tırıştık ve dünyaya haberleştirdik bu olğanlarını. Şimdi ben de bir saat evvelsi saat 7'ydi Kiev'de, orada saat 8'lerdi işte bu Kırım'da mahkemenin yanındaki gerçekten de semedeşlerimiz toplandı ve 300'den ziyade siz söylediğiniz gibi bazı intervülere baktım. Oradaki insanlar kendilerini alıp bakanlarını gördüm ve ben orada bu videonun dibinde kendimin teşekkürlerimi bildirdim. Dedim ki cemaat çok sağ olunuz böyle birlikte olganımız için. Çünkü bu çok önemli, çok mühim ve orada ben bu seyrettiğim vakit arkadaşlarımız işte birbirlerine böyle destek etmek için oradaki bu insanlarımızı mahkemeden çıkarıp bu polis arabalarına oturduğu vakit Allah Akbar deyip böyle seslendirdiler. Çok yakşı geldi, hoşuma geldi ama ben orada da yazdım. Her vakit devam etiniz. Millet, vatan ve Kırım. Allah Akbar, millet, vatan, Kırım. Bu hepsi birbirinden bağlı. Ve orada bizleri tek bu din sebebinden değil de Kırım Tatar olganımız sebebinden, milletimizden, toprağımızdan yok etmek için sebebinden bu bütün baskınlar başımıza gelir de o sebepten birbirimizi kurşaladığımız vakit birbirimiz dindaşlar olganımızı hepsini göstereyik ve soydaşlar olganımızı bildireyik ve vatanperverler olduğumuzu da bütün dünyaya göstereyik. Kırım, millet, vatan. Bugün de böyle bir şeyin ayrıldı. İşgal etilgen Kırım'da ötkürülgen tintuvler, işgal etilgen yani ötkürülgen tintuvler sırasında Rusya'nın bazı bir bölgelerinde de tintuvler ötkürüldü. Hangi bölge? Kafkas bölgelerinde tintuvler ötkürüldü ve anda Krasnodar, Rostov ve meraklısı şunda ki anda onlar ayrı böyle videolarını gösterdiler. Sanki dersin böyle teröristlerini tutalar anda bilmeyeyim sinhronlar, schronlar, işte çeşit türlü silahlar ve ilahri ve bunlarını işte Kırım'a bağlap böyle gösterdiler. Sanki dersin Kırım'da da bu insanlarını yollar değiller. tutarlar, radikallar. Tintuvler demek bağlı demek. Kırım'da da geçirilgen anda da bu bir grupa olarak yanı bir uydurulgan dava çerçevesinde hem anda hem bunda tintuvler geçirildi dep ve bu videolarını Kırım'nen de bağlaylar demek. Hiç bir vakit Kırım'da tintuvler geçirilgen vakit silah getirmeyi taşlamaydılar, tek kitaplar getirediler. Şimdi görüyoruz ki silah da peyda oldu. Yani onlar bunu mahsus yapa böyle birleştiriyor bu meselelerini. Gerçekten de şimdi bakınız bu Putin ve onun yanındaki banditler ben bandit kelimesini kullanam çünkü hem İngilizce hem her bir dilde bu çok yaxşı anlaşıla.
Putin ve onun yanındaki banditler kendilerini korçalamak için onlar böyle çok aynıcılıkka böyle yol verirler de ve işte söylediğimiz gibi şimdi dışarıdaki bu dünyanı korkutmak için ya da dünyanı şantaj yapmak için bazı yönelişlerini kullanırlar. İşte dedik ki bu silah, nükleer silahı ya da bilmeyeyim bu gaz, petrol meselesi ve aynı zamanda şimdi bu Rusya'daki Rus milletini burada dikkat olmak gerek. Ya da bu Müslüman olmayan toplumları birleştirmek için Putin ve onun yanındaki banditler bu insanları Müslümanlarla korkutmaya tırışırlar. Ve öyle bir göstermeye isterler ki dersin ki bütün Rusya'nın içinde böyle çok yayılgan, dağıtılgan böyle Müslüman teröristleri var da onlar birbirlerinden bağlılar. Ve Putin şimdi başkalarını kurtarmak için, birinciden Rus milletini kurtarmak için dersin ki işte bu teröristleri tamirlarından orada yok ete de işte bir taraftan korkutup onları birleştirmek için. Dünyaya aynı zamanda demek ki biz Kırım Tatarlarla ya da Başkırtlarla ya da bilmeyeyim Yakutlarla uğraşmayık. Biz ekstremist olan Müslümanlara karşı deyip kendilerini böyle göstermeye isterler. Gerçekten de Kırım'daki olan bu konuları tentiyip dersin ki bütün Rusya'nın bağlı böyle bir büyük bir böyle bir banda gibi göstermeye tırışırlar ama dünya Rusların yapkanlarını hepsini çok yaxşı bilendi. Ve bundan evvel de birkaç gün evvel Kırım'da da ve Kazan'da da tintuvlar geçirildi. Demek tutulgan insanı Kazan'dan Kırım'a getirip mahkemeye celp ettiler de ve demek Хорanta başına 2 ayga hapsке aldılar. Omur arkadaşı 1 aylık ya da küçük balanın demek ev hapsinde kaldırıldı. Bu davalar çünkü şimdi görüyoruz ki terörizm hareketlerinde şimdi ise bu yanı dava terörizm destekleniyor maddi cihetten demek bu insanlar aytkanlarına göre volontörler demek hem hasta balalar için para toplaydılar hem de Afrika'da su olmayan ülkelerde demek kuyular kazılması için maddi cihetten yardım ettiler de sevap kazanaydılar İslam dinine göre böyle bir yardım ettiler. Şimdi görüyoruz ki yanı davalar uyduralar bu volontörlerini da korkutmaya tırışırlar. Aslında hiçbir hareket yapmasın, kimseye koşulmasın, yardım kolunu uzatmasın diye böyle bir hareketler mi? Şimdi bakınız bu diktatör rejimleri hepsi aynı prensiplerini kullanan ve mekanizmlerini kullanan. Diktatör rejimleri için hepsinden pek çok korku göstergen, bağımsız, kendileri düşüngen insanlar. Diktatör rejimleri kendileri arasında birleşken insanları, bağımsız düşüngen insanları hiçbir vakit istemez. Ve o sebepten şimdi bu Rusya rejiminde Putin ve onun yanındaki banditlere göre siz hiçbir türlü hareketler ya da cemaat işleri yapabilmezsiniz eğer buna razılık almasanız. Eğer bu devletinin inisiyativasından olmasa. O sebepten şimdi işgal edilgen Kırım'da her bir böyle kendisini, kendi faaliyetini cemaatle beraber alıp bargan kişi ya da cemaate hizmet edecek kişileri şimdi Rusya'ya böyle bir düşman gibi Kore'de ve bu böyle faaliyetlerini tamirden yok etmeye isteği. Şimdi Rusya'ya Kore hepsi evlerinde oturacak. Ne yakın ne uzak komşularının bağlanmayacak. Ve eğer bir türlü ihtiyaçları olsa ya da istekleri olsa varıp oradaki işgalcilere vuracak ve onlardan bir şeyler soracak. Öyle yapsam sen onlara yakşı. O sebepten şimdi birinciden orada bizim aktivistleri
ve böyle gönülden çalışkan kişileri yok etmeye tırışıyorlar gerçekten de. Rifat ağa, biz tabii ki bilemiz ki Ukrayna hakimiyetinin bugün işgal etilgen Kırım'a böyle dost doğru erişimi ne yazık ki yoktur. Ve elbette ki böyle dost doğru şekilde anda kırışıp bu vaziyetini çözmek ve ilahli usullar da ne yazık ki yoktur. Fakat şimdiki kullanılgan usullar ne? Yani şimdi Ukrayna hükümetinin, hakimiyetinin elinde olan aletlerine ne yapılabilir, nasıl düşünüyorsunuz? Buradaki Ukrayna devlet organları şimdi kendi nelerine narazılıklarını gösterdiler, daha gösterecekler. Ama siz söylediğiniz gibi böyle efektif ya da böyle meseleni çözecek mekanizmalar kolunda yoktur. Çünkü Kırım Rusya tarafından işgal edildi ve orada bütün kontrol Rusya'nın kolunda. Ama gene de işte bu halkara mekanizmleri Ukrayna devleti daha çok ziyade aktif kullanışı gerek. Kırım platforması degen bu toplantıya hazırlıkları daha çok düşünüp alıp varmaya gerek. Ve elbette burada şimdi Ukrayna toplumun içinde Rus işgalcilere gündüz sabah bilmeyeyim akşam ya da gecesi Rusya'ya karşı çalışkan siyasi güçlerge, şahsilerge devlet destek etişi gerek ve birinciden buradaki Kırım Tatarların olgan kollarında aletlerini destek etişi gerek ve evet bunun içinde ATR televizyon kanalımız da oluşu gerek. Şimdilik demek tek cemaatка bildirmek, halkara cemaatçılığı bilsin de ve sanksiyalar olsun, yatırımlar olsun demek baskı etmek için Rusya'ya tek halkara cemaatçılığına bildirmek çaremiz kalmakta şimdi. Bu birincisi ama tek değil. Bu bildirmekten başka çok konsultasyalar böyle konuşmalar oluşu gerek. Çünkü bilirsiniz ben böyle sizlerle de az konuşmayayım televizyon yardımıyla ya da başka konuşular ola. Bazıları böyle biraz açılanıp da sorarlar. Ya niçin olar bu vaktecek böyle yapmadılar da ne olar anlamaylar yoksa? Yok elbette hepsi her bir şeyini anlay. Ama her bir ülkenin, her bir toplumunun kendisine bağlı böyle merakları var. İktisadi menfaatlar. Menfaatları var. Ve bizlerge şimdi bunu anlatmaya gerek. Şimdi Rusya böyle bir bilesiniz belki de böyle çok büyük böyle şekilde böyle bir pelvan gibi görünüyor ama bu pelvan endi derece hasta. Aklı gitti bu pelvanın. Eğer bu ayı diye kendileri ayı diye işte bu endi böyle sarhoş da değil de akılsız kalgan bir büyük böyle bir dağdan çıkan bir ayıya gibi koşuyor da ve endi bu ayını sipayıp da ilaç verip da terbiyelemeye endi çare kalmadı. Bu ayının sonu endi bilinmiş. Bunu kendi bu kışta yatkan ana bu obanın içine tıkmaya gerek de ve her bir yerini kapatmaya gerek. Ondan sonra belki bu hasta ayı biraz çıkaran tadileşmeye başlanır. Ben bağışlamız böyle natural şekilde anlattığımı. Onun için biz şimdi Batı siyasetçilerinden konuştuğumuz vakit biz bularını anlatmaya tırışıyoruz. Deyik ki diyalog zamanı Putin'in endi geçti bitti olmayacak. Putin'i endi tek güçle yerine getirmeye gerek. Yani siz nasıl düşünüyorsunuz? Olar endi bunu anlaylar mı? Çünkü zaten olarının büyükten büyük liderleri bu hafta da yüzyıllarca evvel aytkan edi. 10 yıllarca evvel aytkan edi. Otto von Bismarck'ni koz ögüne alacak olsak ya da Winston Churchill'in de birkaç meraklı lafları var. Yani olar endi bunu anlaylar, doğru mu? Anlaylar ama da birleştirmesi biraz zor ola. Bu bilesiniz nasıl bazı korantalarda bir koranta içinde 5-6 adamı belki kimerde zor ola bir fikirge getirmeye. Milletin içinde nasıl bu birleşme meselesi çok zor çözülüyor. İşte dünyada da öyle problemler var. Ama Putin bugünleri yapkanı
dünyanı birleştirecek gibi ki bana bir umutlar, çok umutlar veriyor. İşte bir taraftan bu boysunmagan insanlarımız çok sağ olsunlar. Kırım'daki toplanan ve birbirlerine destek göstergen soydaşlarımız da çok sağ olsunlar. Boysunmagan milletimiz çok sağ olsun. İşte böyle dünyaya biz kendimizi de gösteriyoruz da ve dünya bu meseleni çözdüğü vakit inşallah bizim haklarımız da uzakta ve çette kalmaz. Rifataga yanlışmasam bugün sizin davanız boyunca da Ruslar demek mahkeme geçirmekte ve bilgenimizge göre navbatdagi mahkeme fevralның 26'sında bu Kırım'dan karşılık konu demek böyle bir simvolik mahkemeni geçirmek istiyorlar bu konu 26 fevral günü. Bana öyle korundu da çünkü gerçekten de öyle her hafta bu işte sözden mahkeme diyen toplantılar ola ve bu toplantılar mahkemelerde işte şimdi o beni suçlayan ya da oradaki bu prokuratura tarafından şahitleri şimdi onları çağıralar ve ben söylemiştim bu bilmeyeyim 60 mı 70 ne kadar bana karşı insanları çağırdılar. Ben bugün 4 kişini bilem böyle bana karşı göstergenleri işte Eyvaz Umerov, bu Murat Yazıcıyev, ondan sonra eğer yanlışmasam Dilaver Seydametov Yalta'dan ve Hasan İziddinov bu Kalçugin'e koyduğun olsa gerek. 4 tane kişi işte Ruslara dediler ki bütün Habayat Rifat Çubarov da o insanları ve milleti, Kırım Tatar milletini böyle kozgardı ve o suçlu deyip böyle söylemişler. Diğerleri deyirler ki yok suç yoktur. Ama şimdi mesele ben suçluyum ya da suçlu değilim onda değil. Mesele onda ki Ruslar işte Kırım Tatar Milli Meclis azalarını ve diğer milli hareketimizde faal çalışkan insanları mahkemeye vermeye devam ederler. Çok sağ olun Rifat ağa, biz ile bağlanıp suallerimizge cevap verdiğiniz için. Kırım Tatar Milli Meclis reisi, bütün Dünya Kırım Tatarlar Kongresi'nin prezidenti biz ile canlı bağdaydı sayılı dostlar. Kırım canlı bağda bizler. Akporçalaycı Lutfiye Zudiyeva bizden bağlanmakta. Lutfiye Hanım bizden eşitene selamu aleyküm. Selamu aleyküm. Aleyküm selam, hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Lutfiye Hanım, sonki nasıl malumat var? Mahkemeler şimdilik yekunlendi mi yok mu? Çünkü video kadrlarını görüyoruz. İnsanlar mahkeme önünde pek çok bir 6 Kırım Tatarının demek davası bakıldı mı ya da daha bakılmakta? Şimdi 5 dakika evvel haber aldım. Bütün mahkemeler bugün bitti. Ve afsus ki bizim vatandaşlarımız, bizim dindaşlarımız ve onların arasında kart insanlarımız bu gece endi evde olmayacaklar ve onlarını 2 ayga SIZO'ga bıraktılar. Siz umumen alganda yani bugün sabah bugün artık gece de baytmağa mümkün sabahın 4'ünde ötkürülgen tintuvler ile bağlı sizin şahsi fikirleriniz neden ibaret? Malumatlarınızga göre nasıl şekilde tintuvler ötkürüldü? Tintuv normalары ve ilahri hangi bir şekilde böyle zıt geldi, bozuldu ve sonra onlar benim anlaganyma göre özünün yanında özlerinin panitoylarını getiriyorlar, doğru mu? Aynen öyle ve birinci yılları onlar saat 6'da 7'de gelirler. Şimdi ise tap saat 4'te gelirler. Ne için öyle yaparlar? Onlar istiyorlar asıl halk toplanmasın, komşuların, soy soplarının, dostlarının haberleri olmasın. Çünkü saat 4'te insan yoklar ve kimse düşünmez bir şey olayadır deyip. Bu sebepten öyle erte gelirler ve ikincisi onların yanına hukuk korçalaylar ya da advokatlar yetişmesin deyip bu sebepten tintuvlerin saat 4'te geçirirler. Bir yerde advokatlarını gebermediler ve mağa anlatkanına göre bugün 1-2 kadınlarмен laf ettim tintuvler bitken son. Ular soraydılar, mümkün biz advokatlarımız çağırayık, haber eteyik. Onlar aytalar, sizin hakkınız var ama sizin telefonlarınız çalışmıyor çünkü biz telefonlarınızı aldık. Bu sebepten siz advokatlarla bağlanıp olamazsınız. Öyle tenkit ettiler. Ve ondan gayrı her bir evde yufaçık
балалар еді. Бұл балалар бұл тінтулерін көреділер ве әлбетте олар үшін бұл ярамай ве пек тесірлі бір фажия. Ве оларын да иншалла бір қач ай девамында енді көтермеге керек olur. Çünkü bu балалар енді бабалар артынан асырет чекecekler. Бабалар артынан, қарбабалар артынан. Çünkü айтқаныма көре қарт инсанларымыз да бар бүгін. Шымдылық бабасыз қалған бұл апсханеге алынған саяси удурма давалар бойынша балаларының сайысы қачқа шымды етті? Евелі 180-190-ға яқылашқайды. Шымды қач бала? Да, түнеуін 100... Бір даққа. Да, түнеуін 177 бала еді. Бүгін да 15-тане чүк бала қошылды. Енді 200-ге яқынлашмақта. Мына Гүлсім деді ки, бұл işgalciler өзлері келгенде понятойларын да кетіребе, өзлерінен керек болған бөлі бір избат olacak китапларын да кетіріп ташлайлар. Бұл демексіз лаф еттіңіз, бұл инсанларға, ватандашларымызға келгені вақыт бөлі бір шілер ташладылар ма, yok ма? Насыл тінтулер өткерілді? Олар gerçekten de er vakit öyle yaparlar. Panitoy деген insanlarını özlerinden getirirler ve olardan sorasan siz nasıl mında gelip çıktınız, kaydan haberiniz oldu? Olar aytalar mına men keteydim yolda. Olar toxtadılar ve ayttılar siz bugün bizden tintuvga keteceksiniz. Demek saat 4'te ya da saat 3'te bu insanlar bir yerde keteydi ve olarını ФСБ хадимлері tapıp кетіре екенлер. Elbette bu bir yalandır, bu uydurma. Çünkü bu insanlar akşamdan hazırlanalar, onların haberleri ola. Bazı okul, nasıl aytayım, öyle bir юридический техникум var. Anda akşamdan haber edeler, kemerde ballar keleler tintuvge ve aytalar. Bizim nasıl aytayım? Mecbur ettiler. Mecbur ettiler kelmege. Biz istemiyiz kelmege ama biz okuymiz. Biz bu okulu bitirmege kerekmiz. Bizlerini mecbur ettiler mında kelmege. Bu sebepten mına biz kelemiz ve işini yapamız. Ve bugün de daha bir son kesuvalım, işgalcilerge boysungan matbuat vasıtaları siz de bu hafta Facebook'ta yazdınız ve şimdi de fikrinizni seslendirgenizni isteyimiz. Sabahdan böyle haber oldu ki Kafkaz'da ve Kırım'da 19 radikalını FSB hadimleri tuttu da ular bir hareketler, patlavlar hazırlay edi dep silah gösterdiler ve Kırım'da insanlarına Hizbut Tahrir'ge alakası var dep tuttular. 6-7 insanda demekten tuf ötkerildi. Bu dalga demek ötkerildi de ve şimdi gösteriler emsilah gösteriler Kırım'da tintuf ötkerildi insanlar şimdi belli bu tutulgan Kırım Tatarlarda bu silah tapıldı dep. Bu neden sebep böyle yapıla? Bakınız halkımız 7 yıldan belli özünü pek cesur, pek nasıl aytayım akıllı bir şekilde gösteriyor. Silahlarının ular uğraşmaylar ve Kırım'da yaşayan insanlara karşı silahla çıkmaylar ve elbette bir patlavlar ya da öyle bir şeylerden uğraşmaylar. Endi olar koreler kaç yıl Kırım Tatarlar terörist ya da ekstremist dep lagaplarını yapıştırmağa isteyler ama olmay. Çünkü ne halkımız inanmay ne de Kırım'dan uzak olan insanlar olar da endi inanmaylar. Çünkü anlaylar nege FSB bu şeylerini uydura. Endi bugün ise öyle bir spetsoperatsiya yaparlar, her şeyini karıştırarlar, bir araga getirirler. Çünkü Kırım'ı bilmegen insanlar, Kırım'da yaşamagan insanlar bunu okup inanacaklar. Demek ki gerçekten Kırım Tatarlar arasında öyle cinayet yapan insanlar var. Bu sebepten biz bugün buğa karşı çıktık, açıktan yazdık. Halkımız bunu bu FSB hadimleri ilan etken bir operatsiyaga bağlı değil ve hiçbir vakit bağlı olmayacak. Biz birbirimizge yardım edemiz ve inşallah eminiz bu yolda galibi kazanırız.
Çok sağ olun Çok sağ Lütfiye olunuz. Hanım. Bizle bağlanğanız için eyleklerde görüşken inşallah. Server Hayırlı Çolakçık. haberlerінен. Hayırlı haberlerінен. Server Çolakçık bizle şimdi bağlana. O men yanlışmasam işte mahkeme binası yanında bulunan insanlar sırasında. Server ağa selam aleyküm. Еді. İyi akşamlar. Server ağa, bugün ötkерілген тінтувлер ale bağlı сізіңіз шахси фікірлеріңіз неден ibaret, сонки haberler неден ibaret, işgalcilerinin yapkan bu тінтувлері bir şekilde diğerlerinden şimdi ayrıla mı ya da hepsi bir sistemaga kere? Men bilesem bu bütün FSB'nin hareketleri bir sistemada. Çünkü biz tek 7 yıldan beri bu kanunlara göre mecbur yaşamağa ama Rossiyada yaşayan din kardeşlerimiz endi 30 yıldan beri bu 20 yıldan beri bu şeylerge uğragan ve bütün Rossiyada Müslümanlar ağır bir vaziyette. Bundan 2 gün evvel olan tentuf, siz aytkanınız gibi Kazan'dan bir yana Abrat Hoca ve küçük balalarını getirdiler. Demek onlar teröristler. Birisine yardım ettiler, muhtaç insanlara yardım ettiler ve onlarını bu şey için cezalamak istiyorlar. Onun için bugünkü geçken tentuvler de bu sırada. Birbirine yardım etken, birbirine kulak askan, birbirine mukayet olan insanlarını yok etmeye peşinde bu hükümet ve bu hükümetke çalışkan insanlar. Tutulganlar sırasında sizin tanış bilişleriniz var edi mi? Yani şimdi esassızca kabahatlangan Kırım Tatarlarını nasıl bir şekilde tanı ediniz? Nenen olar uğraşaydı? Malumatlarınız var mı? Ya benim malumatım var. Bu 6 din kardeşlerimizin, vatandaşlarımızın arasında benim tanış insanlarım da var ve ben tanımagan insanlar vardı. Ama malumatga göre, mende olan malumatga göre onlar siyasi mahbusların korantasına yardım etken insanlar, aktivistler, Bahçesaray'da iftarlar geçirgen insanlar. Şahsi men Ernest İbrahimov degen din kardeşimizden tanışım. Biz beraber Kırım Balalığı degen teşkilatta iştirak etemiz. Bu siyasi mahbusların balaçıklarından uğraşamız. Onlara yardım etemiz. Onlarla ayda bir kere konuşamız. Demek bu aktivist insanlarını şimdi teröristlikte kabatlaylar. Neden sebep böyle insanlarga nisbeten böyle yanaşalar? Demek bir-birine yardım etmesini ya da bundan evvel tutulgan insanlar demek terörizmde kabatlangan, endi apыс müddetlerini algan, bilemiz ki kurantalar 5, 7, 8, 10 balalı kurantalar var ve umumen alganda buna Lütfiye Zudiyevadan laf ettik, endi 190'ga yakınlaştı ve ballarının demek babasız, vaxtınca babasız kalgan ballarının sayısı 192 mına. Şimdi Gülsüm saydı da 192 bala şimdilik babasız vaxtınca kalmakta. Bu demek 10 yıl, 15 yıl belki inanamız ki ertece bu müddetler biter de çıkıp olarlar. Ama şimdi bu ballarga yardım etken insanlarga bile baskı eterler. Neden sebep bu ballar asıl da ne yardım ne de bir şey görmesin de bu korantalarga bile baskı yaparlar. Burada terörizmle bağlaylar. Bakınız bunda bir-iki mesele var. Birinciden bundan o gün yakalangan insanlarımızı terörist olarak gösterdiler ama onların durumu aksine gösteriyor. Hiçbir insan özünü kabatlı deyip saymadı ve kabatını özüne almadı. Demek onların yarlıkları, onların lagapları bozuldu. Ve ona bakmadan buzladı. Bak. Alo. Alo. Да, bir kere bağlanmağa tırışarmız. Server Bey Çolakçık'nen işgal etilgen Kırım'dan bizle bağlangan faal vatandaşlarımızdan biri. Faaller yardım etediler. Yardım etken demek babasız vaxtınca kalgan ballarla uğraşı biz koredik. Buna serverde dostumuz. O da bir ayda aytkanı gibi toplaşaydılar. Dersler keçireydiler. Kezintiге baraydılar. Bir şehirge. Bizim yayınımızda Dilever Mehmetov'nun aytkanına göre bu tutulgan vatandaşlarımız sırasında bir çoğları Moskovaga barıp Kırım Tatarlarının haklarını korçalamak için ötkerilgen piketlerde de iştirak etkenler. Yani Şevket menimce onlar
Umumen alganda bir hareket yapkan insanga karşı bu gibi repressiyalarını kullanalar, işte diğerleri korsun de hiçbir hareketke, hiçbir faaliyetke, bilmeyeyim, hiçbir yardımga veylek de ıntılmasın, yapmasın. Yani bu hepsi böyle korkutup siyaseti içerisine kiri. Mına Azamat Eyyupov edi, sen aytkanın Moskvada bu piketlerde esli başlı insanlar arasında bu insan da endi 60'a yakınlaşkan, o da Moskvaga bu piketke bargan edi, öz narazılığını göstermek için bu 2019 senesi böyle bir narazılıkta iştirak etken edi. Ama göremiz ki Rusya hukuk korucuları bu aydutları her bir insanını nezarette tutmaktalar. Demek sen bir faal hareket yaptın, bir aktsiyada iştirak ettin, demek seni soyadın, adın hepsi belli ve nezaret etilir. Bir manaçık tapalar tutmak için demek böyle insanların sayısı artmasın deyip, onların sayısı aksine eksilmesi için böyle bir hareketler, baskılar yapmak. Olarga bilesің, manaçık da керек ме? Kırım Tatarsın mı? Tamam. Yeter. Server Çolakçık bizge kaydı. Server Bey, buyurunuz, devam etiniz. Devam ettiğim fikrimi ve men aytkaным gibi bu yakalangan insanların arasında özünü terörist degen ya da cinayetçi degen kabatını özüne algan insan peyda olmadı. Ama hükümet dünya arasında bunu göstermek istiyor. Demek Kırım'da teröristlerden kureyşi. Ama Kırım'da terörist peyda olmay. Ve bundan bakmadan serbestlikte kalan din kardeşlerimizin durumu daha ziyade kaybeleşiyor. Ve özünün silahsız kureyşinden vazgeçmiyor insanlar. Ve bu insanlar az olsun deyip birbirine yardım etmesin deyip. Çünkü insanlar birbirine yardım etse demek bu represif maşinasına karşı korku olmayacak. Biz bilemiz ki birlik olup biz vatanımıza kayıttık. Birlik olup öz akıllarımız için kureyşini çok yıllardan beri devam edemiz. Ama öyle şekilde insanları korkutup istiyorlar ki birbirimize mukayyet olmayıp birbirimize yardım etmeyik ve bu silahsız kureyşimizden vazgeçeyik deyip böyle hareketler alıp baralar. Ve bugün sabahdan FSB xadimleri bu press службасы tarqatkan videoda бар ki silah gösterirler. Çünkü şimdi insanlar anlamay bu videoda Kırım Tatarlar var mı yok mu? Çünkü insanların beti bile sürtülgen betleri görünmüyor. Ve çünkü bilemiz ki tintuvlerim Kafkazda o'tkerildi, Rostov vilayetinde, Krasnodar ülkesinde o'tkerildi ve Kırımda şimdi hepsini bir araga getirirler, hepsini bağlayırlar ve deyirler ki mana teröristler hem anda hem Kırımda tutuldu. Bunu nege Rusya vatandaşlarını korkuzmak için demek mana bu musulmanlardan mı kaytolun deyip ya da halkara cemaatçılığına göstermek için yaparlar. Mana biz Kırımda demek teröristlerden kurešemiz, kurešsiniz silahları da var deyip. Bakınız bu iki fikriniz de doğru. Birinciden Rusya'da yıllardan boyunca bu İslam dinini kabul etken ya da İslam dinini kutken teröristlerden kurešeyik deyip içerideki oğan halka öyle bir yalan tarqatalar. Çünkü bunlar aşağıdan etmekleri boten aşamayık deyip göstermek istiyorlar. Bularga milyar paralar hükümet ayıra bu teröristlerge karşı kurešmek için. Ve bu paralar boten ketmey deyip göstermek gerek. Demek teröristler var. Gerçekten de onlar var. Onlardan kurešmek gerek. Kırım'da olsa, Kafkaz'da olsa, Kazan'da olsa, anda olsalar da onlara karşı kureş kete, iş kete deyip hükümetin içinde olan halka bunu göstermek isterir birinciden. İkinciden de biz bilemiz ki Kırım'da olan baskılar biz öz vatanımızda, öz toprağımızda, öz dinimizi tutup, öz adetlerimizi tutkenimiz için bizge karşı bu hareket kete ve dünyaya Rusya göstermek istiyor ki onlarını hiçbirisi dokunmay. Camiler açık, medreseler çalışa, namaz kılmağa birisi tesir etmiyor, birisi keder etmiyor. Bakınız biz tek teröristlerge karşı kurešimizni devam etemiz. Demek halk aralara bu fikrini göstermek istiyor. Ama biz bilemiz ki esas fikirleri ne? Esas fikirleri bizlerini bundan demek bu hibritni deportasiya etmege. Korkanlarını Kırım'dan çıkarmağa ya da Kırım'dan çıkmağa istemeyenlerini Kırım'da susup oturganlarını isterler. Ve bu şimdiki zamanda bu onların planları darkatıla. Halkımız öyle kavi katlı durum aldı ki bunların bütün yapkan işleri, bütün yapkan aytkan yalanları botenden geçecek.
Çok sağ olunuz. Сервербей бізле бағланғаныңыз үшін сервер чолакчык işgal etilgen Kırım'dan faal бізле жанлы бағда еді. Сағал достар, біз ісе Шевкетле bu болікні екулнемек мечбуретін информацион программасына серетіңіз. Bir-birімізге мұқайт олыңыз көрішкенже.
Чергова акція залякування. Окупанти вдерлися до осель кримських татар за 7 адресами – в Бахчисараї, Сімферополі, Білогірську, в Севастопольському та Совєтському районах. О 4 ранку ФСБівці під прикриттям Росгвардії нишпорили в оселях Азамата Еюпова, Тимура Ялкабова, Ернеста Ібрагімова, Ленура Сейдаметова, Яшара Шихаметова та Абдулборія Махамадамінова. Серед затриманих мешканець Бахчисараю, який сповідує іслам, Олег Федоров. Затримані підтримували бранців Кремля, регулярно відвідували співвітчизників на судилищах, а Азамат Еюпов навіть брав участь в акції протесту на Красній площі Москви в 2019 році. Він батько 4 дітей. Старша донька Незіфе важко хворіє і потребує постійного нагляду. В неї інвалідність першої групи. Посмотрели все, 2-й этаж, 1-й этаж. Забрали документы его. Все паспорта, правда, забрали. Я его не дала украинские, а они стали ковырять, нашли. Впродовж майже 3 годин окупаційні силовики нишпорили в усіх кімнатах, і все це під наглядом своїх же свідків, які тільки схвально кивали ФСБівцям та займалися своїми справами. Так було і в оселі Тимура Ялкабова, який регулярно відвідував судилища проти кримських татар. Понятые были свои, они сидели в телефонах, когда вот уже он начал описывать все, они сидели в телефоне, что-то там смотрели. Олег Федоров, підприємець з Бахчисарая, брав участь у флешмобах та акціях, щоб заявити про незгоду з окупаційною владою. Збирав гроші на підтримку бранців з Бахчисарая та їх дітей, які тимчасово залишилися без опіки батьків. ФСБівці та Росгвардія гатили по вікнах і дверях оселі Федорових. Озброєні автоматами вдерлися і впродовж майже 3 годин нишпорили по всіх кімнатах. Його віднесли до справи про тероризм 2-ї Бахчисарайської групи. Аляга! Ми з вами, Аляга! Аллах з вами! Для зятя Федорова Ескендера Меметова облава як дежавю. 5 років тому окупанти забрали його батька і запроторили до своєї катівні в російському Ставрополі. А сам Ескендер 3 дні сидів в буцегарні за підтримку бранців Кремля. Каже, силовики спочатку блукали кімнатами, а потім таки знайшли можливість підкинути так звані заборонені в Росії книжки. Что он делает? Потом он идет на мать, и он как бы говорит, а давайте, говорит, еще, я говорит, хочу наверху там посмотреть. Я говорю, а что там, говорю, наверху смотреть? Я говорю, вот сюда на лестницу поднимись, говорю. Вот мы, говорю, когда ходим, у нас здесь видно, говорю, что у нас что на этой шкафу, что на том никогда ничего не было. Вот, и они что делают? Они говорят, на тот шкаф, говорю, там вот видно прям пыль была не убрана. И там на шкафу лежат 3 подкинутые книги. То есть вот, это полный абсурд просто. Той же сценарій в оселі Ленура Сейдаметова. Він збирав і розфасовував продукти, передачі для бранців в російських катівнях. Меня просто не пускали, следили, чтобы я ничего не трогала. Сразу у меня забрали телефон, я не успела никому позвонить. Детей телефоны забрали. Пока я здесь сидела с детьми, я увидела, как один из них вытащил 2 белые книги. На одной из них было написано «Халифат», другую не знаю, не видела, что написано. Ернест Ібрагімов також житель Бахчисарая. Працює кухарем в караван-сараї «Салачик». Він збирав гроші для підтримки родин кримсько-татарських бранців. Тепер йому закидають участь в терористичній організації. Эрнест Ага, мы с вами! Он активно посещал судебные процессы в Симферополе и в Ростове-на-Дону над крымскими татарами. Был неравнодушен к тому, что около 200 детей растут сиротами при живых отцах, поэтому принимал активное участие в работе крымского детства, в организации мероприятий для детей-политузников.
Затриманих бранців відвезли до окупаційного управління ФСБ в Сімферополі. Їм традиційно закидають тероризм та вже обирають запобіжний захід. Лише Абдулборія Махамадамінова відпустили додому, а Федорова, Ібрагімова, Ялкабова та Шихаметова заарештували до 15 квітня. При том, что нет никаких доказательств ни по уголовному делу, ни потому, что их нужно содержать в СИЗО, конечно же, я расцениваю это как определенное давление, да, вот содержание их в следственном изоляторе из-за их позиции, из-за того, что они не хотят никого оговаривать, в том числе и себя, и не хотят на себя вот навешивать этот ярлык террористов, да, который пытается вот уже, наверное, 7-й год навесить на наш народ. Водночас ФСБівці виклали відео затримання на Кавказі, начебто прибічників забороненої в Росії ат-Такфір валь-Хіджра. На кадрах патрони, рушниці, автомати та пояс смертника. Пропагандистські ЗМІ почали активно поширювати прес-реліз окупантів, що і в Криму начебто затримали прихильників цієї організації. Як повідомили у Кримській Солідарності, до сьогоднішніх обшуків в будинках кримсько-татарських і мусульманських активістів, яких силовики переслідують уже 7-й рік, це не має жодного стосунку. Это умышленная гибридная информационная операция, которая направлена на устрашение населения Крыма и демонизацию крымских татар. Смешивая информационные потоки о разных задержаниях на территории России и в Крыму, достоверность и правомерность которых у нас вызывает обоснованные сомнения, людей хотят напугать исламским терроризмом, которого в Крыму никогда не было. Владислав Стужук, Заман, АТР. Нові репресії в окупованому Криму направлені на те, щоб вичистити з півострова усіх нелояльних до окупантів людей. Таку думку висловив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Незважаючи на всі спроби міжнародного товариства тиснути на Росію, вона лише збільшує кількість заарештованих та посилює репресії проти незгодних, додав очільник Меджлісу. Окрім цього, такі дії – це демонстрація зневаги до рішень міжнародних інституцій щодо злочинних дій Російської Федерації, зокрема останньої резолюції Європарламенту, де чітко зазначено, що Крим – це Україна, і майбутнє Криму має бути пов'язано з його корінним народом – кримськими татарами. Це свідчить про те, що Російська Федерація наполегливо проводить свою політику репресій, гонінь проти корінного кримсько-татарського народу, аби змусити людей покидати свою землю. Російська Федерація, яка окупувала Крим, вона поставила собі завдання вичистити Крим від нелояльних до окупантів людей. Нелояльними людьми до окупантів вони вважають всіх кримських татар і етнічних українців. Міністерство закордонних справ України висловило рішучий протест на чергові репресії Росії в окупованому Криму. У відомстві зазначили, що інформація щодо незаконних обшуків і затримань буде винесена Україною 23 лютого цього року на розгляд сесії Генеральної асамблеї ООН. Та вкотре нагадало, що Російська Федерація повинна виконувати свої міжнародно-правові зобов'язання, зокрема як держави-окупанта, та покласти край політичним репресіям на окупованому півострові. А заступниця міністра закордонних справ України імені Джопар навіть описала сценарій, за яким відбуваються політичні переслідування в окупованому Криму. Сценарій політичних переслідувань та намагання заткнути рота громадянам України в окупованому Криму зазвичай такий. Виклики громадян України на бесіди із різними формами попереджень та тиску і шантажу. Потім обшуки та затримання під приводом боротьби із тероризмом та екстремізмом. Потім суд, який натягується під політичне замовлення та вироки. Вироки страшні, які не утримують навіть злочинці-маньяки. Вироки тим, хто мирно живе на своїй батьківщині, намагаючись вижити емоційно та подекуди фізично в умовах окупації. Представництво президента України в Автономній Республіці Крим засудило чергову облаву в окупованому Криму. Росія вкотре здійснює воєнний злочин, а справжня мета окупанта – знищити будь-які прояви спротиву та солідарності в Криму, зазначили в представництві. Кожний випадок незаконного політичного переслідування, який здійснюється окупантами, фіксується. Інформація передається правоохоронним органам, а також використовується у роботі на національному та міжнародному рівнях, повідомили у представництві.
допомогти з фінансуванням та відкрити власний корпункт. Колектив телеканалу АТР звернувся по допомогу до президента, прем'єр-міністра та парламенту Литви. У зверненні наголошується на необхідності збереження єдиного у світі кримсько-татарського телеканалу, який вимушено під тиском окупантів покинув Крим. В архівах АТР відеодокази російських злочинів, а сам телеканал – місток між півостровом, Україною та всім світом, який говорить правду про життя в окупації, говориться в листі. Перепони умовлені створюються ледь не щороку, а цього разу уряд вигадав конкурс на гроші, закладені для АТР. Це ставить телеканал на межу закриття, тому АТР звертається до історично близької Литви, щоб мати можливість існувати та розвиватися. Ми просимо вас, представників всіх гілок влади дружньої країни, обраної історично братнім для кримських татар народом, розглянути можливість фінансування нашого телеканалу з державного бюджету Литви. Найстабільніший механізм автономної роботи АТР, який дає можливість для розвитку і позбавляє від щорічної загрози припинення мовлення. Ми також пропонуємо вам можливість відкрити кореспондентський пункт АТР в Литовській Республіці для подальшого поглиблення зв'язків між литовським і кримсько-татарським народами, Литвою і Україною. Мінреінтеграції не може напряму фінансувати телеканал АТР, тому що він приватний. Про таке сьогодні заявив перший заступник міністра реінтеграції тимчасово окупованих територій Ростислав Замлинський. На засіданні уряду, відповідаючи на запитання нардепа Олексія Гончаренко, що потрібно зробити, аби зберегти перший кримсько-татарський телеканал, той відповів, що міністерство готово підтримувати всі ЗМІ, які мовлять на окуповані території, але без порушень законодавства. Фінансувати приватні структури, а телеканал АТР – це є ТОВ «Атлант СТ», прямо безпосередньо заборонено згідно бюджетного законодавства. І ми, як Мінреінтеграції, абсолютно підтримуємо діяльність телеканалу АТР. Звісно, що будемо підтримувати і всіх мовників, які мовлять на тимчасово окупованій території, але в рамках чинного і згідно діючого законодавства без порушень, в тому числі бюджетного законодавства. Тим часом Ростислав Замлинський забув сказати, що у держбюджеті цього року на програму забезпечення інформаційного суверенітету України, розвиток мов корінних народів, що проживають на тимчасово окупованій території АРК, передбачено 348 мільйонів гривень. З них 298 мільйонів 427 тисяч на фінансування телеканалу «Дом». Ще 50 мільйонів 340 тисяч передбачалось виділити телеканалу АТР, як це було у минулому році. Кошти Мінфін виділив за кодом 2610, тобто як субсидію. Але міністр Олексій Резніков змінив призначення грошей на послуги. А телеканал, мовляв, має взяти участь у конкурсі. Але навіть умови цього конкурсу досі невідомі. Такі дії Міністерства реінтеграції загрожують подальшому існуванню першого кримсько-татарського телеканалу, який був змушений виїхати з Криму через окупацію. Добрый вечер. В эфире снова и снова телемарафон «Саїв АТР». «Голос Криму» має бути в эфире. Сегодня чумовой совершенно день, чумной просто день. Вот. И у нас в гостях под конец нашего сегодняшней части марафона патриот, мой товарищ, писатель Руслан Горовий. Руслан, вітаю. Вітаю. Дякую, що запросив. Я дякую, що прийшов. Я нагадую, що у нас є телефон прямого етеру, який ви час від часу бачите на своїх екранах. Ви можете за ним телефонувати як телефоном, так і за вайбером. Це ваш вибір з будь-якої точки світу. Підтримувати АТР, висловлювати свою думку, ставити запитання гостю. Ми на все відповімо. А знаєш, про що я хочу поговорити? Просто сьогодні день почався з обшуків, з облав, насправді. Це знаєш, як вони це роблять? Просто, може, не всі в курсі.
Вони роблять це зазвичай біля 4 години ранку. Це година, коли 18 травня 44-го року Сталін, НКВД, НКВС почав операцію по переселенню, тобто геноцид. Річ у тім, що ти бачиш, це ж нащадки. Прямі нащадки, так. І вони розуміють, яке це може справляти враження на людей, яких піднімають приблизно в ту годину. Тобто раз на годинник, і ти розумієш, що це така яка штука. Я, до речі, дуже радий, насправді, що в теорії мене можуть бачити в Криму. Бачать зараз, ми ще мовимо. Да, тому що, звісно, Крим для мене не чужі місця. Окрім того, що я дуже багато там був до війни, да? Ну, це ми всі українці так чи інакше були в Криму. А я ще на початку 13-го року поїхав в Крим і знімав документальний фільм, який називався «Система». Я проїхався по всіх пенітенціарній службі Криму, Сімферополь, Керч, все це, і подивився Крим зовсім з іншої штуки. Не як пляжі, не як... тоді я хотів би розказати одну штуку, коли в мене стався дуже сильний конфлікт з однією людиною, яка мене просто там проважати мій був, який мені намагався розказати анекдот про депортацію татар, про старого комуняку. Я не знаю, чи відомий цей анекдот, я точно не буду ретранслювати всю цю чуш, але мало не дійшло до бійки тоді. Через те, що він розказав анекдот, і кілька людей засміялися. І це було в Керчі, і я встав, кажу, ви... Над чим що ви робите? Що ви зараз робите? У мене тоді була така конфліктна ситуація, якій я думав, що дати ход. Але потім пішов Майдан, і все це втратилось. В Криму десь живе одна людина, яка спочатку стріляла в мене і моїх друзів на Майдані. Марк Жадан, сподіваюся, ти спиш і в дзеркало дивишся час від часу. І розумієш, що ти творив, і розказував, що це його присяга. А потім, коли прийшла окупація, я йому запитав, а що ж ти там? Ти ж, мабуть, там воюєш зараз з Росією. Каже, та ти ж розумієш, у мене тут будинок, все, і він прийняв російську присягу. Яка його доля, я не знаю, була інформація, що його перекинули в Грозний, де він там. Я сподіваюся, що він здох вже. Тому що варіантів у окупантів не має бути інших. І я щиро переживаю за кожну людину, яка зараз опинилася в окупації. Це страшно. Це страшно. Я знаю, що таке, коли твій дім фактично забирають. Коли ти можеш бути в безпеці, буквально там, закрившись в хаті на замок, поки його не виб'є поліція. Це страшне. Я хочу, знаєш, про що з тобою поговорити? Про цинізм і брехню. Цього вистачає в нас житті. Так, вистачає. Але якби цього вистачало лише з боку окупантів, це було б ще півбіди. Коли ми такий самий цинізм бачимо тут, таке саме ставлення до кримських татар, ось ти бачив, да? Обличчя цього чиновника, і вони дивляться скрізь нас. Вони якби нас не помічають просто. Так? І це такий холод, таким холодом тягне, як в ті часи, коли ще Майдану не було, і ми були для тодішньої влади таким другим сортом. Да? І вони дивилися скрізь нас. І з'явилися зараз такі самі люди у владі на різних посадах, які дивляться скрізь кримських татар, скрізь наші страждання, скрізь наші біди, скрізь наші смерті, скрізь наші сльози. І ось просто ти ж письменник, не просто людина там по вулиці йшла. Що це за тип людей? Хто вони? І чому їх так багато зараз на видних місцях? Насправді, для того, щоб це зрозуміти, треба, наприклад, відмотати нашу історію, ну хоча б на 100 років назад. Що відбувалося під час Української Незалежної Республіки, яка програла свою боротьбу за Україну? І дуже гірко програла. З такими бідами, з Голодомором потім. Одні загинули,
Да? Одні загинули, пішли на боротьбу там з совітами і загинули. Другі поїхали. Треті лишились і що? Підлаштували. Зараз дуже не модно про це говорити і це розуміти, але фактично, давайте бути чесними, фактично населення України – це нащадки тих, хто прилаштувався. Але не всі. Більшість, виходить. Ну, фактично більшість. Для когось це розуміння прийшло через покоління, через два, які намагаються бути незалежними, самостійними, рухатись від Мордора. А хтось лишився таким. Саме тому таке було ставлення до кримських татар. З одного боку декларація «вертайтеся», все буде добре. З іншого, просто вас там, ви нам трошки мішаєте, ви нам трошки заважаєте. Та не трошки. Ну, от і все. Тому, звісно, що були люди, які весь час намагалися боротися з Радянським Союзом, тоді боротися і за права людей, і гнили в тюрмах, але більшість людей, які живуть на терені сучасної України, це нащадки пристосуванців. Як хорошо, що сусіди розстріляли. Вибачте, чому Львів говорить. Ну, це якщо ми говоримо дуже широко, але воно дає можливість з'ясувати, чому таке ставлення. Дивіться, зараз пішла нова війна. Найбільш активні, проукраїнські, знову гинуть. От вам і випливають на перші ролі ті, хто з задоволенням пристосується. Нинішня влада, я люблю там синонімічний такий ряд, я їх називаю бородаті діти. Тому що з одного боку вони виглядають як дорослі люди, а з другого боку абсолютний інфантилізм, нерозуміння процесів, абсолютна тимчасовість. Вискочить, подивитися, я можу все. Слухай, я ще згадав, а ще ж кажуть, що діти жорстокі. Бувають. Діти більш з одного боку більш чесні, тому що вони не розуміють, як можна там махінації якісь. Але це не про цих. Ці якраз вже такі, знаєте, така зграйка, яка відчула безнаказаність. Це абсолютно інші. Це не ті діти, яких ти от наче говориш. Це якраз, які розуміють, що нічого не буде. Ніхто ні за що не буде відповідати. Ніколи. І воно так і буде. Ну хіба що хтось просто комусь уже перейдуть дорогу так і зламають комусь життя так, що хтось візьме рушницю, піде стріляти. А так то в нас же ж побудована за великим рахунком на пострадянських законах і всіх таких речах країна, яка фактично, якщо ти при владі, то ти ні за що ніколи не будеш відповідати. Навіть якщо ти трошки посунеться, чому у нас багато перебіжчиків? Люди, які були і в партії регіонів, і всіх інших. Жодного разу не покарані. Ніхто нічого ніколи не відповідав. Страждають тільки ті, хто не був при владі. Да, от там справжні патріоти, ще щось, яких можна задушити, роздавити, знайти якісь Руслане, невже це назавжди? Просто якщо ми уявляємо собі, що це назавжди, то ми ніколи не будемо європейською країною, ніколи не будемо нормальною просто країною. Я вірю в те, що це не назавжди. Що репутація колись з'явиться як факт для того, щоб бути там чиновником, міністром, депутатом тощо. То коли це закінчиться, то має. І традиція парламентаризму, і все інше в інших країнах, вона не береться з нуля. Да? Виростають прямо покоління. У нас дуже маленький термін. У нас в незалежній Україні виросло 1-1,5 покоління. Так, плюс-мінус, так відділяє нас. 30 років, скільки там вважається. 1-1,5 покоління. Це дуже мало. Це дуже мало для нації як такої, для розуміння всього іншого. Наш щупальця совка у нас скрізь. У нас скрізь абсолютно, в усі сфери. Саме тому Росії було легко напасти на нас. Підбити Донбас на то все. Це було дуже легко. Тому що ідентичності ще нема. Розуміння того, який у наш скарб, як держава, цілісна, немає. А є якась ностальгія, якісь нерозумілі речі, і народ абсолютно нормально на ці речі купляється. Я буквально сьогодні там про це думав, що років через 30 експансія така в Росії вже не вдалася в принципі. Тому що підросла б уже і сучасна інтелігенція, яка не застала Савка через 60 років. Да? Там уже був би якийсь. А зараз половина
людей не розуміє, про що мова. Що таке незалежна Україна? Це про що? Це хто такі? Що таке з татарами там не так? Яка різниця? Крим же нікуди не дівся. Живіть там, сям. Вони не розуміють фізично. От поки нема війни поруч, поки не прилітає болванка, не вбиває, не дай Боже, когось із родини, це все дуже така штука, яка легко забувається. От поки в сім'ї хтось не загинув, нічого не відбувається. Насправді. Війна вроді є. Людина навіть може там подивитися там і поспівчувати. Але до кінця вона просто цього не розуміє, просто фізично. Не може людина, живучи, наприклад, там, хай в Конотопі, Сумської області, зараз, якою не до кінця не торкнулася війна, ніхто не загинув, ніхто не сам, зрозуміти проблеми кримських татар, які в Криму. Тому що чому ти розумієш? Ти ж з Конотопу сам. Я поясню. Ми беремо середньостатистично. Є певний прошарок людей, які неважливо, де вони будуть жити, вони весь час аналізують. Вони весь час роблять якісь висновки. Вони намагаються якось міняти ситуацію хоча б зі своїм оточенням, в міру того, що вони вміють. От все просто. Такі люди завжди є. Вони є і в Криму, вони є і в Україні, вони навіть є в Росії, які намагаються. Просто їх там, в мене життя не хватить серед, вибачте, того, що в Росії дерьма, вишукувати брилянти. Тобто є вже люди, з яких я знаю майже все життя, з якими дружу, а інших я просто блокую, все російське. Я просто блокую, бо що я не довіряю, я не знаю. Я не хочу з цим мати нічого спільної справи. От тобі і все. А ці люди, вони інфантіли. І тому вони зараз, в зв'язку з тим, що багато загиблих було тих, хто були серйозні і проукраїнські, зараз виповзли на другий, на перший роль. І не забувай, що куча ще перепригнула там. Ось про цинізм і брехню. Да. Ось бачиш, сьогодні масові обшуки, облави, вони дуже нагадують облави, знаєш, з кіно про німців. Так? Тобто, оточення там. Будь-яка тоталітарна влада, собаки, так собі вони так люблять. Спочатку окупації люблять так, то це на будь-яка окупаційна. Сіють страх, вони, правильно ти казав, що це нащадки. І ось цього ж дня така собі людина на посаді, там, ніяка посада, заступник міністра, який там завтра не заступник і не міністра, а просто якась там людина. Так, посміхаючися, каже, а що тут таке? Ви ж комерційний канал, ми не можемо вам допомагати. Тобто він спокійно це вимовлює. Ви комерційний канал, ми комерційний канал. Канал, який зранку до вечора говорить про репресії, про смерть, про втрати, про горе просто, так? Щоденне горе. Майже 7-річне вже горе. І ця людина, просто, я не знаю там українською мовою, як сказати, на голубому глазу, вимовляє такі слова з посмішкою. Ми не можемо прямо допомагати, через те, що це комерційний канал. Де тут комерція? Яка тут комерція? Як ви смієте таке казати про канал АТР? Як ви можете вимовити ці слова? Хто ви такий? Що ви за людина? Загалом дуже багато людей, коли зараз опиняються десь при найменшій владі, навіть не зараз, в принципі, вони весь час думають, що їхні слова дуже важливі, що до них їх слухають, тому що вони такі важливі. І забувають, що слухай тільки посаду. От якщо ти на щось зараз впливаєш, точечно, тебе будуть слухати, навіть якщо тебе ненавидять. Або тебе люблять, це неважливо абсолютно. Завтра тільки ти зникаєш, тебе забудуть. Колись сказали, що Шелест, Щербицький. Я сьогодні був на кладовищі. Могилки нічим не відрізняються. Слухай, ще знаєш, ми всі, розумієш, один глядач сьогодні зателефонував нам під час ефіру і каже, таку думку висловив. Знаєте, напевно, вони, ті люди при владі, вони судять про всіх по собі. Тобто вони б вкрали. Вони б, користуючись можливістю, все б вкрали. Є така штука, що коли тебе в чомусь звинувачують, наприклад, то велика ймовірність, що людина говорить про те, що розуміє.
якщо це не є профдеформація, ну, наприклад, якщо це не поліцейський, там, а просто там, звичайно, там, міністр, двірник, все що завгодно, але він тобі каже: Айдер, ну ти ж там, навірно ж вкрав, це просто, значить, людина допускає це в принципі. Сама хоче таке зробити. Або розуміється на чому, або хоче, або допускає. Тому що в мене, наприклад, як у журналіста, який пропрацював там з 90, там, скажімо, на телебаченні 5-го року, да, в мене не формуються такі запити. Чомусь. Мене не те саме, я не питаю тебе, ти ж, мабуть, там вкрав чи там. Я приходжу в садочок, в дитячий, я не кажу там: ви, мабуть, тут всі туалетну бумагу крадете. Ну, я так намагаюся пошити. І мені навіть важко зрозуміти, що я можу запитати. Розумієш? Тому що я цього не роблю, і мені цього не зрозуміло. Розумієш? Тому дуже багато прикладів, коли я в своєму житті, от я це, що стосується Даньки Дідіка, коли раптом людина, яка просто найманий працівник в якомусь місці, вдруг вважає, що вона краще знає, як в цьому житті там вшанувати пам'ять, або як треба правильно робити. Що потрібно кримським татарам. Абсолютно. І не за законом, там, по петиціях, по якихось, а от тому, що я раптом. Ну, я от навів приклад, що я сьогодні був, там засніжене кладовище, і лежать ті, хто є колись нібито вершив там судьбу України. Рядом з ними лежать інші люди. Знаєш, карманів нема. Я хочу повернутися трохи пізніше до теми Дані Дідіка. Це хлопчик, який загинув у 15-му році у Харкові під час вибуху. Да, під час теракту. Під час теракту, так. Да. Там теж така приблизно така сама історія байдужості, цинізму і брехні з боку чиновників, там, ну, когось. Просто рівень місцевий, да, а так само. І ось, знаєш, нам теж набридло їх слухати. Ну, це цю брехню, маніпуляції. Це вони вигадують постійно якісь там причини, щоб не допомагати, щоб там припинити, відтягнути максимально, щоб нам поганіше ставало. Ми сьогодні просто вирішили, що ми не хочемо більше дивитися на таке принизливе ставлення до нашого народу. І ми звернулися з відкритим зверненням до уряду, президента і Сейму Литовської Республіки. Просто з проханням допомогти, принаймні до того моменту, коли в нашій владі з'явиться бажання щиро, чесно допомагати єдиному кримськотатарському каналу, як каналу корінного народу Криму. Тобто ми не можемо постійно бути в стані передсмертному. Так, ну, вони з нас знущаються просто. Так. А є вже реакція якась від нашої влади? Від литовців є. Ні, від нашої влади на те, що українці, українці звернулися... Так, ні, це завжди, це Орвел просто. От мені цікаво, от є хоч хтось вам подзвонив, ні? Тиша, да? Слухай, за весь час жодного дзвонка не було. Да, цікаво. Тобто, ти розумієш, да? Є Міністерство з питань там інтеграції окупованого, яке насправді це все вигадало, всі проблеми, вони штучні, вони самі вигадали. Воно є, да, формально є. Тобто, формально вони мають реагувати? Дзвінків немає. Запитань немає. Ну, нехай прийшли би хоча б там раз за рік подивитися, що стало з телеканалом з того моменту, як у нас проблеми штучні почалися. Да? Як зменшений обсяг мовлення, як ми виживаємо просто без грошей. А дивись, тут є ще така штука, що знову ж таки це дуже є хороша паралель з історією з Харкова. Чому? Я поясню. Що там всі противники, щоб назвати іменем патріота школу, щоб ви розуміли, в Харкові ми боремося. В Харкові ми буквально два слова. Ми боремося за те, щоб назвати школу іменем загиблого школяра. Так от всі, хто проти, вибрали позицію мовчання. Це така дуже кльова позиція. Вони спочатку щось намагалися говорити, і вони розуміли, що це виглядало дуже дико. Що б вони не казали, це виглядало ну просто настільки дико, що неможливо. Тоді вибрана інша позиція – ми мовчимо. І чекають, коли нам набридне. Це дуже схожа така штука, що ну там Айдер там покричить, там туди звернеться, йому там скажуть, ну да, неприємність, туди, а потім
Потім він зрозуміє, що нічого не відбувається, йому набридне, і там умовно збереться і піде там додому. От про що мова. І тут саме важливе, як на мене, щоб ви ніколи не спинялися. А що стосується Дані Дідіка, це така дуже повчальна історія, яка може слугувати там, екстраполюватися на інші речі. Даня загинув в 15-му році під час Ходи Гідності. Загинув не тільки він. Недолюдки поїхали в Росію, їх навчили, як зробити теракт. Це з матеріалів справи, це все можна зараз почитати в вільному доступі. Приїхали, заклали вибухівку на шляху Ходи Гідності. Ходи, яка мала статися в Харкові в першу річницю Майдану. Вони бачили, хто йде, вони бачили, як колона порівнялася, і натиснули кнопку. В результаті гибне 4 людей, 2 дорослих, 2 підлітків. Найменшому Дані Дідіку лише було 15 років. Він разом з товаришами вийшов на цю ходу, розуміючи, що таке оплот, що таке 15 рік, що там відбувалося в Харкові. Вони йшли, намагалися йти по периметру, щоб від провокацій врятувати людей. В результаті він гине. І те, що сталося далі, це ще більше, мабуть, друга смерть, коли тебе зраджують кілька разів. Спочатку тебе дозволяють тебе вбити в рідному місті, в мирному місці на мирній ході, а потім ігнорують пам'ять про тебе. А як вони це роблять? Це ж цинізм, просто за цинізм такий. Це ж дитина просто, так? Номінально в 15-му році прозвучали слова від шкільного колективу, від директорки, пряма мова є, що Данічка, ти наш герой. Вони стояли біля гроба, Він, правда, на колінах. Він, може, врятував декількох людей, ну, правда. Стояли на колінах біля гроба, потім спілкувалися з журналістами. Після того проводжали в останню путь і казали, що Данічка, ти наш герой, ми тебе ніколи не забудемо, ми ініціюємо назву школи. Власне, це і стало поштовхом для того, що все буде увічнене. І досі ні? Все буде увічнене. От що б я вам не розказував зараз, от там глядачам, що б я не розказував про перипетії, чому, хто що каже, чому ні. Але по факту, з 15-го року до сьогодні, школа не названа. Спочатку там червона ця директорка, я так і вона розказувала всім, батькам в очі казала, от ми не встигли до дня народження. Так брехала, не мовчала. Брехала. Ні, спочатку вона казала, там встигнемо до 1 вересня, ще раз. А в якийсь момент, коли я зрозумів, що вона бреше, ну, принаймні, я зробив такий, це з чого почалася вся боротьба, я зробив пост у Фейсбуці, сказав, що от є в Харкові школа, і колектив, і педагоги. Молодці, вони хочуть назвати. І коли я це зробив, давайте їм, може, допоможемо якоюсь підтримкою. Тут пішов шалений спротив. Я зараз не буду артикулювати, чому, що, як вона розказувала. Я не хочу передавати... На неї тиснули? Чи її ініціатива була? Я думаю, що треба розуміти, що таке Харків. Ну, трошки розумію. Хто розуміє, що таке Харків, він розуміє, що це завжди була така місцеві царьки. Від них все залежить. В даному випадку тоді був Кернес. І чому сталося так, як сталося, я не знаю. Або, в будь-якому разі, місцевий цар і Бог має вплив на все. Слухай, це ж така, взагалі, це дитина загинула невинна дитина. Тут сперечати це немає про що. Це школа, де він був учнем. Бачиш, ти розмовляєш зі мною як людина, яка, просто нормальними речами. Там пуленепробиваема стіна, можна придумати мільярд варіантів, які були озвучувані. Знаєш, вона кожному так розказувала, як Зеленський на виборах. Кожен почув з її промови те, що хотів. Вона кожному розказувала свою історію, чому називати. Тобто вона пояснювала всім, чому вона не може це зробити. Сьогодні не може, завтра не може, через якісь там перепони. Різні речі, чому, що і як. Вона казала, чому не може. Я не хочу її слова передавати, тому що це глупость абсолютно. А потім в якийсь момент вона зрозуміла, що б вона не казала, це виглядає дико. І всі замовчали. А ми зробили так, як треба по закону. Коли не знаєш що робити, роби по закону. Була зроблена петиція активістами Харкова, яка набрала менше, ніж за тиждень необхідну кількість голосів. Отак, секунду. І ця штука на петицію треба було відповідати.
Кернес сказав, що повісимо табличку, а про школу ми розглянемо питання на сесії. І мовчання. Все. Вже і Кернеса Я нема. вже, да. Да, ну зараз будемо сподіватися, прийшли люди, і сили помінялися, і може хтось включить. А так все. Кернес заліг на дно в Брюгге. Ця вчителька теж розказує, що от директорка, да? Вона чомусь вирішила, що вона має знати, як треба пам'ятати. Не воля харків'ян, які написали петицію і підтримали її, да? Має розглядати. Не воля батьків. Ну, навіть, бачите, я про батьків навіть не беру. Батькам, повірте, батькам це може бути тішити їх трошки, що їхню дитину не забули, але воно нічого не дає батькам. В них горе це буде завжди. Вони з ними були до самої смерті. В них вбили дитину. Це про нас, наскільки ми люди. Хто ми в цьому світі? В яку школу, чийого імені будуть ходити наші діти? Розумієш? Що будуть писати в зошиті? В зошиті, розумієш? І якщо моя дитина ходить в школу і пише, що я там учень такої-то школи імені Дані Дідіка, і не знаю, чи спитає мене, тато, хто це? І якщо навіть я не знаю, пройдуть багато років, я полізу, відкрию інтернет і прочитаю. Оце і є пам'ять. А так намагалися то все так спокійно спустити на гальмах, тому що коли тому горовому набридне, рано чи пізно, розумієте? Але коли я побачив, що батьки просто, знаєш, батьків ще раз обманюють, потім віддали цих вбивць, поміняли на полонених. Не знаю, не буду вже коментувати. В мене пройшов час, я б так не робив. Я ж вважаю, що шукати треба інші способи, аніж просто віддавати всіх вбивць дітей, тому що Росія і кримчани знають, має абсолютно нічим не обмежений обмінний фонд. Вони завтра ще візьмуть кримських татар. Вони це і роблять. Да, або дурних заробітчан, українців, які поїхали в Росію, або ще кого, і вони можуть захочуть, щоб обмінний фонд у них був 1000 людей, значит, буде у них 1000. То есть, по сути дела, получается так. Посылаешь убивать, а потом возвращаешь и меняешь. Да. Оце саме страшне, що меседж від Росії ми своїх забрали. Їдьте, стріляйте, вбивайте в мирні місця. Україна нічого не зробить, ми вас рано чи пізно поміняємо. Тому що факт її теракту був доведений, вони отримали максимальний срок покарання. А тепер віддихають где-то там. Ну, я сподіваюся, що вони там десь гниють. Знаєш, земля така штука, вона прийме. Раніше чи пізніше. Та тому я сильно за них, я ще про них буду думати. У мене є про що думати. А тут виходить, що така зрада весь час імені. І якби, повір, от ми зараз з тобою говоримо про Даньку, лише завдяки тому, що музиканти пишуть пісні його. Вийди на вулицю, запитай за цей теракт. Уже за Даньку велика кількість людей згадає. Скільки времени пройшло, скільки событий було. 3 інших уже ніхто не знає. Да. Розумієш? От про що. І якби не це не колупання, вже коли ми починали, ніхто не пам'ятає. Слушай, я вообще удивляюсь, как ты до сих пор в это так вцепился. Ну, ты такой человек, а вообще говоря, у нас про Крым забыли. Фактически. Посмотри наши телеканалы, посмотри, вот они сейчас пытаются обрубить последний канал, который про Крым рассказывает, а вруби любой другой канал. Там шоу, там какие-то развлекухи, там реклама, там действительно коммерция, там другая жизнь, другие планы на жизнь, да? У нас смерть, тут все такое прочее. И про детей. Одночасно. И про детей, знаешь, хотел сказать. Все, даже сегодня там фотографии были буквально грудных детей, одного из тех, кого задержали. Больше 300 детей уже без отцов растут вообще. Некоторые не помнят отцов вообще. Сроки до 17-19 лет. Наш человек, который нам снимал видео, там получил 14 лет. Парень там 30 чем-то ему. Вот. И эти плачущие дети, это все такое, да, все это смотреть невозможно. Сегодня с 4 утра просто, и эти улыбающиеся, я другого слова, извините, вот рыло, знаешь, такие, вот как Салтыков-Щедринские такие, знаешь, чиновничьи. Ну и что, понимаешь? Какие там, ну и что, дети плачут, заткните ваших детей, да. Не хотим мы это слышать. У нас тут там другие совершенно планы на жизнь.
У меня эти два мира не склеиваются. У меня такое ощущение, что, знаешь, это вот эти настолько несовместимые миры, это неестественное состояние общества, когда одна часть совершенно не думает про другую. И это уже, знаешь, это не линия разрыва, там, Восток-Запад, как раньше было, да? Это что-то другое. Это вот есть война, нет войны, есть лишений, нет лишений. Два полюса вообще. Дивись, тобі це болить, бо ти, по-перше, ти розумієш, що таке втрачати батьківщину. Ти розумієш, це номінально, фізично, генетично, як завгодно. І ти хочеш бачити те, що роблять в Криму окупанти зараз. Більшість народу просто кинуло, забрало. Нащо нам знати, якщо можна не знати? Слухай, я народ не звинувачую, бо в кожного своє життя. Ми Є влада, вона ж відповідальність має нести. Тоді влада не потрібна взагалі. Нехай, якщо там, це ж не звичайні пересічні громадяни, так? Не буде ніхто ні за що нести відповідальність. Це артикульовано. Ким? Як мінімум останньої влади. Дивись, що б не відбувалося, хтось десь зник, ушов, той з офісу президента, того на того поміняли прокурора. Де? Хто за щось відповідальність несе? Хоч хтось. Ніде ніхто ні за що не відповідає. Абсолютно. Тобто вони думають, в найгіршому випадку я просто піду з посади. Звісно, так і буде. Слухай, так і буде. І ти не зможеш нічого цьому чиновнику, насправді, не зможеш його посадити на 14 років. Не зможеш зробити так, щоб його діти залишились без батьків. Розумієш, я про що? І всі про це все знають, тому що в нас демократія. Отам, в Криму, зараз, страх і ужас, там окупація. В ОРДЛО може статися все, що завгодно. А в нас ти не будеш ні за що відповідати. В крайньому випадку тебе просто, у нас, дивись, у нас за якісь такі серйозні речі там, в Рівному недавно била дитину, да? Є відео, да, де вона там б'є дитину, стоматолог. Я там не пам'ятаю цих подробиць всіх повністю. Але її просто звільняють за власне бажання. Ніхто ні за що не відповідає. Твою дитину завтра буде калічить, мою дитину. І виходить, якщо я, наприклад, не включусь і не зроблю щось таке з цією людиною, вона не буде за що відповідати. Це може призвести до судів лінчу. Таке було. Якщо ви не пам'ятаєте, то вже за Януковича це починалося. Це вже починалося. Коли там прокурори получали по балді, вже просто було доведено. Побачимо. Ми ж якось така, знаєте, спіраль. Звісно. Тому що якщо я не буду відчувати ніякого захисту і пострадає мої рідні, у мене не буде іншого виходу, як просто свого кривдника. Я потім, може, там сяду, чи що, в залежності, або, може, так само не буду ні за що відповідати. І такий варіант можливий. Що б ти не робив, нічого за що ти відповідати не. Слушай, Руслан, это все мы с тобой в принципе обсудили, но у нас еще минуты 4 есть точно. Расскажи, что ты пишешь, что бы ты хотел рассказать нашим зрителям, потому что наши зрители — это точно те, кто читают, и это точно те, кто читают не русские детективы, а что-то серьезное. Что ты издал? Все, что хочешь, скажи людям, где читать, что читать, как читать. От твоя камера. Я думаю, що все, що я роблю, що стосується книжок, документалістики, театру, я намагаюся скрізь нести українськість, розказувати про те, що є Україна, єдина і неподільна. І заради цього треба жити. Мені дуже соромно, що зараз ви там опинилися, я маю на увазі кримських татар, що ви опинилися в окупації. Значить, десь ми не доробили того всього. Раз ми ставилися до того так прохолодно, що призвело до цього всього. Мені особисто дуже соромно. В мене є кілька оповідань, які присвячені Криму. У мене є оповідання «Аким», коли хлопчик врятував український підручник, коли їх просто забирали в школі після окупації. Воно має прототипів, звісно, це оповідання там не
не документалістика, має прототипів, але я весь час до цього повертаюся. Я весь час повертаюся до того, що теж маю віддавати борги. Тому я не думаю, що я буду розказувати вам про книжки, я просто Ну чому? дуже Ну хочу, людям цікаво дуже хочу. знати, що Я ти пишу, у мене багато про війну, у мене книжки діляться на два таких типу, щось таке смішне, тому що я дуже любив свого часу Павла Глазового. Ну ти гуморист такий Вишню, собі. да. Я сам по життю дуже весела людина, хоча по мені так цього не видно. Мої байки зараз я попросив, зробив спробу, начитав Анатолій Несторович Паламаренко, може пам'ятаєте, був такий гуморист, здоровий, з таким гарним голосом. Я весь час намагаю зацікавити. Зараз ми зробили там одне оповідання, зробила Ада Роговцева. В Ютубі зроблений як анімаційний фільм з Піском. Все викладено безкоштовно. Майже все, що аудіо, викладено безкоштовно в інтернет, аби просто наповнювати контентом, бо у нас величезна імперія, яка завалює нас контентом. І я намагаюся весь час це якусь створювати альтернативу. Слушай, я тебе расскажу. Вот, что самое главное, это хотел сказать. Вот есть такие подвижники, волонтеры, письменники, как ты, да, которые сами все делают для того, чтобы наполнить украинский контент разный, да. Дуже багато людей. Есть книга «История крымских татар». Написал ее питерский профессор, который, к сожалению, скончался, Валерий Евгеньевич Возгрин. Он, хотя и в Питере закончил свою жизнь, жил большую часть, писал в стол эту историю. Он вообще был членом второго Курултая, это возрожденный после 17 года, в 91 году в Крым, крымских татар. Значит, история совершенно фантастическая, в 4 томах, издана в 2013 году нашей телекомпании. И вот чтобы здесь, значит, провести, чтобы перевести на украинскую мову, вот только первый том. Люди на спільні кошти, подвижники, волонтери собирали гроші. А державний бюджет – ні. Ти розумієш? Тому що є люди, яким воно болить, а є, яким воно все одно. Ми живемо в такому світі. Я ще раз кажу, що я зі свого боку роблю все, що я можу. Все, що я можу, щоб і закарбувати пам'ять. От зараз знову фільм вийшов у мене «Трохи нижче неба». Це про Донецький аеропорт, про 4 наших загиблих. Документалка. Я намагаюся весь час знаєте, ці цеглини. Тому що раз я це зробив, ворогу вже це треба пробивати. Якщо тут нічого нема, ніякої розповіді, то тут вітер. Ворог пройде і дуже легко зайде. І тому я ще, знаєте, б хотів сказати 2 слова, якщо це можливо, записуйте все якось. Я не знаю, як це можна зробити в умовах окупації. Передавайте якось, щоб воно вас не дискредитувало там, але записуйте, фіксуйте це всі речі. Це все для такої гаги, назвемо його так, колись то буде, коли, якщо навіть не на нашій пам'яті, щось там буде. На нашій. Я дуже хочу на це, але колись, рано чи пізно, подонки завжди будуть відповідати за скоєне. Це завжди. Дякую. Дякую тобі, що прийшов. Слава Україні. Героям слава. Огромное уважение и солидарность с людьми, которые сегодня 300 человек вышло на площадь в Симферополе. Понимаешь? В Симферополе, Руслан. Я прошу всех, кто нас поддерживает, продолжать смотреть наш канал СайВТР, подписывайтесь на наш YouTube. Если вы хотите помогать еще и действенно, то подписывайтесь на Patreon АТР. Там можно оформить ежемесячный взнос любой. Понятно, что это не огромные деньги, но и это действенная помощь, которая каждый день позволяет нам дальше вещать. И увидимся завтра в рамках марафона СайВТР. «Голос Крыму» має бути в ефірі. До побачення.
Чергова акція залякування. Окупанти вдерлися до осель кримських татар за 7 адресами – в Бахчисараї, Сімферополі, Білогірську, в Севастопольському та Совєтському районах. О 4 ранку ФСБівці під прикриттям Росгвардії нишпорили в оселях Азамата Еюпова, Тимура Ялкабова, Ернеста Ібрагімова, Ленура Сейдаметова, Яшара Шихаметова та Абдулборія Махамадамінова. Серед затриманих мешканець Бахчисараю, який сповідує іслам, Олег Федоров. Затримані підтримували бранців Кремля, регулярно відвідували співвітчизників на судилищах, а Азамат Еюпов навіть брав участь в акції протесту на Красній площі Москви в 2019 році. Він батько 4 дітей. Старша донька Незіфе важко хворіє і потребує постійного нагляду. В неї інвалідність першої групи. Посмотрели все, 2-й этаж, 1-й этаж. Забрали документы его. Все паспорта, правда, забрали. Я его не дала украинские, а они стали ковырять, нашли. Впродовж майже 3 годин окупаційні силовики нишпорили в усіх кімнатах, і все це під наглядом своїх же свідків, які тільки схвально кивали ФСБівцям та займалися своїми справами. Так було і в оселі Тимура Ялкабова, який регулярно відвідував судилища проти кримських татар. Понятые были свои, они сидели в телефонах, когда вот уже он начал описывать все, они сидели в телефоне, что-то там смотрели. Олег Федоров, підприємець з Бахчисарая, брав участь у флешмобах та акціях, щоб заявити про незгоду з окупаційною владою. Збирав гроші на підтримку бранців з Бахчисарая та їх дітей, які тимчасово залишилися без опіки батьків. ФСБівці та Росгвардія гатили по вікнах і дверях оселі Федорових. Озброєні автоматами вдерлися і впродовж майже 3 годин нишпорили по всіх кімнатах. Його віднесли до справи про тероризм 2-ї Бахчисарайської групи. Аляга! Мы с вами, Аляга! Аллах с вами! Для зятя Федорова Ескендера Меметова облава як дежавю. 5 років тому окупанти забрали його батька і запроторили до своєї катівні в російському Ставрополі. А сам Ескендер 3 дні сидів в буцегарні за підтримку бранців Кремля. Каже, силовики спочатку блукали кімнатами, а потім таки знайшли можливість підкинути так звані заборонені в Росії книжки. Что он делает? Потом он идет на мать, и он как бы говорит, а давайте, говорит, еще я хочу наверху там посмотреть. Я говорю, а что там, говорю, наверху смотреть? Я говорю, вот сюда на лестницу поднимись, говорю. Вот мы, говорю, когда ходим, у нас здесь видно, говорю, что у нас что на этой шкафу, что на том никогда ничего не было. Вот, и они что делают? Они вот на тот шкаф, говорю, там вот видно прям пыль была не убрана. И там на шкафу лежат 3 подкинутые книги. То есть вот это полный абсурд просто. Той же сценарій в оселі Ленура Сейдаметова. Він збирав і розфасовував продукти, передачі для бранців в російських катівнях. Меня просто не пускали, следили, чтобы я ничего не трогала. Сразу у меня забрали телефон, я не успела никому позвонить. Детей телефоны забрали. Пока я здесь сидела с детьми, я увидела, как один из них вытащил 2 белые книги. На одной из них было написано «Халифат», другую не знаю, не видела, что написано. Ернест Ібрагімов також житель Бахчисарая. Працює кухарем в караван-сараї «Салачик». Він збирав гроші для підтримки родин кримсько-татарських бранців. Тепер йому закидають участь в терористичній організації. Эрнест Ага, мы с вами! Он активно посещал судебные процессы в Симферополе и в Ростове-на-Дону над крымскими татарами. Был неравнодушен к тому, что около 200 детей растут сиротами при живых отцах, поэтому принимал активное участие в работе крымского детства, в организации мероприятий для детей-политузников. Затриманих бранців відвезли до окупаційного управління ФСБ в Сімферополі. Їм традиційно закидають тероризм та вже обирають запобіжний захід. Лише Абдулборія Махамадамінова відпустили додому, а Федорова, Ібрагімова, Ялкабова та Шихаметова заарештували до 15 квітня.
При том, что нет никаких доказательств ни по уголовному делу, ни потому, что их нужно содержать в СИЗО, конечно же, я расцениваю это как определенное давление, да, вот содержание их в следственном изоляторе из-за их позиции, из-за того, что они не хотят никого оговаривать, в том числе и себя, и не хотят на себя вот навешивать этот ярлык террористов, да, который пытается вот уже, наверное, 7-й год навесить на наш народ. Водночас ФСБівці виклали відео затримання на Кавказі, начебто прибічників забороненої в Росії ат-Такфір валь-Хіджра. На кадрах патрони, рушниці, автомати та пояс смертника. Пропагандистські ЗМІ почали активно поширювати прес-реліз окупантів, що і в Криму начебто затримали прихильників цієї організації. Як повідомили у Кримській Солідарності, до сьогоднішніх обшуків в будинках кримсько-татарських і мусульманських активістів, яких силовики переслідують уже 7-й рік, це не має жодного стосунку. Это умышленная гибридная информационная операция, которая направлена на устрашение населения Крыма и демонизацию крымских татар. Смешивая информационные потоки о разных задержаниях на территории России и в Крыму, достоверность и правомерность которых у нас вызывает обоснованные сомнения, людей хотят напугать исламским терроризмом, которого в Крыму никогда не было. Владислав Стужук, Заман, АТР. Нові репресії в окупованому Криму направлені на те, щоб вичистити з півострова усіх нелояльних до окупантів людей. Таку думку висловив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Незважаючи на всі спроби міжнародного товариства тиснути на Росію, вона лише збільшує кількість заарештованих та посилює репресії проти незгодних, додав очільник Меджлісу. Окрім цього, такі дії – це демонстрація зневаги до рішень міжнародних інституцій щодо злочинних дій Російської Федерації, зокрема останньої резолюції Європарламенту, де чітко зазначено, що Крим – це Україна, і майбутнє Криму має бути пов'язано з його корінним народом – кримськими татарами. Це свідчить про те, що Російська Федерація наполегливо проводить свою політику репресій, гонінь проти корінного кримсько-татарського народу, аби змусити людей покидати свою землю. Російська Федерація, яка окупувала Крим, вона поставила собі завдання вичистити Крим від нелояльних до окупантів людей. Нелояльними людьми до окупантів вони вважають всіх кримських татар і етнічних українців. Міністерство закордонних справ України висловило рішучий протест на чергові репресії Росії в окупованому Криму. У відомстві зазначили, що інформація щодо незаконних обшуків і затримань буде винесена Україною 23 лютого цього року на розгляд сесії Генеральної асамблеї ООН. Та вкотре нагадало, що Російська Федерація повинна виконувати свої міжнародно-правові зобов'язання, зокрема як держави-окупанта, та покласти край політичним репресіям на окупованому півострові. А заступниця міністра закордонних справ України імені Джапар навіть описала сценарій, за яким відбуваються політичні переслідування в окупованому Криму. Сценарій політичних переслідувань та намагання заткнути рота громадянам України в окупованому Криму зазвичай такий. Виклики громадян України на бесіди із різними формами попереджень та тиску і шантажу. Потім обшуки та затримання під приводом боротьби із тероризмом та екстремізмом. Потім суд, який натягується під політичне замовлення та вироки. Вироки страшні, які не утримують навіть злочинці-маньяки. Вироки тим, хто мирно живе на своїй батьківщині, намагаючись вижити емоційно та подекуди фізично в умовах окупації. Представництво президента України в Автономній Республіці Крим засудило чергову облаву в окупованому Криму. Росія вкотре здійснює воєнний злочин, а справжня мета окупанта – знищити будь-які прояви спротиву та солідарності в Криму, зазначили в представництві. Кожний випадок незаконного політичного переслідування, який здійснюється окупантами, фіксується. Інформація передається правоохоронним органам, а також використовується у роботі на національному та міжнародному рівнях, повідомили у представництві. Допомогти з фінансуванням та відкрити власний корпункт. Колектив телеканалу АТР звернувся по допомогу до президента, прем'єр-міністра та парламенту Литви. У зверненні наголошується на необхідності збереження єдиного у світі кримсько-татарського телеканалу, який вимушено під тиском окупантів покинув Крим. В архівах АТР відеодокази російських злочинів, а сам телеканал – місток між півостровом, Україною та всім світом, який говорить правду про життя в окупації, говориться в листі. Перепони, умовлення
опитуванні створюються ледь не щороку, а цього разу уряд вигадав конкурс на гроші, закладені для АТР. Це ставить телеканал на межу закриття, тому АТР звертається до історично близької Литви, щоб мати можливість існувати та розвиватися. Ми просимо вас, представників всіх гілок влади дружньої країни, обраної історично братнім для кримських татар народом, розглянути можливість фінансування нашого телеканалу з державного бюджету Литви. Найстабільніший механізм автономної роботи АТР, який дає можливість для розвитку і позбавляє від щорічної загрози припинення мовлення. Ми також пропонуємо вам можливість відкрити кореспондентський пункт АТР в Литовській Республіці для подальшого поглиблення зв'язків між литовським і кримсько-татарським народами, Литвою і Україною. Мінреінтеграції не може напряму фінансувати телеканал АТР, тому що він приватний. Про таке сьогодні заявив перший заступник міністра реінтеграції тимчасово окупованих територій Ростислав Замлинський. На засіданні уряду, відповідаючи на запитання нардепа Олексія Гончаренко, що потрібно зробити, аби зберегти перший кримсько-татарський телеканал, той відповів, що міністерство готово підтримувати всі ЗМІ, які мовлять на окупованій території, але без порушень законодавства. Фінансувати приватні структури, а телеканал АТР – це є ТОВ «Атлант СТ», прямо безпосередньо заборонено згідно бюджетного законодавства. І ми, як Мінреінтеграції, абсолютно підтримуємо діяльність телеканалу АТР. Звісно, що будемо підтримувати і всіх мовників, які мовлять на тимчасово окупованій території, але в рамках чинного і згідно діючого законодавства без порушень, в тому числі бюджетного законодавства. Тим часом Ростислав Замлинський забув сказати, що у держбюджеті цього року на програму забезпечення інформаційного суверенітету України, розвиток мов корінних народів, що проживають на тимчасово окупованій території АРК, передбачено 348 мільйонів гривень. З них 298 мільйонів 427 тисяч на фінансування телеканалу «Дом». Ще 50 мільйонів 340 тисяч передбачалось виділити телеканалу АТР, як це було у минулому році. Кошти Мінфін виділив за кодом 2610, тобто як субсидію. Але міністр Олексій Резніков змінив призначення грошей на послуги. А телеканал, мовляв, має взяти участь у конкурсі. Але навіть умови цього конкурсу досі невідомі. Такі дії Міністерства реінтеграції загрожують подальшому існуванню першого кримсько-татарського телеканалу, який був змушений виїхати з Криму через окупацію. Бақи дүния яратылған, дейлер қиямет қопқанжы. Қалқымыз чоқрақлар, Венеде өзен қошылып олған. Ама біз деңізні yok etmek istегенлерге бір илян. Миллетім бар олыр, Раббіміз яратқан дүния тұрғанжы. Башқа суларда чаяжақ олды, құрғаққа девірділер. Чешмелер сулары кесілді, келмешек ятлардан дизленді. Ама пак суыны ос қалқы, авдет олажақ күнге сақлады. Қалқымыз бар олыр, Қырымда чоқрақлар қайнағанжы.
Конец 80-х годов 20-го столетия. Переломный этап в истории крымско-татарского народа. Именно тогда решалось, вернется ли репрессированный народ на родину в Крым или навсегда останется жить на чужбине. Акции в Москве летом 1987 года продемонстрировали беспрецедентную организованность национального движения крымских татар. Они стали пробным камнем перестройки. Проверку на демократию новая власть не прошла. Но всем стало очевидно, крымско-татарское национальное движение переживает новый подъем, и на этот раз народ намерен идти до конца, без компромиссов и уступок. Дальнейшие события развивались по нарастающей. Выступления и собрания крымских татар проходили в этот период повсеместно. Вскоре после массовых московских акций 1987 года крымские татары, жители Тамани, предприняли попытку привлечь внимание советской и мировой общественности к проблеме крымских татар, решив пройти пешим маршем от Тамани до Симферополя – 300 километров за 12 дней. 7 октября 1987 года таманцы и присоединившиеся к ним крымские татары из других регионов наметили провести два мероприятия. Митинг с требованием прописать всех крымских татар, проживающих в Краснодарском крае, многим по 10-12 лет в прописке отказывали. А по его окончании должен был стартовать пеший марш из Тамани в Симферополь. Его основной целью было привлечь внимание мировой общественности к проблеме крымских татар. В эпоху гласности столь заметная акция не могла остаться без внимания и освещения. Еще одно назначение этого похода было дать новый импульс национальному движению, которое переживало некоторый спад после московских акций. Путь участников был распланирован по дням, по километрам. По пути следования в населенных пунктах крымские татары, жившие там, должны были обеспечить участников марша пищей и ночлегом. Утром 7 октября на площади станицы Тамань собрались участники марша, провожающие жители Тамани и окружающих станиц. Здесь же были и представители власти, партийных органов, милиции, прокуратуры, естественно, гэбисты. Над площадью стоял гул толпы. Начался митинг. На нем председатель Темрюкского райисполкома Загоруйко предупредил участников шествия о том, что подобные действия являются нарушением решения райисполкома о проведении митингов, демонстраций и шествий и будут рассматриваться как антиобщественные проявления. Зампрокурора Темрюкского района Гнаевой в мегафон зачитал предупреждение в адрес ряда лиц крымско-татарской национальности за подстрекательскую противоправную деятельность. Впрочем, уже в 11 часов прокурор в мегафон объявил людям, что все крымские татары, проживающие в Краснодарском крае, не имевшие до сих пор прописки, прописаны. То, что для многих крымских татар было многолетней проблемой, наконец свершилось. Как полагал зампрокурора, поскольку основное требование крымских татар выполнено, дальнейшие действия участников мероприятия теперь уже точно противоправны, и в очередной раз зачитал предостережение. Но это вовсе не остановило людей. Число участников шествия на площади только возрастало. К полудню из толпы начала формироваться колонна людей в направлении выхода из Тамани в сторону станицы Сенной, которая находилась в 25 километрах от Тамани. Сюда колонна планировала дойти к вечеру того же дня. Дойдя до окраины Тамани, участники похода провели молебен. В их адрес прозвучали ободряющие напутствия, и они двинулись дальше, к Симферополю. Пути назад не было. Колонна из более чем 200 крымских татар всех возрастов двинулась по обочине шоссе, не выходя на проезжую часть, в сторону Сенной. Однако уже через 600 метров дорогу им преградили несколько сот милиционеров. Власти стянули к Тамани подразделения внутренних войск и еще много войсковых подразделений, предназначения которых крымские татары не знали – около 12 тысяч человек. Таким образом, на каждого участника похода приходилось по 60-70 человек представителей правоохранительных сил.
Колонну крымских татар остановили. После словесной перепалки с полковником тот дал распоряжение своим подчиненным расступиться и дать дорогу колонне. Недалеко от 7-го километра шедший в первой шеренге писатель, бывший фронтовик Сейтумир Эмин, увидел, что дорога впереди плотно перегорожена машинами несметным количеством милиции и военных. В воздухе кружили вертолеты, на берегу моря напротив шоссе стояли 3 военных десантных катера, 15 автобусов. Как вспоминал один из активных участников тех событий Абдурашид Джапаров, Эмин потребовал остановить колонну. Но нет, колонна продолжала идти. Когда до людей в погонах и машин, перегородивших дорогу, осталось 30-40 метров, было решено остановить колонну и объявить привал. Люди сошли с шоссе к столбу линии электропередач в 15-20 метрах от шоссе. Сели вокруг него плотными кругами. Старики, женщины, дети в центре, молодые крепкие мужчины по краям. Их окружили в несколько кругов сплошь офицеры. Над головами ревели вертолеты. От группы офицеров отделился полковник, зачитал предупреждение, предложил крымским татарам сесть в автобусы, которые развезут всех по домам. Но люди молча оставались на своих местах. Полковник дал команду своим подчиненным приступить к задержанию. Солдаты и милиционеры не спешили выполнять приказ. Полковник несколько раз повторил приказ «приступить». Тогда, демонстративно засучив рукава со словами «я покажу вам, как это делается», он подошел вплотную к сидящим на земле и, запустив руку внутрь плотного людского круга, ухватил за волосы попавшуюся девчонку и стал ее тащить из круга. Его подхватили десятки рук и кинули в центр круга, в гущу людей, буквально на растерзание. Офицеры бросились на крымских татар спасать полковника. Завязалась драка, настоящая бойня голыми руками, продолжавшаяся около 2 часов. Шоссе было залито кровью. Валялись оторванные погоны, туфли, осколки битых окон автобусов. 150 парней крымских татар против противников, которых было больше в несколько десятков раз. Крымские татары дрались отчаянно, даже женщины. Наконец драка закончилась. Их схватили по 10-15 человек, распихали по автобусам и с сопровождением. Впереди, сзади и сверху вертолеты повезли в Сенную. Но крымские татары на ходу принялись изо всех сил раскачивать автобусы, что создавало угрозу аварии. Тогда дали команду двигаться со скоростью 3 км в час. С обеих сторон автобусов шли колоннами военные и препятствовали раскачиванию автобусов. Во время столкновения на дороге одному из парней удалось вырваться и сбежать из автобуса. Он помчался в Тамань и рассказал о происходящем на 7-м километре. Многотысячная толпа вышла на площадь требовать освобождения всех участников шествия. Пригнали автоматчиков, чтобы успокоить людей. Первый секретарь райкома Киселев и другие районные чиновники спрятались от гнева толпы в здании милиции. Под натиском многочасовых требований населения Тамани крымских татар освобождали и привозили на площадь. Таманский поход вызвал огромный резонанс во всем мире. Уже в 7 часов вечера 7 октября о событиях в Тамане сообщали крупнейшие мировые радиостанции. Советские, крымские, таманские и узбекистанские газеты пестрели заголовками статей, осуждавшими участников похода и их руководителя заголовками типа «Куда ведет слепой поводырь?». Экстремисты из числа крымских татар затеяли провокационную акцию. 16 октября 1987 года была прервана телефонная связь между Ташкентом и Крымом. Запрещен въезд и выезд из Крыма автотранспорта. Ограничено передвижение и сосредоточение туристских групп. Машины останавливали, у водителей проверяли документы. Крымских татар высаживали и задерживали.
На 11 часов утра 18 октября 1987 года в городах Крыма активисты движения назначили митинги. В Симферополе на митинг смогли прийти лишь несколько человек, остальные были превентивно задержаны дома или на работе. Пеший поход крымских татар Тамань-Симферополь 7 октября 1987 года был прерван советскими правоохранителями на 7-м километре. И тем не менее, можно уверенно сказать, участники легендарного похода были в числе тех, кто открывал для всех крымских татар путь на родину.